Selam aleyküm saygılı teleseyircilerimiz. Efirde bugün yayını ve mevzumuzda pek mühim. Bugün biz bala edebiyatının özgünlüğü hakkında laf edeceğimiz ve yayınımızın misafiri bala yazıcısı Kırım Junior Leyhan'ın yol başçısı Susana Hanım Cemilova. Selam aleyküm Susana Hanım. Aleyküm selam. Susana Hanım, siz mına sonki yıllar devamında balalarga kitaplar yazasınız ve balalar seve-seve okuylar. Kırımda sizin kitaplarını pek seveler. Yazgan kitaplarından bu Yer Astı Ateşinin Sırrı ve Balıkçıklarının Maceraları. Bu hikayeler ne hakkında ve bu masal hikayelerden balalar ne öğrenebilirler? Biraz hanım, мен cevапlarını vereceğim. Книги, которые вы упомянули, это книги из одной серии. Баклачкның Maceraları, Приключения фасолинки и Ярасты Ateşinin Sırrı, Тайна подземного огня. Будет также и третья книга, которая условно сейчас называется «Волшебное сито Калахаяна». Эти все книги имеют одних и тех же героев. Это девочка Лина и мальчик Энвер, друзья. Книга о том, как друзья сталкиваются с существующим параллельно в Крыму волшебным миром. Волшебный мир, который хранит Крым от различных напастей, которые помогают Крыму. И знакомясь с этим волшебным миром, дети учатся любить свой родной край, они учатся, как правильно к нему относиться, как его беречь. Ну, конечно, книгу нельзя написать в виде лекции по экологии, поэтому книги написаны как приключения в том жанре, который дети любят, с элементами фэнтези, поэтому они называются сказочными повестями. И во время этих приключений дети узнают очень много разных мест в Крыму. У меня была такая цель, чтобы именно показать, что сам Крым в такой степени интересный, что не нужно никуда ехать для приключений. Все приключения должны быть в Крыму, и можно иметь такие приключения, как нигде в мире. Дети знакомятся с разными местами. Если мы возьмем Баклачкны Maceraları, они знакомятся с побережьем Крыма в основном, а в Ярасты Ateşinin Sırrı они знакомятся с подземным миром, с пещерами Крыма. Также это книга о дружбе. Как проверяются друзья в тяжелых разных ситуациях, как они поддерживают друг друга и так далее. И еще в книгах есть много этнических элементов. Во-первых, они построены на 3 доисламских праздниках наших. Первая книга — это про Хадерлес, вторая — Наврез, и третья будет про Дервизу, праздники. И узнавая обычаи по этим праздникам, дети также познают, в общем-то, и сам край, сам Крым, потому что наши вот эти вот доисламские праздники, они напрямую связаны с жизнедеятельностью людей, да, то есть Наврез — это начало посевного сезона, Хадерлес — это окончание посевного сезона, и Дервиза — это праздник урожая. И в этих всех обычаях тоже заложен какой-то определенный смысл, который приводит ребенка к любви к своему краю. Также там есть такие вкрапления наших небольших таких вот элементов, как мы воспитываем, да, то есть уважение к старшим, как дети должны обращаться к старшим, там есть элементы, как мы целуем руки старшим. И есть еще такие этнические моменты. Я консультировалась с Майей Ханом Софет, с нашей поэтессой, которая также и специалист по сказкам. Она мне советовала, как назвать сказочных героев Калахаяна, Обур, Сирбаш Бахыш,
Это вот все ее советы. И также там есть такие элементы, как происходит процесс вышивки, и элементы немножко даже про ювелирные изделия. Это вот все такие маленькие вкрапления нашей этники в этот. И самое главное, что я хотела именно написать, это вот именно, чтобы это были наши крымские татарские герои, и чтобы именно в Крыму происходило все. Чтобы наши дети имели своих собственных героев, и чтобы приключенческая история была именно в рамках Крыма. Вот я думаю, что книги учат этому: любви к своему родному краю, любви к своему народу и к его обычаям, а также учат дружбе. Сусана ханым, я бала китапларны язмақ üçün озыны бала кеби исетмек керек, насыл сіз түшінесіңіз? Да, безусловно, безусловно. Я думаю, что мы все всегда до конца жизни сохраняем в себе своего ребенка, потому что когда мы становимся родителями, любой родитель скажет, что когда у тебя рождается ребенок, ты сразу вспоминаешь себя, каким ты был маленьким, да? Потому что ты смотришь, как растет ребенок, и это просто твоя же жизнь перед твоими глазами, как бы еще раз прокручивается. Поэтому мы никогда не забываем, какими мы были в детстве, и это остается глубоко внутри нас. Но чтобы писать для детей, нужно, конечно, разговаривать со своим внутренним ребенком, вспоминать, какой ты был, как ты мыслил в то время, сколько ты знал, потому что, конечно, современные дети знают намного больше, например, чем знала я в своем детстве, потому что у них совсем другие возможности. Но в то же время, я думаю, все равно они, конечно, не знают всего, и им нужно учиться, и им нужно познавать. И поэтому, вспоминая себя, каким я была ребенком, что мне было интересно, что я читала, вот именно вот эта вот база, что я любила именно, чтобы это было приключение, и чтобы это были сказки. И вот это вот мне помогло именно, чтобы сделать сюжет для своих книг. И плюс я смотрела, конечно, что читают современные дети. Один Гарри Поттер чего стоит, правильно? Какой фурор он произвел в мире. Поэтому понятное дело, что детям сказка интересна всегда. Просто сейчас она немножко приобретает немного иные формы, да, то есть идут современные сказки, фэнтези, поэтому как бы и я пыталась не стопроцентное фэнтези написать, но все равно с такими элементами. Фэнтези — это именно вот столкновение сказочного мира и реального мира. Вот эти вот столкновения, они и рождают фэнтези. Да? Вот смотрим Гарри Поттера, он живет в реальном мире и попадает в волшебный мир. Да? Вот то же самое, вот это элемент фэнтези называется. Вот этот элемент я использую в своих книгах. Сусана ханым, я икейлерні сіз насыл язасыңыз? Бір нефесте, я да эпизодларны дайма денештіресіңіз? Вот смотрите, когда я писала сказки, достаточно было какой-то идеи, я садилась, и я писала всю сказку от начала до конца. Потому что сказки, они короче, и как бы история сразу в одном повествовании от начала до конца заканчивается. Но когда я задумала писать первую книгу «Как лечить Манджаралары», я именно хотела написать многоглавную книгу, потому что для детей у нас не пишутся многоглавные книги, а это такой один из элементов в искусстве чтения, как бы новая ступень. Вот ребенок сначала начинает книгу, когда одна картинка и одно слово, да, это первая его книга. Потом, или вообще там никакого слова нету, ребенок сам должен вызывать, он нарисован на картинке. Вторая книга, там картинка и слово. Потом начинается большая картинка, 3-4 строки. Потом половина странички картинка, половина текста. И в итоге ребенок доходит до такого размера книги, когда книга начинает разбиваться на главы.
это уже, вот считайте, высший пилотаж. Когда ребенок доходит до многоглавной книги, то есть он уже опытный читатель. Он уже может выдержать темп, построить режим, как он будет читать. Вот мне именно хотелось написать вот такую многоглавную книгу. Поэтому многоглавная книга имеет свои собственные трудности написания, поэтому нужно иметь план. То есть у меня была идея, и я записывала эти идеи. Я записывала и формировала план, последовательность того, что случится. Потом я открываю Word-файл, пишу туда свой план, и потом сверху начинаю уже набирать тексты каждой главы. То есть я вот пишу первая глава, я ее пишу, а мой план снижается вниз. Вот я написала эту идею из плана, вычеркнула. Потом вторую главу и так далее. Потом я возвращаюсь, бывает, что мне какие-то другие идеи появляются, мне хочется переделать. То есть я, когда писала эти книги, я писала за один присест одну главу. Потому что больше написать не получится интересно. Нужно именно вот вложиться в одну главу, чтобы все, что вот в голове крутится, чтобы это все легло. В общем-то, я когда пишу, я сажусь, у меня определенная идея, что должно случиться. А какие слова выйдут, когда я печатаю, я не знаю. Я вот просто сажусь и отдаюсь этому делу и вперед. Начинаю набирать текст, оно само в голове крутится, и я просто его перекладываю в вордовский файл. Думаю, что я не училась никогда этому делу, но думаю, что приблизительно все писатели так действуют. То есть должен быть план, иначе не будет связанного повествования. А это очень важно, чтобы не было, что что-то случилось в начале, и я забыла, например, в голове моей это идет повествование, я не переложила на бумагу, и ребенок не понял, что случилось. Для меня я могу, знаете, как это психологический эффект, я знаю, что случилось, но если я не переложила это на бумагу, читатель не узнает. Поэтому нужен обязательно план. Сусана ханым, бала эдебияты үчүн, бала китаплары үчүн мыйым бир инжеликлеринден, меселелеринден бири бу иллюстрациялар. Мына иллюстрациялар üzerinde ким чалыша? Ну вот смотрите, дело в том, что я пишу же не профессионально, да, вы знаете, я не профессиональный писатель. Я пишу, потому что это как бы мое хобби. И издать книги я хотела именно потому, что просто мне хотелось познать этот процесс. Конечно, вообще иллюстрация для детской книги имеет огромное значение. И сегодня мы видим это, какие книги издают для детей, какие яркие, красочные книги издаются для детей. Но в жанре иллюстрации тоже есть такие возрастные категории. То есть чем младше ребенок, тем больше иллюстраций. Чем больше ребенок, тем больше текст. То есть вот такие многоглавные книги вообще должны быть мало иллюстрированные. Они должны именно способствовать тому, что ребенок читает и сам воображает, крутит вот это кино в своей голове, читая книгу. Поэтому как бы должна быть красочная обложка, а внутри не должно быть иллюстраций для многоглавных. Но когда я написала первую книгу, я дала ее почитать девочке 5 лет, Денис. Хотела посмотреть, на какой возраст эта книга будет, каким возрастом, как будет восприниматься. Я увидела, что Денис очень хорошо ее восприняла, она ее полюбила, эту книжку, очень много пришло позитивных отзывов от нее. И я решила, что да, наверное, все-таки книжка должна быть не от 10 лет, 9 лет, как я думала, но все-таки более широкий диапазон, от 5 до 12. Ну, раз от 5 лет, для 5-леток, конечно, нужны иллюстрации. И когда я писала свои сказки, я просила свою сестренку рисовать. Моя сестренка, она очень талантливая художница, но не профессиональная художница, она занимается совсем другим делом, тоже ее хобби. Она в детстве ходила в ИЗО-школу, и, то есть имеет базовые знания по ИЗО-искусству.
И поэтому я попросила ее рисовать иллюстрации к моим сказкам, которые публиковались в газете «Авде». И когда я написала фасонику, я тоже попросила ее же нарисовать иллюстрации, мы с ней обсуждали. Вот она их рисовала, а мой племянник их в фотошопе обрабатывал, чтобы они были именно такого яркого качества, которые нужны для издания книг. На вторую книгу получилось, что Зарема, сестренка моя, она не смогла, у нее не было возможности рисовать в этот момент, и я рисовала сама. Вот так я своими собственными силами мы выкрутились семейными. Один художник, другой пишет. Но на самом деле, конечно, нанять профессионального, хорошего художника — это мечта любого писателя, чтобы его книги оформляли именно профессиональные художники, которые работают в жанре детской иллюстрации. Ну, у меня пока не было такой возможности. Хотя я, конечно, считаю, что это самое правильное, что должно быть, это именно обращаться к профессиональным художникам, которые понимают детскую психологию и знают, как рисовать для детей. Siz endi Susana hanım endi ikinci kitabını neşir etesiniz. Mına aslında bir kitabını neşir etmek için kıyın mı? Tecrübenizle lütfen paylaşınız. Да, основная проблема книгоиздания — это финансы. Потому что, в мире построен так процесс книгоиздания. Есть издательство, которое занимается изданием книг. Писатели высылают туда свою рукопись. И если, значит, издательству нравится, то книгу издают. Писатель получает свой гонорар, там в зависимости от того, бывают разные договорные условия, но в основном процесс такой, что именно есть профессиональные издатели, есть профессиональные писатели, и они работают друг с другом. В моем случае у меня нету, естественно, никакого издателя, мне некому было вот так обратиться, чтобы отослать рукопись, и кто-то бы заинтересовался ее издать. Поэтому я хотела издать книгу. Для чего? Потому что когда вы издаете книгу официально через издательство, вы получаете специальный номер. Этот номер гарантирует, что ваша книга попала в мировой фонд книг и осталась там навсегда. То есть она никогда не пропадет бесследно. Она уже зарегистрирована, этот электронный вариант ее, он уже сидит в мировой базе данных. Поэтому мне хотелось издать книгу для этого, чтобы она не пропала. Издавать мне пришлось очень маленьким тиражом, всего по 100 экземпляров тиражи, потому что мне приходится самой оплачивать это, а это достаточно дорогое дело. И мы распространяли эту книгу. Первая книга практически распространялась среди тех, кто ее заказал. Только они покупали, и я еще 30 экземпляров дарила друзьям и в библиотеке. И вторую книгу то же самое. Мы вот сейчас издали с помощью магазина «Хазине», который мне помог в этом случае, разделить затраты на издание. Мы 50 на 50 оплатили, и магазин «Хазине» сейчас распространяет вторую книгу. Вот буквально со среды, 17 ноября, книга в магазине «Хазине». Пожалуйста, всем, кому интересно, пожалуйста, приходите покупать. И 30 экземпляров снова я дарю друзьям и библиотекам. Также я хотела сказать, что во второй книге для тех, кто хотел бы приобрести, там есть специальный QR-код, на который, если вы телефоном наведете, у вас будет электронная версия книги, первой, и можно, если вы не покупали первую книгу, прочитать первую в электронном виде, а вторую уже купив прочитать. Я бы хотела, конечно, чтобы крымско-татарский бизнес, он развился, вот именно издательский бизнес, он развился до вот таких масштабов,
когда издательства искали бы писателей, хотели с ними сотрудничать и имели бы свои собственные фонды, чтобы они могли вложиться в издание, да, и продавать. Хотелось бы, чтобы на сегодняшний день у наших издательства это в основном они делают верстку книги, регистрируют ее и отдают в типографию. То у них нет средств на то, чтобы оплатить гонорар писателю или на маркетинговые продвижение книг на рынке. У них нет таких средств. Вот очень хочется, чтобы наши издательский бизнес вырос до таких масштабов, когда писателям бы не пришлось самим думать о том, как издаваться. Понимаете? Это большой вопрос. И я знаю детских писателей, которые пишут в стол и не могут издаться. Аллах шкур, я сама зарабатываю совсем другой профессии и имею возможность хотя бы издаться вот в таком тираже. А есть люди, которые очень талантливые и пишут замечательно для детей, но их книги не доходят до детей, потому что у них просто нет средств для издания. Сусана ханым, мына месафелерге бахмадан сіз Канадада яшайсыз, ама Кенияда Кырымнен бағларыны тутасыныз ве китапларыны нешир етесiniz. Şunun için işinizde elbette ki devam etiniz. Ve elbette ki sualim böyle olacak. Büyükler için yazgan yazıcılar daima seslenuvlerini beklerler. Ya balalarga kelgende bu nasıl ola? Да, обратная связь, конечно, для любого писателя, ну, в смысле, я не писатель, для любого автора, я себя так называю, автором, для любого автора это имеет очень большое значение, потому что хочется понять, ты пишешь что-то такое, что нужно, интересно, или это просто написано в пустоту и никому не нужно. Поэтому, конечно, очень хочется знать мнение самих читателей. Что касается взрослых, конечно, это вот если следовать издательскому бизнесу, например, Западу, популярность и понять, нравится книга или не нравится книга, автору достаточно знать, сколько книг продалось, да? Или вот такие вот моменты, да, когда автор понимает. Потом у авторов часто бывает свой сайт, и туда люди пишут свое мнение и так далее. Бывают встречи с автором, то есть вот этот вот маркетинговый ход, когда люди приходят вот так, как я пришла к вам на телевидении, рассказывают о своей книге, ну, при большой аудитории, и общаются там с аудиторией. С детьми немножко другая история, потому что дети, естественно, не будут мне писать лично или не будут мне отправлять какие-то, я не знаю, видео свои. Это все мне приходится общаться именно с родителями детей. Но у меня такой небольшой тираж книг, что я практически знаю минимум 50% своих читателей в лицо, потому что они у меня заказывали книгу, я конкретно знаю их, и я писала, когда вот они выкупали книги, я им писала: пожалуйста, напишите, что вы думаете, пожалуйста, как ваш ребенок почувствовал эту книгу, прочувствовал. И писали мне люди, родители были, которые откликнулись, писали, и Аллах шкур, я получила только положительные отзывы. Мне очень приятно, что детям книга подошла, всем понравилась. Я надеюсь, что вот, может быть, через вашу передачу родители услышат про эти книги. Пожалуйста, приходите в библиотеках имени Гасфринского, в школьных библиотеках, школа 44 в Симферополе, Бахчисарайская национальная школа, Юконар национальная школа, Старый Крым национальная школа. В них я передала по 2 экземпляра, вы можете взять и почитать в этих библиотеках, если вы не смогли приобрести.
Яда хазине, яда мелкум хазине тюкянда bu kitaplarını almağa. Susana Hanım, ne bir taki sualim böyle olacak. Siz yaşaysınız İngiliz dilinin taşıcılarının muhitinde. Ve bilirsiniz bir diğer milletler daima aytalar bana Kırım Tatar edebiyatı İngiliz diline tercüme etilmi. Ya nasıl siz düşünüyorsunuz? Bana sizin eserlerinin, baklaçıklarının maceraları olsun ve diğer bana ikinci kitabınız onu İngiliz dilinin taşıcısına meraklı olur mu? Öyle aslında öyle fikirleriniz var mı İngiliz diline tercüme etmeye? Ну, из-за того, что мои дети здесь родились, и они в основном, конечно, говорят на английском языке, читать на русском они не могут, на крымско-татарском тоже, поэтому, вернее, старшая дочь может уже читать на русском, но вот так, чтобы прочитать целое произведение, было тяжело. А мне было важно мнение моих собственных детей тоже, потому что у нас, в общем-то, вкусы в книгах не очень совпадают. Мои дети читают совершенно других писателей, современных, английских, американских, канадских. Я даже не могу протолкнуть английскую классику детскую для них. Они отказываются читать. Современные дети читают все только современное. Очень интересный такой вот момент. Поэтому мне было важно знать, какое у них мнение по моей книге. И я просто в Google кинула текст. И, конечно, он очень грубо переводит на английский язык, но перевела и отдала почитать старшей дочери. Ей очень понравилось. Ей очень понравилось. Она сказала, если бы здесь вот ты бы дала бы какое-то, может быть, предисловие, да, где бы больше описала, что такое Крым, вот эти вот какие-то этнические моменты объяснила бы, потому что там очень много этники и географические точки тоже, да, то есть вот я пишу там, например, Мисхор, да, но я не описываю для наших детей, что это такое, это место. То есть они знают, что такое Мисхор, проживают в Крыму. Если вот это вот дать в начале, в предисловии какое-то объяснение, она сказала, это будет интересно детям. Я думаю, что здешние дети будут тоже читать. Потому что она прочитала, и ей очень понравилось. Поэтому я думаю, что, конечно, если у нас есть литература такая, чтобы, как сказать, даже с этническими элементами, если давать какие-то объяснения или давать ссылки. Потому что вот я, например, читаю очень много зарубежной литературы, и они все снабжены тоннами ссылок. Потому что вы не можете, живя в своей стране, знать все нюансы в другой стране. Да? Там и перечисление каких-то песен, и произведений, каких-то обычаев, блюд и так далее. И потом идет ссылка и объясняет, что это такое. И все, и ты читаешь совершенно спокойно. Поэтому думаю, что наши книги в переводе на английский язык тоже вы имели своего читателя здесь. И не забывайте еще о том, что у нас, например, в Америке есть огромный пласт детей крымско-татарских, которые говорят на английском языке. Волей-неволей они все равно будут говорить больше на английском языке, чем на своем родном языке, потому что среда влияет. И для них вот такие бы книги наших крымско-татарских писателей на английском языке, они бы тоже бы открывали бы двери в Крым, правильно? Они бы лучше бы знали свою родину, живя так далеко. Susana Hanım, bala edebiyatına, Kırım Tatar masallarını popüler etmek için nasıl vasıtalar kullanmak mümkün? Mesela multfilmlerde, filmlerde böyle şekilde onları takdim etmek, bu böyle vasıta olabilir mi? Nasıl siz düşünüyorsunuz? Вот помните, на АТР была Ахшам Масала передача, да? Вот это вот очень такой вот вариант. Я считаю, что один из самых таких хороших вариантов для знакомства детей с родной литературой, с литературой на родном языке. Это вот то же самое, что вот когда мы были детьми, у нас было в гостях у сказки, да? Когда шло именно рассказ о литературном произведении, какой-то читался отрыв, и потом шел мультфильм или фильм по этому произведению. Очень бы хотелось, чтобы вот такое же было и по нашей родной литературе.
Что именно сначала, чтобы был рассказ, чтобы можно даже приглашать писателя или поэта, чтобы какая-то была беседа, можно прочитать, и потом шел, конечно, мультфильм или фильм. У нас нет практически мультфильмов по своим книгам, по своей литературе. То, что мы создаем на Крым Junior, у нас есть по некоторым сказкам, они больше похожи на аудиосказки, чем мультфильмы, они не очень такие подвижные. Ну, это как бы первый шаг. Первый шаг, потому что, конечно, очень бы хотелось, чтобы именно наши литературные произведения имели свою экранизацию в виде мультфильма или в виде кино, или в виде сериала. Я не знаю, можно даже театральную постановку сделать. Ну, пусть будет театральная постановка, и ее запишут на видео и показывают в форме кукольный театр. В общем, столько много возможностей это сделать, но это нужно именно экранизировать и вот подавать в таком виде. Я, например, помню, что когда были в гостях у сказки, и когда рекомендации шли какой-то книги, я шла в библиотеку и искала эту книгу. Я была ребенком, я смотрела, и я шла и у библиотекаря спрашивала, а есть такая книга? Вот в гостях у сказки рассказывают. И это повышает очень интерес у детей. Я считаю, что это очень хороший ключ к тому, чтобы разрешить вот эту вот проблему снижения интереса к чтению детей. Сусана ханым çok sağolunuz böyle meraklı sohbet için. Biz sizge can yürekten minnettarmız ve bütün işlerinizde biz sizge icadi muvaffaqiyatlar tileymiz. Sayıqlı teleseyircilerimiz, yayınımızna devam etemiz. Bugün bizlerden canlı bağımızda bala yazıcısı, Krım Junior Leyhan'ın yol başçısı Susana Hanım Cemilova olğan edi ve bir haç dahadan bizlerden canlı bağımızda Derya Derin Paşa oğlu araştırmacı, meşhur doktor, doçent bizlerden canlı bağımızda olacak ve bugün bizler bir çox araştırmalar hakkında laf edecek. Bir çox meraklı şahslarını açıqlayacaqmız. Onlardan biri Abdülgafar Kırimi. Umdet al-Ahbarını, el yazmalarını bugün bizler keşfedeceğiz. Bütün bu işlerini bugün bizge yardım edecek bizim sevimli hocamız Derya Derin Paşaoğlu ve bir haç dahadan o bizlerle canlı bağımızda olacak. Endi Derya Hanım bizlerle canlı bağımızda. Keliniz onu selamlayıq. Selam aleyküm Derya Hanım. Aleyküm selam. Derya Hanım, siz birçok araştırmalarını yapasınız ve birinci sualim böyle olacak, sonra araştırmalara geçeceğiz. Aslında Türkiye'de Kırım Tatar tarihi nasıl araştırılır ve Kırım Tatar tarihine merak var mı? Kırım Tatar tarihi aslında her yönüyle araştırılıyor ve çok uzun yıllardır da araştırılıyor. Gerek Kırım kökenli araştırmacılar tarafından gerekse Türkiye'deki diğer araştırmacılar tarafından. Şöyle ki ben yankı alıyorum ama hala. Ama bu sizin pek yaxşı duyuyoruz, pek yaxşı ses yaxşı geliyor. Tamam. Tamam, peki devam etmeye çalışayım. Kendi sesimi duyduğum için konuşmakta zorlanıyorum biraz, kusura bakmayın. Kırım Hanlığı'nın tarihi açısından, daha erken dönemde Altınorda tarihi açısından birçok çalışma kaleme alınmıştır. Ancak sadece askeri ve siyasi çalışmalarla yetinilmemiştir. Çalışmalar sosyo-kültürel, sosyo-ekonomik, ilmiye sınıfının çalışmaları olmak üzere çeşitli sahalarda da genişletilmiştir. Yine son zamanlarda şeriat sicillerinin incelenmesiyle Kırım Hanlığı dönemine dair Kırım halkının toplumsal yapısına dair çok güzel çalışmalar çıkmaktadır. Şehir tarihi çalışmaları var bildiğim kadarıyla. İşte Kefe tarihi çalışılmıştır, Karasu Bazar çalışılmıştır. Yine güzel müjdeli bir haber. Yakın zamanda Türk Tarih Kurumu'ndan çıkacak olan Bahçesaray başlıklı bir kitabımız daha var. Arkadaşlar çalıştılar ve Kırım Kadı Sicilleri temel alınarak ana kaynaklar üzerinden bir çalışma yapıldı.
Kırım tarihini göç ayrı bir boyutta inceleniyor. Özellikle de 19. yüzyılda Osmanlı topraklarına göçüp gelen muhacir meselesi belki de son 10 yılda en çok rağbet gören konulardan bir tanesidir. Ben de nitekim doktora çalışmamı Nogayların göçleri üzerine yapmıştım. 2009'da tamamlamıştım ama hala bu alan üzerinde çalışmaya devam ediyorum. Bunun dışında Kırım Tatar Türkçesi ve edebiyatıyla ilgili de çalışmalar yapılmaktadır. Tabii ki 1944 sürgünü 20. yüzyıl bu alanda da oldukça kapsamlı çalışmalar yapılmıştır diyebiliriz. Evet. Derya Hanım, biz Nogaylar da hakkında mutlak laf ederik ama siz pek meraklı şahıslarını araştırdınız. Bu Abdülgafar Kırım'ı. Yani Abdülgafar Kırım'ı bizler için bu aslında pek yanlış şahıs. Şunun için o nenin meraklı bu şahıs hakkında ne etmeye mümkün? Aslında Kırım'ın oldukça değerli bir ismidir Abdülgafar Kırım'ı. 18. yüzyılda yaşamış. 18. yüzyıl ilk yarısında siyasi tarihe, sosyokültürel tarihe, toplum yapısına hakim bir ilim adamı karşımızdaki isim. Dolayısıyla oldukça kıymetli ve Kırım tarihi yani Kırım açısından çok iyi bilinmesi gereken isimlerden birisi. Bir devlet adamı öncelikle. Eserinden onun hayatına dair çok sayıda malzeme çıkarabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi mesela 1711 Prut Savaşı'na katılmış ve savaş meydanından sanki bize fotoğraf çekermişçesine gözlemlerini aktarmış bir isimdir. 1730'da bakıyoruz sarayda, başkentte Kaplangiray Han'ın kemerbent hizmetinde bulunmuş. 1736'da Rusların Kırım'a girişi sırasında Kırım savunmasında bulunmuş. Yine Fetih Giray zamanında divan katipliği yapmış. Mengli Giray Han zamanında danışmanlık yapmış. Selamet Giray Han zamanında Kavgay Selim Giray'ın kadılığını yapmış ki kadılık yapmak demek ilmiye sınıfına mensup olmak demektir. Daha sonra da Selim Giray kadılığını yaptığı Şehzade Selim Giray hanlık makamına gelince araları bozulmuş ve sürgüne gönderilmiş. Onun sürgününü yaşadığı yer kendi ailesinin köyü. Karasuvazar'da Safa Konrad Kariyesi. Daha sonra da Soğucak Kalesi'ne sürgüne gönderilmiş. Doğum ve ölüm tarihleri hakkında bilgimiz yok. Ancak bu izah ettiğim kısımlar 1700'lerin başından 1750'lere kadar olan bir yarım yüzyıllık dönem. Aslında Kırım Hanlığı'nın son döneminin askeri, siyasi, kültürel, sosyoekonomik, kültürel yapısına dair konuya hakim bir ilim adamı. Bunu sadece ben söylemiyorum. Aslında yine aynı dönemde yaşamış bir başka Kırımlı Sait Giray. Bu bir şehzade. Tarihi Sait Giray adlı bir eseri var. Ve bu eserinde hem Nogay uleması hakkında hem de Kırım uleması hakkında bize ayrıntılı bilgiler veriyor. Bu bilgileri verirken Abdülgafar Kırım'ı'ya gelince duruyor. Diyor ki bu yüzyılda onun seviyesine ulaşabilmiş bir alim yoktur diyor. Dolayısıyla biz Abdülgafar Kırım'ı 18. yüzyıl Kırım'ın en önde gelen alimidir diyebiliriz. Güzel. Evet. Ya Abdülgafar Kırım'ını Türkiye'de tanıyorlar mı? Türkiye'de tanıyorlar. Kırım ana kaynakları olarak biliyoruz Umdetül Ahbar'ı. Hatta rahmetli Halil Nalcık Hoca, yine benim hocam rahmetli Mustafa Kapalı hocamız özellikle Altınorda tarihi ve Kırım Hanlığı tarihi çalışmalarında bu eserin çok kıymetli olduğunu vurgulamıştır ve bizlerden, kendilerinden sonra gelen yeni nesilden de bu eseri çalışmalarını istemişlerdir. Bir nevi Mustafa hocamızın vasiyeti gibidir. Ben bu çalışmayı bu şekilde kaleme aldım, eseri ele aldım. Daha bir şahıs var, Umdet Al-Ahbar. Onun el yazmaları hakkında, aslında onun el yazmaları saklanıp kaldı mı ve onun el yazmaları hakkında ne etmek mümkün? Şimdi Abdülgafar Kırım'ın el yazmasının kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Bununla ilgili bilgimiz yok ama bir divanı olduğunu varsayıyoruz işin açıkçası. Tam net değil. Bunu yine Kırım'da alanda çalışan
Kırım Türkçesi üzerine çalışmalar yapan hocalarımızdan bir tanesi divan bulduğunu, Moskova'da bir kütüphanede bulduğundan bahsetti ama ben Umdetül Ahbar'dan bahsedeceğim. Umdetül Ahbar, Abdülgaffar Kırımi'nin elimizdeki tek eseri ve bunun bir tane nüshası var. İstanbul'da Süleymaniye Kütüphanesi Yazma Eserler Kütüphanesi'dir burası. Esat Efendi Yazmalar Kataloğu'nda kayıtlı. Muhtemelen eser müellif yazması, orijinal müellifin kendi el yazması. Çünkü üzerinde zaman zaman karalamalar yapılmış. Genellikle eserlerin orijinalleri olmadığı takdirde yani nüshalar temize alınırken düzeltilir. Burada üzerinde düzeltmeler var. Dolayısıyla bunun müellif yazması olduğunu düşünüyoruz. Şu an ekranda gördüğünüz Umdetül Tevarih aslında Umdetül Ahbar'ın Necip Asım tarafından yeniden ele alınmış halidir. Ama tamamı değil. Bu eser çok kapsamlı Türk tarih yazım geleneğine göre hazırlanmış. Abdülgaffar Kırımi bunu hazırlarken eseri başına bir dünya tarihi bilgisi koymuş. Daha sonra da Kırım Hanları tarihini vereceğim ama Kırım Hanlarına girebilmem için önce atalarını ayrıntılı vermem gerekiyor diyerek Cengiz Han'dan itibaren Moğol tarihine giriş yapıp Altınorda tarihini ayrıntılı anlatmıştır. Daha sonra Kırım Hanlarına gelmiştir ve en son kısımda da Kırım Hanlığı'nın önemli yönetim argümanlarından olan kabile aristokrasisine dair bilgiler vermiştir. Bu şu an ekranda gördüğümüz Umdetül Tevarih ise Cüçi Han'dan itibaren alır, dünya tarihiyle ilgili kısmını ve Cengiz Han'la ilgili Cengizname niteliğinde olan kısmını bırakır. Belli bir kısmını alır ama bunun Umdetül Tevarih'in dipnotları Kırımi'nin yazdığı kısım değildir. Necip Asım alan çalışan birisi olarak Umdetül Tevarih'te Umdetül Ahbar'da yer alan yani Kırımi'nin el yazması eserinde yer alan bilgileri yine paralel ana kaynaklarla karşılaştırma yapmak adına dipnotlarda ilaveler yapar. Dolayısıyla Umdetül Tevarih ile Umdetül Ahbar birebir üstte aynı olsa da Umdetül Tevarih dipnotlar noktasında biraz daha ilavelidir ve Necip Asım yazıksız bu ilaveyi yapmıştır. Türk Tarihi Encümeni Mecmuası'nda da yayınlanmıştır elimizdeki eser. Ancak ben yayını hazırlarken Umdetül Tevarih'i değil, Süleymaniye Kütüphanesi'nde Esat Efendi'de yer alan ana el yazmayı, orijinal el yazmayı, bu matbu bir eserdir. Benim yayınladığım el yazması olan, müellif yazması olan kısımdır. Ama bu el yazmadan bugünkü günde bizler ne öğrenebiliriz? Bugün ne öğrenebiliriz? Aslında bugün çok şey öğrenebiliriz. Çünkü bir kere siyasi ve askeri tarih noktasında oldukça kapsamlı bir Kırım Hanlığı tarihi görebiliriz. Kırım Hanlığı'nın yönetim unsurlarından olan Bozkır aristokrasisine dair bilgiler görebiliriz. Ama özellikle dönemin ana kaynaklarının birçoğunda yer almayan şecereler mevcut. Tabii şecereler açık bir şekilde değil. Satır aralarından derleyip toplayarak çıkarabiliyoruz bunları. Mesela Şirin Mirzalar var. Önemli bir yönetim unsurudur Şirin kabilesi Kırım Hanlığı'nda. Yine Nogaylar ve Nogayların kabilelerinin nasıl oluştuğuna dair muhteşem bilgiler içeriyor bu çalışma. Ama ben özellikle siyasi ve askeri tarihle ilgilenmeyen, kültür tarihiyle ilgilenenler için şunu söyleyebilirim ki yönetim unsuru Şirin kabilesi Kırım Hanlığı'nda yine Nogaylar ve Nogayların kabilelerinin nasıl... Ben şu an sizin sesiniz geliyor ama siz devam edebiliyorsunuz. Çalışma. Ben özellikle siyasi ve askeri tarihle ilgilenen... Yani çok emniyet vermeyip devam edebiliyorsunuz. Tamam. Sorun çözüldü. Özellikle kelime eserde yer alan kelime ve sözler, dizeler, deyişler benim için çok anlamlı. Çünkü bunların özellikle atasözleri ve deyişlerin ortaya çıkış hikayelerini veriyor. Bu bir milleti millet yapan en önemli unsurun dil olduğunu bilmemiz noktasında değerlendirirsek bu atasözlerinin ve deyişlerin ortaya çıkış hikayesi oldukça kıymetlidir. Mesela
5 donuzu küte almaz diye bir atasözü vardır. Bir deyim vardır. 5 donuzu küte almaz, Pir Mahmud'u bilendik. 5 beterek turta almaz, atanın mescidini köydürdün diyor burada bir dizede. Yani 5 adet hınzıra bakmaya yetkisi olmayan, yeteneği olmayan Pir Mahmud'u bey edindik. 5 tane büyük nar devesini çekip götürmesi mümkün olmayan babasının mescidini ateşe verdi diyor. Dolayısıyla bir insan eğer liyakatlı değilse bir işi yapmaya, başa geçiriliyorsa o dönemde söylenen bir sözdür. 5 donuzu küte almaz diyor. Yine kıyan kahtı oldu diye bir atasözü var, deyim var. Kıyan kahtı olmak ne demek? Tabii bu Tatarlar arasında meşhur bir sözmüş kıyan kahtı olmak. Tarihi geçmişinin hikayesinde şöyle bir ifade var Umdetül Ahbar'da. Ta ki 15. yüzyılda Urus Han'dan sonra Barakan, oğlu Barakan tahta çıktığında Emir Edigoğlu Mansur Mirza'nın tahakkümü altında tahta çıkar ama bir süre sonra onu öldürür. Mansur Mirza'nın adamlarının kendisine isyan edeceğini düşündüğü için onları bertaraf etmek ister. Dönemin akil insanlarından Alçin kabilesinden Kudut Bey bir tavsiyede bulunur. Der ki ona, taştölek kuşunu turatından ayırmazsan senge köngül bermez bulgay. Yani kendi aleminde, kendi coğrafyasında gelişmiş olan tavşancıl kuşunu ele geçirince onu sen zebun etmezsen sana tabi olmaz demek istiyor. Bunun üzerine de Baraka Mansur Mirza'dan kalan halkları bir kışın içinde 3 kez Harezm'e gönderiyor, geri getiriyor, göçürüyor yani. Tabii bu bir kış içinde 3 kez göç halkı perişan ediyor ve kıtlık gerçekleşiyor. Çok büyük bir kıtlık yaşanıyor ve böylece rahatlıkla kontrol edilebilir hale geliyor halk. Ve bundan böyle Tatarlar ne zaman büyük bir kıtlık yaşasalar kıyan kahtı oldu diyorlar. Çünkü kıyan o dönemde Harizm civarında meşhur bir dağdır, Kıyan Arkası dedikleri yer. Dolayısıyla kıyan kahtı sözünün tarihi kökenini bize veriyor ki bu bir milletin hafızasıdır. Bir milleti millet yapan en önemli değerdir. Yine buradan edindiğim, Kırımi'den aldığım sözlerden bir tanesi ki bu beni çok etkiler. Kırım Tatarları arasında meseli meşhur olan bir söz var. Bir beddua aslında. Bir kimseye diyor beddua edecek olurlarsa kendin bilme, bileni de dinleme. Bu var. Bu aslında bir milletin dünya görüşünü anlatan bir sözdür. Çünkü genellikle bu beddualar toplumda ne çok kıymetliyse onun kaybı şeklinde yapılır. Burada da kendin bilme, bilenin sözünü dinleme bedduasından anlıyoruz ki Kırım toplumunda bilmek candan daha kıymetli. Ki Yunus Emre'nin ilim ilim bilmektir sözünü de hatırlayacak olursak bu milletin en önemli kaybetmeye vazgeçemeyeceği en önemli değerinin bilmek olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu eser sadece siyasi ve askeri tarih açısından ele alınmamalı. Aynı zamanda dil ve edebiyat açısından da ele alınmalı. Dil ve edebiyat açısından ele alınırken de bir milletin hafızası olması noktasından değerlendirilmelidir diye düşünüyorum. Evet. Derya Hanım, pek meraklı bir bilgilerini bizlerle paylaşasınız ve da bir mevzu, da bir konu sizden laf etmeye isteyim. Siz Türkiye'de Kırım Tatarlarının icretini öğrengen ediniz ve 19. asırdan taşıgan yani koçken Kırım Tatarlarının demografik cihetinden tahmin edebilirsiniz mi? Ya bu çok zor bir soru. Şöyle çok zor bir soru. Elimizde bu tahmini yapabilmemiz için çok net arşiv kayıtlarının olması gerekiyor ve bugün Başbakanlık Osmanlı Arşivinden çıkardığımız belgelerde mesela bir tane belge sadece 254 bin kişinin iskan edildiğini ve bundan çok daha fazlasının yollarda gelmekte olduğunu, yine çok daha fazlasının da liman şehirlerde beklemekte olduğunu yazıyor. Tabii 254 bin elimizde bir mihenk taşı duruyor ama çok daha fazlası kavramı göreceli kavram. Dolayısıyla bunları bir araya getirip yan yana koymak çok zor. Bunu şunun için söylüyorum. Doktora yaparken 2009'da ben yaklaşık 2000 küsur sayfa belgeyi okudum.
ve sadece Nogayların nüfuslarını net tespit edebildiğim işte 300 kişi, 500 kişi, 3000 kişi, 5000 kişi alt alta koydum. 66 bin kişiye ulaştım. Yani belgesi elimde gelenlerin. Dolayısıyla 2011'de tekrar gittim. 2009'da karşıma çıkmayan yeni kataloglara konmuş belgeler geldi elime. Orada da nüfus bilgileri var. 5 yıl sonra tekrar arşive gittiğimde hiç karşılaşmadığım nüfus defterleriyle karşılaştım. Aynı taramayı yapıyorum. Yeni defterler çıkıyor. Sorduğum zaman diyorlar ki bu defterler yeni kataloglandı. Arşivden yeni çıkarıldı. Okuyucuya yeni sunuldu. Dolayısıyla peyderpey bu şekilde belgeler çıktıkça nüfus verileri sürekli güncelleniyor. Ancak biz biliyoruz ki totalde bu şekilde belgelerin bir araya getirilmesi elbette çok uzun zaman alacak. Ancak milyonlarla ifade edilebilen bir sayıdan bahsediyoruz. Tabii yine bunun içerisinde ayrım yapamıyoruz. Gelen gruplar sayılar verilirken Kırım Tatarı var, Nogay var, birlikte yazılmışlar. Kafkaslardan geçen işte Çeçen, Çerkez, Dağıstan halkı var. Nogaylar ve Kırım Tatarları ile birlikte yazılmışlar. Ya da Kırım Tatarlarının önemli bir kısmı Dobruca'ya geçmiş ama daha sonra 93 Harbi'nden sonra yeniden daha hali hazırda Kırım Savaşı'nın hemen arkasından 1859 ve 62 arasında Dobruca'ya yerleşenler 1877-78 Rus Savaşı'nın hemen arkasından ikinci kez göç etmek zorunda kalmışlar. Dolayısıyla kayıtların çoğuna bugün büyük çoğunluğuna ulaşılamıyor. Peyderpey ulaşıldıkça belki bunlar gün yüzüne çıktıkça daha net ifadeler kullanmamız mümkündür. Halihazırda ben şu an üzerinde bir Kırım Tatar muhacir nüfus defterlerinin çalışmasını yapıyorum. Ve geçen hafta yeni 3 defter daha elime geçti. Dolayısıyla her yeni gün yeni defterlerin ortaya çıkması bu konuda bizim net konuşmamızı engelliyor. Zaten ortaya çıkan bugüne kadar yüzüne çıkanların da genel bilgiler vermesi açısından çok net işte şu kadar Tatar, şu kadar Nogay, şu kadar Dağıstan, şu kadar Çerkez muhacir gelmiştir demekte zorlanıyoruz. Ama toplamına baktığımız zaman milyonlarla ifade edildiğini biliyoruz. Yani bunlar bütün bu koçlar yani Rusya'nın siyasetinin razı olmayanları. Evet. Çünkü Rusya onlara iki seçenek bırakmış. Ya burada kalacaklar, dinlerini değiştirecekler veya muhacirlerin kendi deyimiyle ak topraklara göçecekler. Zaten Rusya'da işin açıkçası birkaç kez özellikle 1859-62 arasında politika değiştiriyor. Önce gitmelerini istiyor, daha sonra boşalan yerlerde vergi kaybını gördüğü için vazgeçiyor. Önce karayoluyla gidişlere izin veriyor ama daha sonrasında karayoluyla gidişlere izin vermiyor. Hiç kimse mallarını götüremiyorlar. Sadece gemiyle, deniz yoluyla çıkış yapabiliyorlar. Özellikle 1859-62 arasında Nogay göçlerinde bu çok net belgelere yansımış durumda. Ve Kırım Nogayları birkaç kereler aytınız. Kırım Nogaylarını araştırasınız. Nasıl meraklı bir bilgilerle paylaşar ediniz? Bizde buna 5 dakikamız var. Neler mümkün aytmağa meraklı faktlar, malumatlar, Nogaylar, Kırım Nogayları hakkında? Aslında Kırım Nogayları ile ilgili benim çalışmamın temel kaynağı yine Umdetül Ahbar oldu işin açıkçası. Çünkü Kırım Nogaylarının göçleriyle ilgili bilgileri arşivden bulabiliyorduk ama kabilelerle ilgili bilgileri Karadeniz'in karşı kıyısından bulmak durumundaydık ama orada da kaynaklara ulaşmamız çok büyük sorun oluyordu Kırım cephesinden. Nitekim Umdetül Ahbar bize bunu taşıdı Kırım'dan bu tarafa. Çünkü Nogay kabilelerinin siyasi parçalanmayla isimlendirildiklerini biliyoruz. İşte Büyük Nogay Ulusu, Küçük Nogay Ulusu, Cemboyluk yani Altıoğul Nogayları gibi yaşadıkları coğrafyalara göre isimler aldığını biliyorduk. İşte Bucak, Kuban, Beşdağ bölgesi, yine Cemboyluk, Çim, Enba nehirleri çevresinde aldıkları isimleri. Ama bir de özellikle Kırım coğrafyasında aldıkları isimler var ki bunlar Emir Ergün'ün oğullarının liderliğinde yani Ergü Mirzalar liderliğinde
aldıkları isimler işte Mansur Mirzalar, Sultanoğulları, Mamayoğulları, Orakoğulları, Orak Mamayoğulları, Kasayoğulları, Kasbolatoğulları gibi bunlar 20 küsür tane kabile, belki daha da fazla ve Anadolu'ya gelirken de hem bu isimleri kullandılar hem de başlarındaki hocalarının isimlerini kullandılar. Aslında Umdetül Ahbar bir yandan da Anadolu'ya gelen Nogayların kimliklerini, kim olduklarını tespit etmemizde bize büyük yardımcı oluyor. Çünkü bu sadece Büyük Nogay ulusu ya da sadece Cem boyluk Nogayları demek yeterli değil. Onların işte Kadı Mirza mıdır, Karaşayoğlu mudur, Nevruzoğlu mudur, Saltanoğulları mıdır, hangi gruba mensup olduklarını görmemiz açısından arşiv belgeleri isim veriyor ama biz bu bölgenin Karadeniz'in kuzeyindeki yansımasını bilmiyorduk. Umdetül Ahbar bize bu yansımayı da veren yegane kaynaktır diyebilirim. Derya Hanım, ve siz Kırım'a kelgen ediniz ve Bekir Çobanzade ödülüne nail oldunuz. Yani bu teşkilatlarınız ne? Lütfen paylaşınız. Ne zaman Kırım'a gelmeye imkanınız oldu? Aslında ben Kırım'a 3 kez geldim. Yalta'ya geldim. Orada yine Özbekhan Camii'nin 700. yılı münasebetiyle hazırlanan bir sempozyuma geldim. Akmescid'e geldim, Bahçesaray'a geldim. Bir de Karasu'ya geldim, Karasu Bazar'a. Karasu Bazar'a ödül için gelmiştim. Dolayısıyla 2014 yılında eser yayınlanmıştı. Eser Şehabettin Mercani Enstitüsü tarafından Kazan'da yayınlandı ve Kazan'dan Kırım'a da geldi. İşin açıkçası ben bu ödülün bana verildiğini en son öğrendim. Ödül normalde başvuru şeklinde yapılıyormuş ama Kırım'daki hocalarımız, Pedagoji Üniversitesi, Kırım Mühendislik ve Pedagoji Üniversitesi'ndeki hocalarımız esere ulaşmışlar ve eseri incelediklerinde uzun süredir de okumak istedikleri ancak Osmanlı Türkçesiyle kaleme alındığı için okumakta, incelemekte sıkıntı çektikleri bir çalışmanın hazırlanmış bir şekilde önlerine gelmiş olmalarından mutlu olduklarını, dolayısıyla da bu coğrafyanın kendi evladının, kendi tarihlerini, kendi kültürlerini ve kendi hafızalarını kendilerine sunmanın verdiği mutluluktan dolayı bana bu esere diyeceğim. Çünkü ödülü ben kendi adıma değil, şahsım adına değil, Umdetül Ahbar adına, Abdülgafar Kırımi'nin adına aldığımı söyledim o günde. Yine aynı şeyi söylüyorum. Bu eser bu ödül eserimiz zaman Umdetül Ahbar'a verildi ve Kırımi'nin adına bu eseri yayına hazırlayarak bir nevi köprü vazifesi yaparak tarihin 18. yüzyıldan 21. yüzyıla dedelerden torunlara gönderilen mirası ulaştırma vazifesinden dolayı belki bana verildi diyebilirim. Derya Hanım, çok sağ olunuz. Sağ olunuz sizin araştırmalarınız için, ilmi işleriniz için. Biz sizge can yürekten minnettarmız ve elbette ki muvaffakiyetler dileyimiz. Saygılı teleseyircilerimiz, bu güzel noktada yayınımızı yekünleyimiz. Bugün bizlerle canlı bağımızda Türkiye'den meşhur araştırmacı, doktor, doçent Derya Derin Paşa oğlu olğan idi. Men ise sizlerle sağlıklaşa yayınımızı ise meslektaşlarım devam edecek. Bizle olunuz. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Қартлық үч sevmeyim. Yaşlık meni beğenmey. Milletke kol ayaklıyım ama o da hiç bilmey. Öz başıma kalam yolda bir şey kelmey elimden. Ağlayım. Aytam alımını kimse anlamay dilimden. Kökke uçacağım kele, kok menden uzak kaça. Yerde meni yutmak istey yılanday ağzın aça.
Үрке ютылмақтан жаным, яшамақ істейм мен. Душман олса жаным халық, валлай, достайым мен. Шаштым артық, білмейм мен не ішлемек керек. Пек айлана башым билля, тітре içimде юрек. Көзлеріме перде ола түрлі шейлер авалар, көзім елек көрамайым, кімлер мені саралар. Юмсам егер көзлерімні, içim янмақтан көе. Açsam, бірчоқ осаллықлар тап бебегеме тие. Бойле чеке құлақларым бұрның дүнияның зорын тапмай көңлім іч бір ерде. Тұтмаға раат орын. Чөлге чықсам тек башыма ағланам өлеңлері. Айланам тав кенарларын ясланам черенлері. Дүйғыларымны топлайым көкке ерге бақынам. Әр шейде бір хошлық көрем дейім. Не үшін сықынам? Иште тавлар, иште гөллер бір-біріне бақыша. Иште сувлар ерден чыға әр бір яққа ақыша. Иште күнеш, іч қызғанмай, sıcak ярақлар сача. Иште құшлар, топланалар, қорқмайып, уча. Хаджи Герай Қырым ханлығыны тізгенде 29 yaşында еді. Тахминен 350 ел девамында Қырым ханлығы девлет оларақ үкім сүрді. Исмаил Гаспринский Терджиман газетіні 28 yaşında нешір етіп башлады. Номан Челебиджихан Қырым татар милли құрылтайны 33 yaşında тізді. Бекир Чобанзаде 27 yaşında профессор olarak Латин әліпбесini Түрки devletlerге teşviqat etті. Шайыр Амди Герайбай 29 yaşında milletçilikte qabatlанып, Москвада Бутырка апсханесінде вахшиже öldürüldü. Аметхан Султан бірінші кере қараманлықны 23 yaşında қазанды, 25 yaşında ise 2 defa қараман oldu. Musa Mahmud 1978 senesi hakimiyetке қаршы isyan etip, ozunu yaktı. Milli meşal oldu. Ayşe Setmuratova 27 yaşında adalet күрешіне кірішті ve bütün ömrünü Kırım Tatar milli hareketine bağışladı. Genç ve yaşlar, fedakarlık ve kahramanlık için күреш meydanı açıktır. Басқаныңыз ерлеріні топырақ деп кечмеңіз. О топырақларда сіздің адыңызды сақламақ үшін ниже құрбанлар берілді. Бинлерже шейітлерінің қанлары бар о топырақларда. Құруды деп белемеңіз. Алида синмеді шуқан топырақның ішіне. Кечкеніңіз ерлеріні соқақ деп кечмеңіз. О соқақларда ниже жесур аскерлер жүрді. Ватанымны қорчалайым деп қылычлар салланды. Юргеніңіз аралықларда иханетлер де олды үлбет. Сапланды ханчерлер сыртларға. Көтергеніңіз байрақны тамғалы басма деп кечмеңіз. О байрақның үстінде шерефіңіз, намысыңыз, итибарыңыз бар. Көтеріңіз ең yüksекlerге, ең төпелерге, көк yüzüyle paylaşsın ренкіні. Керек olsa onun için nişan olunuz. Bir ketken can nedir ki? 1000 can ketse feda olsun ona. Kıyamet ölüm mü? Bu mu felaket?
Asıl felaket bayrağımızın yerde savrulmasıdır. Utanınız efendiler, eginiz başlarınızla. Titreydir şımdalımızga bakıp ecdatlarımızın kemikleri. Kırdı evimizge düşman kuvalmayık. Sesimiz çıkmaz oldu, korkuğa daldık. Utanınız efendiler. Gayip olan ruhunuzdan utanınız. Bayrağını köterip olamağan ellerinizden utanınız. Men utanam. Selam алейкум, хайырлы акшамлар, Сағылатыр телеканалының телесерджилері. Бүгін информацион программасына сейретесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гүлсум Халилова чалшам ве невбеттеке бір саат бұл студияда біз мұсафирлеріміз ле эсас меселеріні Қырым-татар халқы ве ақыбетіміз ле бағлы меселеріні ижғал етілген Қырымда бұл авто девамында өткерілген махкемелерінің нәтижелеріні музакире етмеге планлаштырдық. Мен бізім яйынымызға тешриф бұйырған ве қошылажақ мұсафирлерімізні тақдим етмезден evvel адет үзре хатırlatmaға истередім ке, біздің студиямызда телефончылар чалыша, жанлы шекілде біз чалышамыз. О себептен біздерге жанлы яйынға телефон ашма имканына сайыпсыңыз. 063-63-46-130 бұны Viber вастасы ile bedava şekilde gerçekleştire білесіңіз. Яда Skype адресімізні қоланыңыз atr.tv. Buyurunuz bizlerge telefon açınız. Sizin sesiniz bizler için çok mühim. Bunun beraber ATR телеканалына maddi hem de manevi destekini gerçekleştirme imkanınız var. Manevi cihetten bizim YouTube sayfamızga abone olunuz. Ne kadar çok insan bizim YouTube sayfamızga abone olsa, bizni anda seyret, seviye, like koysa, o kadar çok bizim programmalarımızın tavsiyelerge çıkacaktır ve böylelikle birçok diğer bizle tanış olmayan seyirciler bizim programmalarımızı görecektir. Ve bu informasyon cebede alıp bargan kuruşumuzda büyük bir hisse olacak dep düşünem. O sebepten bizlerge böyle manevi destekni gerçekleştiriniz lütfen. Aynı zamanda maddi cihetten yardım etmege isteseniz ekranlarınızga rejissörlarımız linkini takdim eti. Yani bu link boyunca kırıp o'zingizning kuch-quvvatingizga ko'ra destek seviyesini seçebilirsiniz ve Balaban Qrim-Tatar ATR qo'rantasının azası olursunuz. Men ise bu hafta devamında o'tkarilgan mahkemelerinin neticelerini Qurultay Merkezi Seçim Komissiyonu'nun reisi Zayra Smedlyanin muzakara etmege ister edim. O bizle şimdi canlı bağda beraberlikte gelini sonu selamlayıq. Zayraga selam aleykum, hayırlı akşamlar. Selam aleykum, hayırlı akşamlar. Zayraga, işte bu hafta içerisinde Kırım-Tatar halkımızga, hususan Kırım-Tatar halkımızga baskılar yapkan, işgalcilerinin baskıları neticesinde siyasi mabuslar peyda olgan ve onlarını korçalagan imayeci advokat Edim Semidlyayevge hangi şekilde baskı, zulüm ve adaletsizlik yapkanını beraberlikte takip etken edik, görgen edik. Mına umumen alganda bu vaziyetke kıymet keser ekende. Ne aytar ediniz? Zira Tunev'in işgalcilerinin yukarı mahkemesi advokatlarının bergen şikayetini reddetti. Evet, bu vaziyet Kırım'da asıl değil mi? Baskılar nasıl oldu ve öyle de devam eder. Bu hafta yılında başından demek bu merkezi, Ahmet Merkezi Rayon Mahkemesi'nde birkaç memuri işler bakıldı. Ondan son apellasyon mahkemelerinde bu Kiev rayon mahkemelerinin cezalar kararların oğa da apellasyon bakıldı ve onların sonrasında da bir advokat Edim Semidlyayev'e karşı bu memori demek 12 sutka
demek kapısını o da bakıldı ve hiçbir değişiklikler olmadı. Bir sınırlı bir hareketlerini bu mahkemelerden beklemeye birisi bekledi ve aynı şekilde de onlar davrandılar. Nasıl kararlar o günde kabul edildiğini de onu değiştirmediler. Edem Besimiyle 12 bu hastanede olacak. Ondan gayrı bu haftanın içinde başka bir demek Hasan Akdemir'e karşı tayanı cinayi iş açıldı. Onların sanki bu silahın kontrabanda yapayenlerdir. Bu hakkında da demek ta işini koştular. Ben eğer böyle cinayi işleri açtan zamanda sizden Nariman Cila Hasan Akdemir ve Aziz Akdemir'ler onlar böyle cinayi işte kabullengen zamanda akılda ayse bu sınırda çalışan Facebook kadınları, pograniçnikler, gümrükte çalışan tamirciler, onlarda da demek ayse cinayi işlerini açmak gerek ve korsetmek. Buna bu silahını kırsetmeye böyle insanlar yardımcı oldular, bu kadar para aldılar ya bu kadar bir şey. Ya da aytmağa biz uyduramız bu bizim demek semendeşlerimizge karşı yani baskı, yani forma demek ve bizim milletimizin hakaretlemeye tabiradım. Buna sözden sonki vakit onlar çok aşıklar böyle bir ta cinayi işlerini koşmağa ve bu demek yılın sonuna açık. Endi Nariman Celal ve Akdemir'in kardeşlerine karşı bu işini endi demek onlara tanış olma, öğrenmeye, vermeye onların bu bütün demek aşıkan mesele men belesem bir şeyden bağlı. Onlar tezce tırışacaklar bu cinayi işini sonuna çıkarmağa ve kabatlem Nariman Bey'ine ve ilahlarını kabatlemeye ondan son başka bir karar çıkarmağa Milli Meclis'in endi ekstremist teşkilat değil terörist teşkilat deb tanımağa ve bütün dünyaya bildirmeye demek böyle işte мы с террористами переговоров не ведем, мы террористов никуда не приглашаем, и мир тоже должен отказаться с ними принимать, их принимать и слушать какие-то там demek öyle bir formalarını men belesem onlar uydurmağa aşıkanlardır. Mına sizin fikrinizce temsili organının teröristik teşkilat olarak Rusya Federasyasında ve hususan işgal etilgen Kırım'da elan etilmesi nenin tehlikeli hangi bir hafsızlıkını bu taşı? Çünkü eğer ki temsili organ hakkında laf edecek olsak bu sadece 33 kişi değil, bu yerli de meclis, regional meclis azaları, reisleri ve ilahri bu binlerce insan. Evet, 2000'den fazla geçken seçimlerde iştirak etkenleri. Ondan da o güne, buna yakında Rusya'da olan bir iş kapattılar. Bu sabık insanların, sabık demek böyle teşkilatta iştirak etken ekensin ve o sebebinden kapatmağa öyle sersemlik yapsalar onlar 2000 değil, 2000'den de fazla 5000 de mümkün olabilir ve ondan da gayrı onda bunda biz göremiz de çeşit tentekler ekspert olarak milli bayrağımızı ekstremist simvolika deb tanımağa tırışanlar. Bugün bu tarihi bizim bayrağımızı
ekstremist simvolika dep tanır. Yarın asıl da Kırım Tatar halkın ekstremist, terörist millet dep öyle bir karar çıkarmabilir. Hiçbir yerde hiçbir akıllı, mantıklı bir şeyler yok. Tek bir yerlerde problem çıkarmak, bir yerlerine basmak, etmek böyle işte davranış. Ama bütün bu hareketler, bütün bu cinayetçilik bizim milletimizge karşı ve bizim milletimizin yok etmeye hareketlerin adımları, basamakları işte. Çok sağ olun Zayrağa, bizle bağlanıp suallarımızga cevap bergeniz için ve haftanın neticeleri hakkında böyle bir taraftan kıskadan ama çok tavsiyatlıca tarif ettiğiniz için büyük teşekkürler. Zahir Smedlia Kurultay Merkezi Seçim Komisyonu'nun reisi bizle canlı bağda edi. Sağlar arkadaşlar, men size studiyamızga teşrif buyurgan musafirimizni takdim etmekten memnunum. Bu Aliağa Ozenbaş Kurultay Teftiş Komisyonu'nun reisi. Aliağa, selamun aleyküm, hoş geldiniz. Aleyküm selam. Bu studiyada sizlerini görmekten memnunmuz. Şimdi işte Zayrağa Smedliev'nin de laf etkenlerimizden eşittiniz. Hususan siz işgal etilgen Kırım'dan şimdi kıtada bulunasınız. Aslında umumi böyle bir havada bulungan vaziyet hakkında laf edecek olsak nasıl durumlar? Durumlar işte işgalde gibi. Cenkte gibi. İşgalde gibi. Özgürlük yok. Kim işte şerefsiz ya da o kadar da demeyik, ağır laf etmeyik. Evet, çok dikkat çekmeyen adamlar o muhitte de yaşap olalar. Öyle değil işte. Ama evet bir millet olarak ilerimiz anda evet de yok. Mesela Ukrayna'da yeni savaşmak mümkün, işte savaşmak derken ben siyasi savaşları ima ettim. İşte yukarı şurada mümkün laf etmeye işte medya haberleri mümkün laf etmeye açıklamaya Rusya'da öyle imkan yok. Onun için işte bilmiyorum cevap verebildim mi? Çünkü sualınız pek umumiydi. Evet. Umumiden demek detaylarga geçermiz elbette ki. Buna şimdi Zayrağan'ın laf etkenimiz vakit işte sonki 2,5 ay içerisinde vaziyetinin daha da kerginleşkeni hakkında çeşit türlü taraflardan haberlerini almaktayız. Hususan özlerimiz de bunu görüyoruz. Bunu Zayrağa Smedlia'nın özü de şimdi aytıp geçti. Ukrayna'nın işte siyasi establishment temsilcileri de bu hafta çok aytalar. Buna bu 2,5 ay içerisinde sizin fikrinizce bu yanı dalga hakikatinde var mı ya da bu zaten yapılgan sistematik siyasetinin 8 yıl içerisinde devam etken sistematik siyasetinin parçası. Hususan Nariman Bey Cilal hakkında da aytam. Evet, ben mesela Zahir Bey'e de hürmet çekim Ukrayna siyasetçilerine de ama bence Rusya her zamanki bu siyasetini çok değiştirmedi. Ve nasıl zalimedi? Öyle de zulüm yapabilir, yapmaya devam etti. Başka mesele Nariman dostumuzun hapse aldılar. Evet, onlar için biraz bizim siyasetçilerimizge öyle demeydiler. Doğrusunu aytsam biz hepimiz mesela ben de kaç kere televizyon çıktım, YouTube'da olmayan laflarım Nariman aslında da çok iştirak etti, böyle sorularga cevap veriydi ve buna Zahir de laf etti açık. Biz gizlemeyiz özümüzün bu rejimge nefretimizin. Demek ki nefret kelgendir de işte dokunmağa. Onun için buna Nariman Cilal'ını aldılar. Hem de çok acayip, çok saçma sebeplerden. Evet, çok uydurulmuş haber. Kimse inanmaz ki. Nariman baracak, bir şeyini patlatacak da bir şey çok inteligent, öyle medeni bir insan o. Ama o
faiz olarak daha ziyadeleştirmedi. Mesela hapiste yatkan bizim sevmediğlerimizin. Zaten biz görüyoruz da ben zaten aytkandım Ruslar, Rus devleti şimdiki o komünist rejimin varisleri. Onlar şimdi adını değiştirdiler ama onların işleri ve hayat siyaset bakışları değişmedi. Ama komünistik rejim kayda kelsin Çin olsun, Rusya olsun, Latin Amerikası olsun o kelgenin ehalinin 10%'ını zulüm, öldürmeli. En adi, en pasif insanlarını. Ne için acaba? Muhit korksun diye. Muhit kendisinin mal olganını duysun diye. Savaşlanmaya işte başını kotelmesin diye. Öyle teknoloji onun için komünistlerden korkalar var. Bana böyle. Ruslar o sistemde hala da devam ediyorlar. Onun için onlar sadece Kutlevi adi insanlarını tutup hapishanelerge taşımak. Evet. Hem sadece bizim milletke değil var. Bu ne halini öldürüyor. Ama biz azız. Onun için faiz olarak bizim daha çok horlarlar. Faiz olarak. Ama rakam olarak değil. Мына білесіз, мына бұларға бақар екенде халқымызға yapılған zulümler, ақаретлер бақар екенде вейләхри. Мен чешет түрлі халқымыздың devірлерін hatırlayım. Çünkü bu ilk defa yapılған şey değil. Başımızға келмеген фелакет қалмады. Бірінші işgalini hatırlayacak olsақ, sonra mecburi icretini, iki defa mecburi icretini alacak olsақ, sonra 1917 seneleri bizim 18 senesi Noman Çilbijihan'ın akıbeti ve diğer liderlerimizin sonra 37 senesi işte bizim intelligensiyamız, bizim ziyalarımızın kurşunға tizilgeni, işte sürgünlük kaytıp buların bu müddetini çok yaxşısız bilesiz mende. Sizin fikriniz, eğer ki bu sonki 100 yıllık tarihini koz önüne alacak olsak, başımızға kelgen en büyük felaket ne edi? Şimdiki hadiseni, şimdiki felaketini de koz önüne alacak olsak. En büyük en facialı sürgün. Çünkü sürgün birincide işte milletimizin 50%'ını asıl kayıp etti. Ve o 50% en öyle işte güçlü, en faal, en onurlu şerefsizlikten sakıngan, razı olmayan insanlar idi. Ve evet ondan facialı olmaz. Yani mesela 44 seneden sonra millet kalsaydı yerinde, yani onun bir şansı olurdu devam etmek zaten. O vakti şey başkaydı da. Mesela mektepte Kırım tili dersleri veriliydi. Kazak ol. Sır vaktinde. Evet. Sürgünde ne verildi işte. Evet. Ve o elbette bizim ilerimizde bir yol açık eder. Şimdi bizim yolumuz yok ki. Biz şimdi bunu işte abdetten başlap biz kapıga mağnayımızın uğramız. Neden? Çünkü bizge bu yolun gerek açmağa. Bizim yolumuz yok. Ukrayna'da da yok o yol. Şimdiki vaziyette, şimdiki anayasasına göre. Zaten kurultayın vazifesi de şimdiki kurultayın, ilk kurultayını etmeyeyim mi? Evet. Şimdiki kurultayın meclisinin vazifesi de bu yolunu tapmak, bulmak ve tizmek. O vakitte millet bu yolunu keter ve işte inkişaf eder. Ama 1991 senesi ikinci kurultay tıklengeni vakit, gayrıdan tıklenilgeni vakit, herhalde çok mühim, siz menden daha yaxşı bilesiniz, kararlar o vakit kabul etilgen edi. Ve anda bizim halkımızın demek akıbetini, bizim halkımız o günde turgan vazifelerinin çözülüvü için yollar da bir şekilde belgilengen edi. Misal til meselesini alacak olsak, Kiril urufatından Latin urufatına keçuf meselesi da 90
91 senesi Kurultayının kabul etilgen kararlarında mevcut. Tamır halklarının akları ve ilahri bu gibi diğer meseleler ama bunların çözülmegeni sadece Kırım Tatarlarga mı bağlıydı ya da Ukrayna hükümetinin işte siyasi iradesi buna yok idi. Ki şimdi bu yönelişinde hareketlerinin yapılganını göremiz. Dur. Biz 17 senesinin kurultayını laftan etsek, o vakti aslı ben doğru hatırlasam bizi Arap elifbesiydi ve ondan geçirdiler Latin elifbesine. O bir çok progresif bir adım idi. Çünkü bütün Türkiye'nin sadece edebiyatı değil, edebiyatı ya siyaseti ya ilimleri hepsi o Latin dilinde yazılıydı ve bizim milletimizge yol açılaydı o eğitimini almağa, o tahsilini almağa. Ama komünist rejimi onu tez anladı ve 10 yıl içinde galiba ben tam tarihlerini hatırlamayayım. Bu da işte Arap dilinde yazılgan bütün şeyler da endi unutuldu gibi buna da alışmadılar, geçildi. Kiril urfatına geçirgensin o aslı sözle demişti. Mesela kaç öyle söz işte hak, hayat, hukuk ulan demişti aslı. Şimdi Biliyorsunuz bu yumuşak harifine çok emniyet veriyorsunuz. Çünkü hayat sözü ve hayat sözü çok farklı sözler. Evet, hayat kırış işte, vestibül. Hayat yaşayış. Aynı mı? Elbette yok. Ama bizimkiler ısrar ediyorlar. İşte tilşinaslar. İsrar yok endi bizim sözümüz öyle oldu deyip. Ne demek böyle oldu? Ya siz kolunuzu sındırsanız işte göstermesin öyle sınır kolunu yürümezsiniz ki deyip vay işte sındı ne yapaya böyle yürüyeceğim deyip yok siz onu koyarsınız işte bir dayak şey baylarsız yeni tırtmaya tırışırsınız değil mi? Ve öyle sözler pek çok. Biz hayatın dedik ak misal beyaz. Ne demek? Ak beyaz. Ak beyaz. Ve o ilahri. Bu mevzunun çok uzun mümkün laf etmeye ama bence biz şimdi onun manasını mantığını açıkladık. Mesela ben onun için çok karşıyım böyle şeye ve gerek mi bu acayip bir paradoks var. Tilşinaslar buna bu bozuk sözlerge razı olup ilişkiler ve olsun değiller. Ama yanlış sözlerini mesela şimdi Zahir dostumuz ve sen galiba seçim sözünü kullanasız. Ve ben razıyım sizin. Olsun seçim. Ne farkı var? Ama aslı bizim alışkan dilimize göre salaf evet. Çünkü biz Kazakça düşünüyoruz ya. Mesela benim için seçim o tercüme edeyim избирать. Anlatıldı mı? Seçmek. А salaf это выбирать. Ну, ben öyle anlayayım. Ama ben mütekassız değilim dilden. Anlatıldı mı? Onun için fark etmez. Madem bütün dünya, çoksa Türk dünyası, işte kocaman Türkiye ve başka devletler belki seçim sözünü kullanar, bizge de sözünü kullanmaya doğrudur. Ben ona karşı hiç çıkmam. İşte bana böyle. Ama bana diğer taraftan biz bu Latin urfatına, Kiril urfatından Latin urfatına geçiş meselesinin böyle teknik meselesinin tarafını şimdi laf ettik içeriliğine yani bu arifler ve ilahri ama sizin fikrinizce bunda siyasi bir tarafta mevcut mu? Allah'ım yarabbim. Evet mevcut. Açıklamanız lütfen. Yani sizin fikrinizce bu siyasi yönelişin neden ibaret? Asıl da Kiril rufatından Latin rufatına geçmesi. Çünkü benim anlağanıma göre Kırım Tatarlarının Kiril rufatına geçirilüğü bu da bu asimilasyon siyaset içerisine de girer. Kızım bizim en büyük derdimiz bizim adımız yok ki. Biz hala ismimiz yoktur. Biz Kırım Tatar deyimiz. Ama Tatar sözünü kullanğanda ne manaya gelir? Kırım'da yaşayan Tatar gelir manaya. Çünkü
Tatar devleti olma biz bu meselenin çok koterdik, laf Evet. ettik ve kimisi nasıl haberler yazar bu şeyden milletin bozma istesin, şey etmeye istesin. Yok. Ben milletin şerefini diriltmek isteyeyim. Utanmamak için o adamdan. Anlatıp oldun mu? Ne demek ben Kırım'da yaşap benim adım Kırım'a mevcut değil. Vatanıma. Rusya'da Ruslar yaşar, İngiltere'de İngilizler yaşar, Özbekistan'da Özbekler yaşar, Türkiye'de Türkler yaşar, Kırım'da Tatarlar yaşar ama Kırım Tatarları. Ne demek bu? Bu da aynı mesele. Biz kendimizin tıklayıp olamayız. Bizim bu en işte bizge sıcak bakan liberal Kazaklar, Ukraynalılar bizim temel, aslı millet olganımızı anlap olamaylar. İstemeler değil. Anlap olamaylar. Ben de anlamam. Bu ad meselesi mi? Tek ad değil. Dilimiz aynı. Elifimiz aynı. Kıyafetlerimiz aynı. Hatta biz cümlelerini kurmağa bile ben emin değilim doğru kurganımızı anlatıp oldum mu? Mesela sen ayttın o vakti Şamil Aladdin'i okuyorsun da onu sulanasın, onu tilinden bilgi. Neden? Çünkü o eski tilini kullanaydı. Bize ise o bir denişti. Cümle kurulması, onda el tilde o kanunları var. Evet. Ama bizge çok tesir ete algan tahsilimizin edebiyatı Kazak edebiyatı ve onun için elbette biz bundan kelgensin bizim ayda bir yaxşı bu men gibi adamların şahsi fikirleri mesela biz Kırım'a bağlımız biz Kırımlarımız demek ama ya elbette elbette bizim başka olmalı biz başka milletiz ki biz Kazak değil değiliz. Ya Kazak olmasak hayda görünüyor Kazak olmaganımız. Gözlerimiz kok taparsın, sarışın kızlar erkekler bulursun, beyaz tenli bulursun. Ne farkımız var bizim? Tabii ki dil. Ya dil sadece sözler değil de elbette yazış da. Onun için bu çok büyük siyasi şey var. Ve onu da Yushchenko hazır ediyor vakti o firmanı imzalamaya ama yazık ki biz Niçin imzalamadı? Çünkü biz vermedik. Çünkü biz vermedik şeyini, lehasını. Hazır değildi mi? Yok, hazır değil. Anlaşamadık. Kaç arif olmalı içinde. Şaka gibi. Ciddi mi? Ciddi. Ben isimlerini istemeyeyim işte kullanmaya biraz çirkin olur çünkü belli insanlar. Ama ben şahatım çünkü ben de onların içindeydim. Benim teklifim de aslı umumi firman olsun. Rakamlarını son düşünürüz. Kaç? 30 marif olsun yoksa 40 mı? Onu fark etmez. Onu son laf eder. Firman için sadece buna bu millet özel ve onu muhakkak tilde özel Latin elbisesini kullanması var. Onların doğru tili yazılamaz değilseydi kaç yıl geçti? 10 yıl geçti. Çok yıl geçti. Ya mına şimdi bilesiz Ukrayna o 2005 senesini alacak olsak endi 16 yıl geçti. O 2005 değil, tap sonundaydı. 2000 demek 9 idi galiba. 2012 yıl aman çıktı. Ya mına alaga şimdi bilesiz ki Ukrayna işgal etilген topraklar реинтеграция назерлігі Қырым татар тілінің ғайрадан тікленулігі инкишаф етілігі ile bağlı böyle bir konsepsiya hazırladı. 10 yıllık bir konsepsiya ve bu konsepsiya çerçevesinde Kırım tatar tilinin Kiril urufatından Latin urufatına 2025 senesine kadar geçmesi planlaştırıla. Eğer bu konsepsiyani koz önünde tutacak olsak asıl da Leyhan'ı beğendiniz mi? Leyha belki güzeldir. Gaye de çok güzel görünüyor. Anlıyorsun? Ama görünmekten gerçek çok farklı bir şeydir. Bu Leyhan'ı
muellifleri kendilerine şeref kazanırlar. Evet, bütün millet, hatta men işte men dahil onu duyarız. Bu adamlar bir şeyler yaparlar, bizim millet için isterler, şey eder. Ama gerek neticeye bakma. Neticede bu imkansız. Çünkü tek bir yol var. Bizim tilimizin tiriltmeye Nasıl? bildirildiği tek bir yol var. Anayasaya kırsatıp işte bizim yaşayan yerimizde mesela biz Kırım'ı asıl laf etmeliyiz. Ama şimdi başlasak mesela belki o geniş taraflarını bilmeyeyim. Hayda çokumuz bir şey. Lvov'da da çok oldu. Bayağı var mesela. Demek o vilayetlerde bütün dersler, bütün ihale için Kazak olsun, Çin olsun, Kore olsun, Macar olsun, Polonya olsun, orada çok adamlar var. Hepsi Kırım dilini öğrenmeliler mektepte. Nasıl bizim Özbekistan'da Özbek dilini öğretiyorlar? Mecburi. Mecburi. O zaman da bir şans var dilettirilmeye. Böyle ayrı özel mekteplerde ya da özel bahçelerde, bala bahçelerde bu olacak şey değil. Çünkü Kur'an'da da irade yok. Kur'an'da laf etmiyorlar ki. Men bunu aslında soracaktım. Tilinin inkişaf etmesi, kengleştirilmesi için sadece devlet seviyesinde bu siyasi irade olması mı zarur? Ya da birinciden bu Kur'an'da bu irade olması mı zarur? Yani ilk evvela ne kele prioritetlerine böyle bir belgeleyecek olacak olsa? Tabii ki her şey aileden başlıyor. Bizim tilimizde aslı doğmuş tili yoksa vatan tili degen kelime yok ki. Bizde ana tili derler. Neden ana tili? Çünkü doğumdan ilk işitken til kimden söyler işte baba? Anadan işte. Baba tili bile demiyorlar. Bazı vakit babalar da yakın o babalara. Ama evet. Ama ana tili. Bizim analarımız Kazakça laf etedi babalar. Ya aslında ben bunun çok meraklanam. Çünkü eğer alacak olsak sizin nesillerinizde esli başlı Kırım Tatarlarını ki ekseriyeti Özbekistan'da yani sürgünlük bölgelerinde osken edilir ve anda işte diğer memlekette bulunganı için asıl da şartlar ve şarayetler daha muşkul edi dep aytmağa mümkün ve kıyaslayacak olsak şimdiki Kırım Tatarlarının neslini ki onlar Kırım'da endi doğdular men özüm mesele olarak alam. Kene de sizlerin tili daha da böyle canlı dep aytmağa mümkün. Bizlerin tilimiz ne içindir daha suni olmağa başladı. Bu neyle bağlı asıldı? Ben öyle kıyaslamadım. Onun için belki de ben yanlışım böyle sadece fikir yürütsedim. Çünkü ben bu fikrini aslında düşünmedim. Öyle bir şey aklıma gelmedi. Ben sadece görüyorum. Bir ucum olgansın. Ona muhakkak bir narazılık doğabilir. Biz şimdi işgalde yaşayımız Kırım'da. Ama şimdi kaysi tükene kırsan sen zaten bizim bilmeyeyim kimsin da 1 milyon Kazak getirdiler, belki 2 milyon da getirdiler. Eğalde Aziye'ler işte. Ama bütün idare edildi. Bütün tükenlerde biz Kırımlarına rast gelemiz. Çalışkanlarından neyse. Ve onlar şimdi seve cevap verirler Kırım tilinde. Mod oldu. Mod oldu. O evet mod değil. Onlar duyarlar. O milliyetçiliğini başka yolları yok göstermeye. Ve öyle edip gösteriyor işte. İçlerinden çıkar bu. Bu çok güzel bir işte korunma. Ukrayna'da ben kaç kere rast geldim. Bir kafede sana bir Safiye yazılgan garson говорите, пожалуйста, по-русски dep cevap veriyordu beni sumarışıma. Ama şimdi yok. Tırışalar, eczanelerde, işte beycikleri yazılıyor.
isimleri. Zaten çok suratına bakanda da onu işte anlaşılmasa bile Kazak olsa ne olur, я вас не понимаю diye işte son Kazakça laf etsin onu. Ama ben mesela vakit kırınca başta sualımı veriyorum. O şey alışkanlık gibi. Ama gene de bunu siz Şamil Eledin'i hatırladınız çünkü hakikaten Şamil Eledin'in bilmem anda Mahuldur'ga bardım, ağlap kayttım ya da İblisin ziyafetine davet degen onun eserlerini okuğanın vakit çok böyle bir keyif alasın deyip aytmağa mümkün. Tilden keyif alasın, kullangan ibareleri, frazeologizmlerde, kurgan cümlelerini ve ilahri ve şimdi sizin fikrinizce bakacak olsak o demek bizim ziyalarımızın tilini ve şimdiki tilimizge bakacak olsak ne kadar çok farkını göresiniz? Şu tilinin farkı yok. Kullanılgan tilinin farkı var. Evet, kullanılgan tilinin farkı. Ya biz kullanamayız ya. Tilinin muhit yok ya. Tilini nasıl kullanacak? Til nasıl inkişaf ediyor? Sadece muhit içinde. Evet. Misal sen en güzel kim bilsin işte gülünü mü yoksa ağaçını mı barıp bir kayalarga, susuzlukka saçsan, eksen, çok olsa bir seneye dayanır ama asıl bir iki ayın içine oylar keter. Bizimki de bizde muhit yok. Onun için aytam ben. Sen soradın ya devlet mi aile mi deyip, evet aile. Çünkü Kur'an'da birinci muhitini doğru. Ama son inkişaf etmek için evet bir Kur'an'da işte kaç kelime kullanamız biz? Olsun 1000 ya 2000. Yani. Ve onun için aytam ben aslı til öğrenmekin iki usulü var. Laf etmek ve okumak. Sadece laf edip sen tilini öğrenemezsin. Öğrenirsin ama inkişaf etmezsin. Senin til hazinen büyük olmaz. Onun için muhakkak okumalısın. Ya okumak degende misal olarak neni okumağa tavsiye eterdiniz? Zira eğer ki bakacak olsa Kırım Tatar edebiyatına elbette ki birçok şairlerimiz var, şiirleri var ama o vakitte kaldı gibi korunuyor. Yani yanı kitaplarının meydana gelmesi, yanı tercümelerinin meydana gelmesi ve ilahri bunlar ne kadar sizin fikrinizce semerli şekilde şimdi kedi? Görüyorsun Aristotel ne zaman yaşadı? Miladiden evvel hatta. Seneca. Seneca, Pliny. Ne? İşte Diogen Laertski. Evet. Ben onlarını okudum. Merakla okudum. Hangi tilde? Kazak tilinde tabii ki. Kazak tilinde. Nasıl yazılı. İşte ben de bunu aytam. Yaxşı olur edi ki onların Kırım Tatar'ın değil mi? Yok, ben sana etmeni isteyeyim. Güzel yazılan kitap ne zaman yazılsa yazılsın onu okumağa meraklı. Ve bizim maksadımız için muhakkak o kitaplar layık. Şimdi kitaplar değil. Şimdiki kitaplar da gerek evet. Ama onların okumasan bunların faydası olmaz. İnkişaf öyle ola. Yine o kıyaslana o sözler anlatıp oldu mu? Evet, anladım. Mesela böyle işte. Sen balıkta giyen eteklerine bugün aynı fasonunu giymiyorsun. Anlatıp oldun mu? Kıyafetlerini şimdi sen... Yani bir evrim, evolüsiya gerçekleşmesi gerek. Tabii. Onun için benim fikrim böyle işte bu mevzuda. Milli tahsil de meselesini alıp etmeye isteyik. Bugün bizden de 1917 senelerini birçok defalar hatırlagan edik ve biraz evvelce alacak olsak işte Numan Çelebi-Cihan'ın endi inkişaf etmesi meselesi ve Abdurreşit Mediyev bilesiz Kırım'da bir vakitlara böyle Hayriye Fondu'na sahip edi ve bu Hayriye Fondu Kırım Tatar gençlerini işte çetel devletlerge okumağa yollamak gibi böyle bir leyhalarla uğraşkan edi ve hususan böyle leyha boyunca hatta İstanbul'a okumağa Bekir Çobanzade de ketken edi. Yani o vakitlara bu milli tahsil meselesine çok büyük emniyet verilgeni bu küçük misalinin korunuyor. Milli tahsilimizden şimdi göz önüne alacak olsak ve kıyaslayacak olsak o devirlerinin ne kadar evrim yaşadık?
kızım bu biraz asıl zor mesele bilirsin. O zaman ki siyasetçiler o zamandaki hayaller şimdi yok ki. Şimdi bunlar şimdi gereksiz de. Şimdi başka zaman ve başka maksatlar türü. Ama böyle umumi milli gaye değişmedi ki bu. Değil mi? Evet de demişti. O vakti onların sürgünü yok idi ya. Millet nasıl olsa da o vatanında yaşaydı ve kendisine sahip duygusu var idi. O sahiplenmek için savaşlanmaydı. Ona bir şey gerekmedi yapın. Sadece telini göstermek ve o vakti doğru maksat idi. Tahsilini işte iyileştirip, güzelleştirip daha inkişaf etmek. Başka devletlerge barıp anda yanı gayeler alıp gelmeye ve o vatanında aşlamağa. Şimdi öyle maksat yok ki. Şimdi maksat aslı vatanını sağ kaldırmağa. Anlat buldun mu? Misal senin ateşin var 42 derece. Sen özünü vücudunu düşünmezsin ki. Ben 70 kilom yoksam 80 kilom. Ben vücuduma da nasıl yok sana gerek bu krizden çıkmağa. Bu ateşini söndürmeye, şifa olmağa. Az sonra gelir zaman vücudunu baktırmağa. Ama 1918 senesine alacak olsak anda da elden vatan keteydi artık. Yani Bolşeviklerin kırması Kırım Halk Cumhuriyeti'ni ve kurultayını dağıtması meselesi yüz bergen vakit ve hususan liderimizin öldürülmesi. Aslında sizce şans var idi mi o vakit saklamağa tızılgen Cumhuriyetimizni? Yok şans yok idi. Yok idi. Şans yok idi. O kadar gücümüz yok idi bizim, o kadar bizde askeri yok idi. Gumilyov'u okusanız öyle pasyanlarınız yok idi. Milletin de öyle işte yavaş yaşayacak vaziyetteydi. Ama zaten işte Noman Çelbicikan'ın Bolşevikleri öldürmedi ki. Noman Çelbicikan Bolşeviklerin dostu dedi. Denizcileri. O Bolşeviklerin dostu dedi. O aksine o gayelerge inanaydı. Ben de inanırdım bu vakti olsam. Ve onu terk etip aytmayıp. O zaman öyleydi. Zaten onların sözde olan gayeleri fena değil. Bolşeviklerin. Çok tatlı geliyor akılga. Ama onların yalancı. Ve onlar tam tersini yapaydılar. İşte agitasyon yapan gayelerge göre. İyi. Onun için bu vakti Bolşevikler doğru, Bolşevikler dağıttılar aslında devletimizin. Ama işte bütün bizim o vakteki siyasetçilerimiz onlara inanaydılar. Ve doğruydu, bilmiyorum, ben de inanırdım. Aytam da şimdi kolay zaman geçkiyorsun, koruyorsun kim olganların. Ama o vakti nereden bileceksin? Onların gayesiydi devletini diriltmek. Yani devletçilik yapmak. Çünkü Kırım yok idi. Biz şimdi karşılar derler. Какие işte nasıl olur Kırımlar? Biz Kırım Tatarımız. Bizim Noman Çelbicikan da Kırım Tatar değildi. Ya ne edecek idi o vakti? Aslında Kırım yok idi. Tavriçka guberniya var idi. Biliyorsun siz onu? Tavriçka guberniya. Ama herhalde devlet tıklanılgeni vakit Kırım Halk Cumhuriyeti degen. Doğru, çünkü vakti onlar o şeyini açtılar, o taşını koyacak idiler. Sonra yine biz Kırım'a geçecek idik. İnanın bana. Ve ne Noman Çelbicikan, o zaten onu yetiştirmedi bir şey etmeye. Bu mevzuda genç öldürüldü de o. Akşacı. Ama Çobanzade, endi Azerbaycan'da çalışkanda o endi anlaydı bu meselenin ve yazaydı. İşte biz muhakkak bu meselenin çözmek mecbur olacağımız deyip ve ismimizin vatanını bağlamaya mecbur olacağımız deyip ya da İsmail Bey Gasprinski derler bana o deydi Kırımski Müslümani. Ya ne aytacak idi o vakti? O vakti Kırımlar dese kim anlayacak idi onu? Tabriz guberniydi.
Odasında anlamadı. Ya şimdi de misali olarak böyle argüment getirirler ki deyirler ki zaten işte Kırım Tatarlarının ismi bütün halkara hukukta, halkara vesikalarda Kırım Tatar dep yazıldı ve şimdi Kırım sözüne değiştirilmesi birçok sorunlarını meydana getirecektir ve bu gibi vesikalarını gayradan işte yazıp çıkarmaya gerek olacak gibi fikirler deyirler. Ne düşünüyorsunuz vakta? Ben ne düşünüyorum? Ben daha diyeyim Atatürk'e ama siz işte bu adamlar deli diye Atatürk'e. Bütün Atatürk'ten evvel Osmanlı devlet var idi. Neydi şunun adı? Hatırlamıyorum tam ismini. No anda Türkiye sözü yoktur. O Osmanlı İmperiyada zaten. Yok idi öyle. Birden Türk oldu gittiler. Bütün dünyada tanındı. Halde tanı ve hürmet diyor. Nasıl ola bu? İran yok idi. Persay var idi. Ve çok devletler 20 seneleri değiştirdiler isimlerini. Ne oldu? Bütün vesikalar bir şey hepsi kayıp oldu mu? Halk kayıp oldu mu? Dili kayıp oldu mu? Ya manaçıkdayız. Tabii. Tabii. Bu şerefsizlik. Evet, içimizden ketken şerefsizlik değil. Ama senin şerefini zor alsalar da sen hepsi bir kendini anlatamazsan, tıkletmesen sen şerefsizsin. Bu aslında şeref meraklı bir mesele. Milli şeref hakkında laf edecek olsak, sizin fikrinizce milli şerefke, milli şeref sizin fikrinizce bu nedir? Yani ne kere milli şerefke? Nasıl tanımlar ediniz bu sözün, bu ibarenin? İşte ben aslı şereften kıymetli şey bilmeyeyim biliyorsun. Mesela para, mal, mülk, kim bilsin işte kariyer, sağlık. Bunlar birisi de kıyaslanmaz şerefle. Çünkü şerefsiz insan işte hayvandan da beter. Çünkü hayvanın bir kıymeti var. Şerefsizin kıymeti yok. Hakaret hayvanga öyle olsa olur. Evet. Evet. Ay insana. Onun için elbette onun için şeref öyle bir o sözüne zengin kelime ki onu ben anlatıp olamam. Ona gerek öyle özel bir makale yazmaya onu mütehassıslar yapmalılar. Çünkü ben hayatımda şereften kıymetli bir şey bilmeyeyim. O zaman da şerefle yaşamaya tırıştım. İşte umut ettim. Allah öyle de canımı alır. Ya milli şerefini taşıyan insan hangi bir özgünlüklerge sahip olmalı öyle olsa? Buna milli şeref hakkında laf edeceksiniz. Bakın siz mesela... Belki de ben çok böyle felsefi bir sual veriyorum. Siz yok anladın mı? Mesela bir acı insan keti Avrupa'ya ya da Amerika. Ondan sonra sen kimsin? Mezge aytayım. %70'i der ben işte Rusya'danım der. Anlatıp oturmazsam ben Rusya'danım der ya da Ukrayna'danım der. Çünkü işte anlasınlar kim olganı, kaydan gelgenini. Anlatıp oldun mu? Ben mesela etmem öyle. Ben derim ben kıramam. Ve o şan söyleri çok. Ben tek öyle değilim. Buna, çok şükür. Evet. Buna çünkü ben bundan milli şeref duyam. Kırım olganından. Evet o şeref sadece şeref söz. Şimdi şeref olmak için onun altından hareketler gelmeli. Hareketler değil bile ister gerek zaten onur mecbur. Onursuz adam şerefsiz şerefli olmaz ki. Onur işte vicdan nedir bunlar sinonim değil onlar evet. Namus, adalet, adil olmalısın. İşte ahlaklı olmasın, muhakkak ahlaklı olmasın. Bu ahlak kelime o bayat dolu.
böyle adam şerefli de olur. Ama sende ahlak olmasa şeref sana gelişmez ve millet de öyle. Millet de öyle. Evet sen bunda soyadını istemesen aytmağa ya da ismini misal Server Rob Sasha desen anlatıp oldun mu? Sen farkına bile varmaysın. Sen sistem rahat olsun herkesge. Ama o yönde şerefsizlik bence. Çünkü sen kıymetini bilmiyorsun. Kendi kıymetini değil. Sen kendi kıymetini bilmiyorsun. Boş bırak onu. Sen bu millete ait olganın şerefini anlap olamazsın. Yazık. Sana da yazık, milletke yazık. Ama olmalısın. Ama Ali ağa son olarak mına aman iki ucuda kakala yayınımızın yekünlenmesini işte milli hareketke bağışlagan ve milli hareket yönelişinde kazangan tecrübenizin yüksekliğinden bakar ekende şimdiki vaziyetimizge. Sizin fikrinizce en zayıf noktamız nedir? Nenin üzerine şimdi akcent yapmalımız ve neden başlamalımız? Denişmege, bu evrimge, laf etkenimiz evrimge geçmek için. Aslı doğru kararların tek bir yolu var. Demokrasi yolu. Bizde demokrasi yok. Bizde demokrasi yok. O iki taraflı yol. Ben aytıp olamayım misal işte Mehmet kim bilsin işte Hasan server aldılar buna iktidarını da yol vermeleri depolamam çünkü onlar yol vermeleri doğru. Ama çok tırışkan da yok onların savaşlamağa ve birlik olmağa. Ama işte eski bir atasözü var bilirsin. Arslan başında olgan ordu her zaman koylar ordusu her zaman Koçkar başında olgan arslanlar ordusunu yener. Kazanır. Bu atasözü. Anladım. Ve bu gerçek. Bayağı felsefi eken. Çok sağ olun Ali ağa. Stüdyamıza kelip sorularımızga cevap bergeniz için teşekkürler. Men de Ali Özenbaş Kurultay Teftiş Komisyonunun reisi stüdyamızın musafiri edi. Saygılı arkadaşlar, men sizlerden sağlıklaşam. Fakat siz ATR telekanalının ekranları başından ayrılmanız aman 5 dakikadan sonra yayınımızın bugün informasyon programması devam edecek. Ama endi stüdyada sizlerini meslektaşım Tatyana Danielenko selamlayacaktır. Görüşkенce. Hasta, gözüm donuk. Yaşaf soğuk, ölüm soğuk. Yazım, şiirim, fikrim bozuk. Hiçbirinin gereği yok. Vesselam. Bar diler bizge kele. Bulbul yırlay, güller küle. Hayvanlar kul kişilerge. İnanmayman hiçbirine. Vesselam. Filan batır, tüvent korkak. Ahmet hırsız, Mehmet'ke bak. Nasıl kirsіз, nasıl appaq. İnanmayman, hepsi alçaq. Vesselam. Biri sevgen koz yaş töke, biri bilgen kop laf ete, biri batır kotek seve. Hepsi eşek, hepsi tüye. Vesselam. Halka hizmet etkenler var, halkını iddia etkenler var, cennetlerge ketkenler var. Biri hırsız, biri tuvar. Vesselam. Gerçek tügül, ne kok, ne cer, ne bulardan tuğhan bizler, Tanrım, yaşaf büyük horluq. Bizge yaxşı bir ölüm ber. Vesselam.
Eşitesiniz mi? Men akta unuttınız mı? Men mından. Bu menin toprağım. Menin hırımım. Bismillahirrahmanirrahim. Yaratanım Allah'ım, 99 ismin var. Ya Rabbim, haramlarga isteklerini bir yutunda devletlerini. Senden hayrı yok kimsemiz. Vatan için dua etemiz. İmdad bekle, haram hürmette. Rahim eyle açsın hizmette. Bizni haramda yarattın, yardımın ile. Sürgünden hayttık. Endi halkımız haramında. Devletli olsun vatanımızga. Biz için aziz Kırımımız. Takmında açsın baktımız. Senden hayrı yok anlayacak. Yaratanım aç bizge uçak. Kırımlarga elini uzat. Yardım ver ya Rabbim. Bir bizge imdat. Bu aziz toprak ecdadım yeri. Kırımlarının tükenmez yeri. Adda bizlerini vatanımızga. Sahip olayı Kırımızga. Kırımlar kalbi tek sana eman. Ecdatlar yerini bağışla. Amin. Ади бір чөл чечегini qoqlab baksan, onda da nazik bir iz duyarsın sen. Dikkatine karşılık. Yüreğini anlap olsan, en yaman deb belegen kişinde de ille bardır, az olsa da yaxşılık.
корчалар екен бу дүнияда? Мені кім парчалар екен бу дүнияда? Мені кім қырпалар екен бу дүнияда? Қырымым, егер сен олмасаң дүнияда. Сені кім сызлатыр екен бу дүнияда? Сені кім ерлатыр екен бу дүнияда? Сені кім ағлатыр екен бу дүнияда? Қырымым, егер мен олмасам дүнияда. Сен мені корчала, мұқаддес Қырымым. Қалбімні парчала, мұқаддес Қырымым. Сесімні парчала, мұқаддес Қырымым. Саңа құл олырым, сақ қалсам дүнияда. Юртуңа құл олмақ бақтыр бұ дүнияда. Ватанлы бақытсызлар жоқтыр бұ дүнияда. Қырым, сен менің үшін тақтсың бұ дүнияда. Сен үшін өлерім, сақ қалсам дүнияда. Доброго вечора. Я Тетяна Даниленко, це кримсько-татарський канал АТР. І в ефірі програма «Бугунь», де ми підсумовуємо найголовніші події дня в Україні, за кордоном і в Криму, звичайно, передусім. І розпочинаємо, власне, з традиційно кримських повідомлень. Сполучені Штати закликали Російську Федерацію негайно звільнити заарештованих у Сімферополі фрілансера Крим Реалії Владислава Єсипенка, журналіста, кримсько-татарського політика і активіста Нарімана Джеляла, а також понад сотню інших політв'язнів. Про це заявив представник делегації Сполучених Штатів в ООН під час розгляду проекту резолюції щодо прав людини в Криму. Держава-окупант продовжує піддавати етнічних українців і кримських татар та членів релігійних громад обшукам, затриманням та іншим формам порушення їхніх прав. Ми закликаємо негайно припинити спроби анексувати українську територію та дотримуватися міжнародних правових зобов'язань щодо суверенітету і територіальної цілісності України в межах міжнародно визнаних кордонів. Ну і, власне, сьогодні адвокат Нарімана Джеляла Ніколай Полозов повідомив, що він разом зі своїм колегою, активістом, адвокатом Еміне Авамілєва відвідали СІЗО Сімферополя і змогли поспілкуватися з Наріманом Джеляловим. З нами на прямому зв'язку зараз перебуває Ніколай Полозов. Ми зможемо дізнатися подробиці цієї зустрічі. Ніколай, здравствуйте, слышите ли нас? Добрый вечер, да. Добрый вечер. Как самочувствие Наримана Джелялова? Какие условия его содержания в СИЗО? Какие вообще есть новости про его нахождение там? Ну, что касается его самочувствия, то оно удовлетворительное. Нариман немного простыл на прошлой неделе, по всей видимости, когда его выводили с банных процедур. Ничего серьезного, но есть определенный дискомфорт, то есть последствия болезни, они уже уходят, заболевания этого. Плюс удалось все-таки ему попасть на прием к стоматологу, к сожалению, удалить пришлось тот зуб, который его беспокоил. Вовремя не предоставили надлежащую медицинскую помощь, чтобы его этот зуб спасти. В целом Нариман сохраняет такой достаточно бодрый настрой, он готов бороться. Что касается условий содержания, то его также держат в камере в спецблоке, с ними сидит еще один сокамерник. К сожалению, там есть проблемы, связанные с отоплением. В принципе, вот весь этот сектор СИЗО очень плохо отапливается. Ну, будем, соответственно, каким-то образом реагировать на это. Уже мы разговаривали с администрацией СИЗО. Видимо, придется дополнительно оказывать на них влияние.
Сегодня Владислав Есипенко, украинский журналист издания «Крым Реалии», передал «Новой газете» сообщение о том, какие именно пытки к нему применяют. Применяют ли какие-то средства воздействия на Джилялова и что он вообще рассказывает про атмосферу отношения администрации к себе? Его подвергает режиму практически полной изоляции, то есть он не имеет никаких с внешнего мира новостей, ничего он не узнает, только от нас. Ему не передают письма, вплоть до того, что заявляют оперативники, что как будто ему никто не пишет. И вот таким образом пытаются его сломать, то есть держа его в полной, тотальной изоляции от любой информации. Вы встречались с ним, были свидетели этой встречи, вас слушали, кто-то наблюдал за вашей встречей. Вы смогли передать ему всю необходимую информацию или нет? Общение вообще должно проходить конфиденциально, то есть наблюдение производится и в тех помещениях, где происходят встречи с узниками СИЗО. Вроде как эти встречи не должны слушать, но тем не менее наблюдение идет. Конечно же, мы ему передаем всю информацию из внешнего мира, которая необходима. А кто с ним рядом находится? Возможно, вы помните сообщение Навального о том, как его окружили в тюрьме, в русской тюрьме разными людьми, которые должны были на него совершать разное воздействие неприятное. Что с Джиляловым? Насколько психологически, нельзя говорить комфортно в условиях СИЗО, но все же те люди, которые с ним рядом находятся в камере, кто это, какие у него взаимоотношения с ними? Он сидит в двухместной камере, с ним сидит еще один арестант, обвиняемый по делу свидетелей Иеговы. В принципе, отношения у них нормальные, конфликтов никаких не возникает. Поэтому, скажем так, те меры воздействия, о которых вы сказали, в отношении Навального, это больше применяется не в следственных изоляторах, а уже непосредственно в лагерях. Пока у нас предварительное расследование, пока не было СИЗО, пока не было суда, Нариман будет находиться в следственном изоляторе, поскольку ему продлили стражу до 23 января. Какие ближайшие следственно-процессуальные действия ожидаются в его деле, в деле также арестованных по этой же диверсии? Якобы диверсии. Насколько нам известно, следствие проводит какие-то экспертизы, о которых нам пока не сообщают. И, по всей видимости, нас будет ожидать еще ряд допросов. Но он пока остается там, и то есть в ближайшее время, когда можно будет пересмотреть эту меру запобежного заходу, по которому он находится в СИЗО, когда это можно будет? Мы ждем назначения суда апелляционной инстанции. На последнее продление срока содержания под стражей мы подали апелляционные жалобы, но Верховный суд Крыма пока еще не назначен. Пока ожидаем. Возможно, на следующей неделе. Спасибо вам, Николай Полозов, адвокат кримсько-татарського політика, активіста Нарімана Джиляла, також інших фігурантів так званої справи про диверсію. Нагадаю, що на початку вересня Нарімана Джиляла і ще 2 осіб було затримано у справі про начебто диверсію, і з того моменту вони перебувають за ґратами. Міністерство закордонних справ України, експертна мережа Кримської платформи підписали меморандум про співпрацю для проведення заходів, конференцій, семінарів, круглих столів, підтримки дослідницьких проєктів, незалежних аналітичних центрів, подальшого розвитку Кримської платформи, повідомляють у прес-службі українського МЗС. З боку МЗС був я, а з боку експертної мережі 7 координаторів робочих груп. Документ визначає цілі та завдання спільної діяльності. МЗС підтримуватиме дослідницькі проєкти незалежних аналітичних центрів країн світу по Криму, сприятиме в організації та спільному проведенні заходів, конференцій, семінарів та круглих столів у рамках Кримської платформи. Тим часом дипломатичний скандал. Президент Болгарії Румен Радєв, який хоче переобратися на
другий термін, заявив, що вважає Крим російською територією і заявляє про неефективність антиросійських санкцій Європейського Союзу. Про це він заявив на дебатах у четвер разом зі своїм нинішнім головним політичним опонентом на пост президента Анастасом Герджиковим. Під час дебатів опонент чинного президента заявив, що навпаки вважає Крим українською територією, незалежно від того, який прапор зараз над ним майоріє. Він заявив, що санкції проти Росії не можна скасовувати, доки не буде вирішено справу Криму і питання прав людини на території Росії. Натомість чинний президент Румен Радєв заявив, що санкції неефективні. Надзвичайно важливо мати прагматизм у зовнішній політиці. Санкції проти Росії виглядають неефективними. Нам потрібна прагматична політика щодо Москви. Не в останню чергу ми не повинні забувати, що Росія є дуже важливим фактором у боротьбі з глобальним тероризмом. Росія не може бути нашою моделлю розвитку, але Росія не може бути нашим ворогом. Ну і вже є реакція Українського міністерства закордонних справ на цю заяву. Наше МЗС вимагає спростувань від президента Болгарії. Його слів про це повідомляється, що сьогодні МЗС викликало також болгарського посла Костадіна Каджабашева. Українська сторона довела до посла позицію про некоректність і неприпустимість висловлювання президента Радєва щодо Криму під час теледебатів. В МЗС зазначає, що слова чинного президента не сприяють розвитку добросусідських відносин між Україною і Болгарією, а також різко дисонують з офіційною позицією Софії на підтримку суверенітету і територіальної цілісності України. Очікуємо спростування президентом Болгарії Радєвим його вчорашньої заяви, наголосили в МЗС. Ну і з нами на прямому зв'язку перебуває Тарас Жовтенко, експерт з питань міжнародної безпеки. Пане Тарасе, вітаю вас. Вітаю. Так, у нас добрий зв'язок з вами. Ну, перш за все, хотіла б у вас запитати, як ви вважаєте, якщо от в Європі, в центрі Європи активізувалися знову дискусії про те, там, чий є Крим, і президент держави Євросоюзу говорить такі речі, як президент Болгарії на вчорашніх передвиборних теледебатах. Про що це може свідчити? Тобто це посилення російської ролі в зв'язку з там енергетичною кризою, економічною кризою, яка зараз стосується абсолютно всього світу, не тільки Європи, Сполучених Штатів, Азії. Чи от це просто випадкова ситуація, з якої не потрібно робити далекосяжних висновків? Ну, перше все, це не зовсім випадкова ситуація в першу чергу, але ми повинні пам'ятати, що, по-перше, ми говоримо про внутрішньополітичний контекст. Так? Тобто це були дебати, які були орієнтовані в першу чергу на внутрішнього споживача. По-друге, ми говоримо зараз про країну, яка традиційно серед ще цілого ряду європейських країн Європейського Союзу більш-менш прихильно, скажімо так, відноситься до Росії, до російської позиції сучасної в міжнародних відносинах в цілому і в європейській політиці. Ну і по-третє, ми теж повинні розуміти, що Болгарія не репрезентує в жодному випадку цілий Європейський Союз, і Болгарія є не єдиною країною Європейського Союзу. Це ще один, до речі, фактор, який ми повинні пам'ятати, коли аналізуємо цю ситуацію, що в досить багатьох країнах Європейського Союзу, і в більш розвинутих, і в тих, де є середній рівень розвитку, так в досить багатьох країнах Європейського Союзу на сьогодні існують групи людей, яких можна назвати євроскептиками. І тому ну, ці подібні заяви, які ми почули сьогодні на цих дебатах, так вони резонують з цим от баченням критичним Європейського Союзу в цілому, європейського об'єднання і кризи самого по собі цього європейського об'єднання. Ну і аргументи під оцей євроскептицизм, вони вибираються дуже різні, починаючи від критики, ну, безпосередньо там певних економічних моментів чи спільних політичних моментів, да, Європейського Союзу, і закінчуючи зовнішньою політикою, в тому числі питаннями, які пов'язані з
протистоянням російській загрозі, з російськими санкціями. Ну і в принципі, от якби те, що стосується зовнішньополітичного вектору Європейського Союзу. Тобто, оці фактори нам треба обов'язково пам'ятати, коли ми чуємо якісь подібні заяви. Ну, але чому євроскептицизм дуже часто дорівнює симпатіям Російської Федерації? Адже насправді і в нас багато євроскептиків, і не всі вони далеко є симпатиками Росії. Чому зараз переважно між цими поняттями є знак дорівнює? Як цьому зарадити? Можливо, треба провадити якісь політичні зв'язки, налагоджувати з євроскептиками, також українським політикам? Ну, власне, якщо ми говоримо про євроскептицизм в країнах ЄС, то оцей знак рівності між проросійськістю і євроскептицизмом – це в першу чергу заслуга російської зовнішньополітичної пропаганди. Тому що Кремль чудово розуміє, що євроскептицизм як явище, він існує в країнах Європейського Союзу. Тобто це об'єктивний факт, ігнорувати чи обійти, який в принципі неможливо. І росіяни просто синхронізують, скажімо так, цей євроскептицизм з, скажімо, цією більш критичною, агресивною політикою ЄС по відношенню до Російської Федерації. І, відповідно, вони таким чином стараються робити так, щоб принаймні в медійному просторі політичних заявах про російськість і євроскептицизм приблизно мали знак рівності. В наших реаліях ця ситуація, в принципі, малоймовірна, тому що ми маємо на сьогодні фактом збройну агресію Російської Федерації проти України, і тому наш євроскептицизм, він в принципі не може бути синхронізований з проросійськістю, як мінімум через ті причини. Але якщо говорити про країни Центральної Європи, Західної Європи, то росіяни стараються зробити абсолютно все, щоб ось цей внутрішній євроскептицизм країн, суспільств країн Європейського Союзу, він в тій чи іншій формі був максимально проросійським. І ще одне питання хотіла б вам поставити. Напередодні з'явилася інформація про те, що є проект резолюції Конгресу про невизнання Путіна президентом Росії після 2024 року. Йдеться поки що про проект резолюції, не про доконане рішення. Вже є реакція, звичайно, Кремля, який заявив, що це втручання у його внутрішні справи. Але все-таки, як ви вважаєте, що це за посил з боку Сполучених Штатів і як на нього буде реагувати не тільки на рівні публічних заяв Російська Федерація, адже дивно виходить, реєструється проект резолюції про невизнання Путіна президентом 2024 року. Тут же з'являються навіть не чутки, а повідомлення, сигнали про можливу зустріч Байдена Путіна вже цього року, до Нового року, найближчим часом. От що там відбувається, я маю на увазі у Сполучених Штатах, що це за внутрішня боротьба і як це може відобразитись на нас? По-перше, почну з кінця, з приводу можливої зустрічі Байдена-Путіна або хоча б розмови, бо там є різні версії, в тому числі про те, що ця зустріч буде проведена в формі онлайн-бесіди. В першу чергу джерелом цих повідомлень є сама Російська Федерація. Очевидно, що російське керівництво і Путін особисто дуже хочуть такої зустрічі, і очевидно, що і міграційна криза на польському кордоні, і в принципі, російські війська на кордоні з Україною Росією використовується як теж один з інструментів гібридного впливу, в тому числі для того, щоб таку зустріч зробити можливою. Білий дім поки що дуже обережний в коментарях, і він, наскільки я собі зараз пригадаю, він сказав, що не виключає можливості такої зустрічі, але деталей поки що немає. А з приводу цієї резолюції, тут більш очевидним є те, що американський сенат з Конгресом хочуть, скажімо так, теж зіграти в цьому загальному комплексному політичному курсі Сполучених Штатів тиску на Російську Федерацію. Тобто, ми чуємо критичні заяви з боку Білого дому, ми чуємо критичні заяви з боку Державного департаменту. І ось тепер Сенат з Конгресом теж вирішив сказати своє слово для того, щоб ззовні, принаймні, і європейська аудиторія, і росіяни так само, щоб вони бачили комплексну позицію політичних інститутів Сполучених Штатів. Що це не тільки там, наприклад, ініціатива Білого дому чи Державного
Генерального департаменту, з приводу критики агресивного курсу Російської Федерації. І так само і американський парламент, обидві палати теж долучаються до цієї боротьби і до цього тиску, вірніше, і теж пробують в міру своїх можливостей, в міру своїх компетенцій долучитися до того, щоб ця політика тиску штатів була максимально комплексною. Ну і відповідно це теж сигнал і європейським союзникам з приводу консолідації позицій і всередині і європейських країн, і в принципі європейської спільноти по цьому тиску. Ну а кінцевий результат, чи буде ця резолюція проголосована і наскільки вона буде реалізована, це вже буде залежати в тому числі від поведінки зовнішньополітичної Російської Федерації, ну і відповідно від того, чи відбудеться, якщо відбудеться, то в якому форматі і з якими результатами ось ця розмова між Байденом і Путіним. Ну а от як ви гадаєте, це не буде сприйнято такими країнами, як Україна, зокрема, як не те, щоб, як то кажуть, в медійному розумінні зрада, але тим не менше, все-таки як прогинання під путінський шантаж. Адже зараз весь західний світ говорить про можливість не гібридної, а цілком реальної військової атаки на Україну з боку Російської Федерації вже найближчим часом. Вже цієї зими концентруються війська вздовж кордону. Про це Сполучені Штати неодноразово вже заявляли на різних рівнях. Ну, тут більшу роль будуть відігравати конкретні обставини, в яких ця зустріч буде відбуватися. Тобто, що буде передувати безпосередньо цій зустрічі і, відповідно, її наступні наслідки. От після цього можна буде говорити про те, чи дійсно Білий дім умовно прогнувся під шантаж росіян, ось, чи він, так би мовити, відстояв власну позицію антиросійську. От, з приводу можливої агресії, безумовно, росіяни розглядають цю опцію, але ми повинні пам'ятати, що Росія завжди використовує свій силовий блок і спецслужби, і збройні сили в першу чергу для досягнення політичних цілей. Тому росіяни, якщо будуть обирати момент в майбутньому для початку цієї збройної агресії, вони будуть обирати момент, коли і Захід колективний загалом в їхніх очах, і Сполучені Штати будуть мати найслабші позиції. І другий момент, коли росіяни будуть впевнені в тому, що їм за цей факт агресії, нової проти України, для них не буде ніяких зовнішньополітичних наслідків, там економічних, власне, політичних і так далі. І от мені здається, що позиція Сполучених Штатів зараз це консолідована, коли ще додається антиросійські дії Конгресу і Сенату. Це теж одна з форм демонстрації російському керівництву, що наслідки однозначно плануються, і спектр тиску на російське керівництво у випадку активізації російської агресії проти України, цей інструментарій вже готовий. І він уже на столі, він розглядається як один з варіантів дій. Що ж, дякую вам, Тарас. Тарас Жовтенко, експерт з питань міжнародної безпеки, був з нами на прямому зв'язку. І також поговоримо про свіжі повідомлення стосовно стягування чи можливого стягування військ з боку Російської Федерації. Начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявив, що Росія веде повномасштабну спецоперацію проти України, а військові маневри сягнуть свого піку у січні. Задум Москви дуже простий – дестабілізація всередині, використовуючи дуже багато наративів. Від антивакцинаторів до невдоволення з різних причин. Далі міграційна криза, яка має на меті обурення суспільства, масштабна енергетична криза, що насувається за нашою оцінкою, економічна криза. І це на тлі масштабного маневрування російської армії з накопиченням на певному віддаленні від державного кордону. Це накопичення триватиме і вийде на пік наприкінці січня. Ну, а тим часом колишній командувач Збройних сил Сполучених Штатів в Європі Бен Ходжес в інтерв'ю виданню «Нове время» прокоментував можливість ескалації війни з Росією в Україні найближчим часом. Його заява прозвучала так.
Я б сказав, це доволі реалістична ситуація, якщо це дозволить росіянам досягнути якихось власних цілей. Ми бачимо, що Росія сьогодні зовсім не боїться погроз та застережень з боку Заходу. На жаль, небагато країн Заходу готові йти проти цього російського дискурсу. Тому, думаю, коли це потрібно росіянам та відповідає їхнім планам, вони знову будуть це робити, як робили вже у травні, збільшуючи кількість російських військ навколо кордонів України. Свою присутність у Чорному морі. Вони зупиняться тільки там, де зупиняться. Цю ситуацію коментував також заступник генерального секретаря НАТО Мірча Джане в інтерв'ю румунській службі Радіо Свобода. Він прокоментував концентрацію російських військ вздовж російсько-українського кордону. Джане висловив стурбованість, як він висловився, незвичайним і масштабним накопиченням російських військових біля України і на території окупованого Криму. Російська сторона робить вигляд та публічно заявляє, що вони просто здійснюють якісь навчання на своїй суверенній території. Це вельми незвичайно. Ми засуджуємо концентрацію російських військ біля кордонів України. Ми також віримо в необхідність деескалації. Ми також маємо сказати, що повністю підтримуємо наших українських партнерів і продовжимо надавати їм політичну та практичну підтримку. Ми також підтримуємо зусилля міжнародної спільноти знайти дипломатичне розв'язання для невирішеного питання на сході України. Ну, я нагадаю, що Росія традиційно продовжує заявляти про те, що її збройні сили і її будь-які військові маневри не становлять ні для кого загрози, але робить невелику поправку. Але якщо Україна вступить до НАТО або на території України будуть відбуватися маневри збройних сил інших країн, членів НАТО чи країн Заходу, тоді вони можуть за собою залишати право на певну військову відповідь чи на реакцію. І президент Росії Володимир Путін сьогодні заявив, що навчання НАТО в Чорному морі і польоти їхніх бомбардувальників за 20 кілометрів від анексованого Росією Криму виходять за певні рамки. Путін про це сказав, виступаючи на розширеному засіданні колегії Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Додав, що на військову активність натівців по периметру російських кордонів ми, цитую, звичайно, адекватно будемо реагувати. Я нагадаю, що 15 листопада генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що присутність Альянсу в Чорному морі має цілком оборонний характер. Щодо Чорного моря, то останнє взагалі виходить за певні рамки. На відстані 20 кілометрів від нашого державного кордону літають стратегічні бомбардувальники. Вони, як відомо, несуть дуже серйозну зброю. Ну і з нами на прямому зв'язку перебуває Василь Богдан, ветеран зовнішньої розвідки України, генерал-лейтенант. Пане Василю, доброго вечора. Чуєте, бачите нас? Ми вас бачимо. Доброго вечора. Приємно ще раз з вами зустрітись в ефірі. Навзаєм. Як ви оцінюєте вірогідність реальної військової атаки з боку Російської Федерації, про яку говорять, із якою можливістю якою стурбовані абсолютно всі чиновники зі сфери нацбезпеки і оборони країн Заходу, від Сполучених Штатів до європейських країн? Буквально щодня з'являються нові повідомлення і нова стурбованість від них. Як ви оцінюєте, за якими сигналами взагалі можна, такими публічними, напівпублічними, можна робити якісь висновки на цю тему? По-перше, ми всі повинні мати на увазі наступне. Починаючи з 2014 року, Росія вчинила стосовно України збройну агресію і окупувала тимчасово Крим і частину Донбасу. Українське законодавство і міжнародні рішення встановили, що це збройна агресія і що це міжнародний конфлікт. Тобто Росія розв'язала проти України війну і окупувала частину її території. Про що це говорить? І, до речі, продовжується
дії військової провокації на Східному фронті, а на території окупованого Криму проводяться провокаційні навчання різних видів військ, в тому числі і Чорноморського флоту. Про що це говорить? Це говорить про те, що українська сторона ні в якому разі не повинна розслаблятися і бути в постійній бойовій готовності щодо можливих подальших провокацій російської сторони відносно України. А тепер вже ми можемо говорити і про можливість провокацій з боку Білорусі, а також можемо говорити і про можливі провокації з боку окупованих територій Придністровської Молдовської Республіки. Тобто по периметру цьому щодо України існують реальні, серйозні загрози, але зараз, як кажуть, основний напрямок можливого нападу існує якраз на Східному фронті. І зосередження військ постійне після навчання Захід-20, Захід-21 поблизу кордонів України засвідчують, що ці всі навчання спрямовані на одне – при відповідній обстановці військово-політичній, міжнародній і регіональній, Росія може застосувати заходи до подальшої агресії стосовно України з метою її остаточного поглинання. В цьому контексті треба мати на увазі один аспект. Останнім часом, лише останнім часом тиждень, українська сторона почала говорити про серйозність таких намірів, про те, що Росія після навчань відводить частину особового складу, але важку техніку, танки, бронетранспортери, САУ, ракетну і ствольну артилерію вона залишає в межах від 10 до 200 кілометрів від українсько-російського кордону. Це говорить про те, що українська сторона починає відкривати очі уже на цю ситуацію. А по-друге, до цього її спонукали заяви наших стратегічних партнерів – Сполучених Штатів Америки, перш за все, і Великобританії, та і Північно-Атлантичного альянсу, які першими забили в дзвони з приводу того, що Росія зосереджує потужний військовий контингент і може вчинити стосовно України чергові активні наступальні дії, відповідно для того, щоб поглинути Україну. Ну і були відповідні попередження російській стороні, човникові візиті директора ЦРУ в Москву. До нашої країни приїжджав Блінкен і міністри оборони США і Великобританії. Тобто, як на мене, на певному етапі була деяка недооцінка українською стороною можливості широкомасштабної агресії Росії стосовно України, і у зв'язку з цим, можливо, недостатньо були забезпечений наш військовий контингент, в тому числі операції об'єднаних сил, об'єднані сили, для того, щоб цю відсіч давати. Але запевнення і міністра оборони, і начальника Генерального штабу, і командувача Збройних сил України, і наших розвідувальних органів, що вони володіють інформацією стосовно планів і намірів, і у зв'язку з цим начебто налагоджений обмін розвідувальною інформацією з нашими партнерами і в НАТО, і, перш за все, Сполучені Штати Америки і Великобританія, це вселяє певний оптимізм в тому відношенні, що українська сторона знає, бачить ці загрози, готується, готова при підтримці, звичайно, наших партнерів у контексті і надання нам необхідного військового озброєння, боєприпасів і, звичайно, при умові, що Київ нарешті запустить роботу військово-промислового комплексу по серійному виробництву того озброєння і військової техніки, яке вже пройшло відповідне випробування і готове бути поставлено на лінію фронту і у війська для їх повноцінної експлуатації.
А от, пане Василю, а як би ви, як все-таки людина з великим досвідом, так оцінили, ну, скажімо так, військові цілі Російської Федерації в українському контексті? Адже у них ось взимку буде пік цін на газ. Від них буквально, від Росії, залежить вся Європа. Вони впливають глобально на ціну на газ в усьому світі, як один з ключових поставників. Чому от в такий момент у них все-таки відбудеться сертифікація Північного потоку, і відбудеться його запуск, можливо, не так рано, як вони очікували, але все-таки все до того йде. Ніби теоретично все нормально. Чому от саме в цей момент починаються ці бряцання зброєю стосовно України? Вони відчувають просто, що західний світ надзвичайно слабкий, економічно, енергетично, і вони готові в цей момент вдарити і взяти все? Чи, можливо, це намір там контролю над якимись транзитними потоками, який їм, а це одна з їхніх військових цілей там по всьому світу? От як ви оцінюєте цей військову, ну скажімо так, чисто військові цілі Російської Федерації? Що тут, яка тут може бути логіка цих дій зараз? Ну, по-перше, Путін намагається блефувати і шантажувати зараз не лише Україну, а й світ. І чому це відбувається? Це відбувається через те, що ми спостерігаємо повернення у статус геополітичного лідера Сполучених Штатів Америки, консолідованість стосовно діяльності трансатлантичного партнерства, Європейського Союзу і НАТО. Певні кроки попереднього президента Сполучених Штатів Америки внесли великі сумніви у подальше існування Європейського Союзу та і НАТО в цілому, і це слугувало певному охолодженню стосунків між Європою і Сполученими Штатами Америки. Зараз ситуація виглядає кардинально по-іншому. Проведені відповідні саміти, відповідні угоди підписані і по лінії НАТО, і Євроатлантичного партнерства, і двосторонні контакти, і вироблена стратегія спрямована на те, щоб все-таки стримувати агресивні дії Росії у світ. І головне, чітко визначились наші стратегічні партнери США, Великобританія і НАТО в тому, що вони підтримують суверенітет і територіальну цілісність України, і вони будуть підтримувати Україну. В цій ситуації, звичайно, це не подобається Путіну. І те, що він не може ніяк вирішити питання на Східному фронті з огляду і на позиції українських Збройних сил, і на позицію наших партнерів, і головне, він дуже не впевнений в тому, що може відбутися сертифікація Північного потоку-2 на тих умовах, на яких хоче Путін. Зараз призупинена діяльність цієї комісії, в роботі якої візьме і українська сторона, ми знаємо, правда, без права вето. Але це все говорить про те, що Європа і лідери її окремих країн приходять до тями не без допомоги Сполучених Штатів Америки стосовно визначення Росії як країни, яка несе серйозну загрозу континенту і планеті в цілому. Якщо говорити про наміри російські, вони зрозуміли. На Сході вони хочуть вирішити питання на умовах Кремля. Ми розуміємо, про що це говорить. Міграційна криза запущена Кремлем і Мінськом теж з цією метою, щоб і санкції знімали, щоб і Північний потік сертифікували, і щоб відволікали, звичайно, увагу від тих проблем, які існують і в Європі, особливо в Україні. Якщо говорити про стратегічні можливості Російської Федерації і об'єднаних сил країн НАТО, то, безумовно, вони не співмірні. Як би там не махав шаблюкою і булавою пан Путін відносно своїх там ракет і так далі, і підводних човнів, їхня кількість і потужність Збройних сил Російської Федерації, вона далеко від того,
щоб вести повноцінну масштабну війну із НАТО. Нервує Путіна що? І давно, і це нам всім зрозуміло. Хвилює те, що Україна однозначно в конституційному режимі заявила про свою євроатлантичну інтеграцію із набуттям повноцінного членства в НАТО і Європейському Союзі. І зараз намагається Путін спекулювати цими речами, тому що співробітництво останніми навіть місяцями розширилось. Вирішено питання про навчальні центри НАТО в Україні. Американці поставляють нам зброю і боєприпаси. З Великобританією підписаний контракт на 10 років в сумі 1,7 мільярда фунтів стерлінгів для посилення нашого військово-морського флоту, 8 ракетних катерів, 2 тральщики і 2 військово-морські порти, в тому числі і на узбережжі Азовського моря. Тобто в цьому відношенні ми можемо так обережно говорити про те, що основні ключові підписанти Будапештського меморандуму і гаранти нашої безпеки США і Великобританії нарешті почали виконувати свої зобов'язання у контексті цього документа. І треба, звичайно, відзначити, що це ми так хотіли. Можливо, воно так і є. Але їх в першу чергу теж турбує і власна безпека, і безпека Європи, оскільки Російська Федерація намагається оцим шантажем і блефом морально впливати, морально-психологічно, я б сказав, впливати і на європейську спільноту, і на американську, ну, звичайно, і на спільноту власної країни, і України. Але ті дії, які зараз вживаються і Україною, і які вживаються нашими партнерами, змінюють політичне поле в певній мірі в Російській Федерації, незважаючи ні на яку там авторитарну владу. Громадськість там вже починає прозрівати, а особливо, що стосується еліти. Як би вони там не говорили про те, що санкції на них не впливають, і вони якось там їх обходять, і це дійсно в окремих випадках так, але все рівно це впливає, і тій новітній корумпованій аристократії Росії, яка пограбувала свій народ і зараз проживає в надзвичайно комфортних умовах, їй невигідно те, що стосовно них застосовані санкції, що вони не можуть виїздити в ряд країн, що вони не можуть там власність закуповувати і так далі, і так далі. Тому спроба от Путіна в сучасних умовах перекласти вину і за невиконання мінських домовленостей, і за коматозний стан нормандського формату на Україну, і Францію, і Німеччину, вони не мають під собою ніякого ґрунту. І те, що Москва перебуває в істеричній такій обстановці, говорить і нещодавний крок Лаврова, коли російська сторона опублікувала секретне листування із Францією і Німеччиною стосовно переговорів у нормандському форматі. Це, по-перше, не дружній крок, не дипломатичний, але це яскраве свідчення того, що Росію притискають, і вона повинна йти на якісь кроки, щоб обілити себе і звинуватити когось іншого. Ну і останнє, от ви назвали і виступ Путіна, де він традиційно звинувачує всіх, окрім себе, і зустріч Лаврова із керівником ОБСЄ, де він теж намагався звинуватити Україну як країну, яка не виконує свої зобов'язання і в нормандському форматі стосовно мінської домовленості. Більше того, дійшов до такого нахабства, що назвав українців мілітаристами, які зазіхають на російський Крим. Тобто риторика сучасної російської антиімперії, вона мало чим відрізняється від риторики Радянського Союзу. Тому що кадри там практично залишились ті самі, психологія та сама, і зміст – це подальша експансія, завоювання простору і утвердження Росії як такої потужної геополітичної сили, яка могла б диктувати свої умови
іншим країнам і іншим народам. Дякую, пане Василю. Василь Богдан, ветеран зовнішньої розвідки, генерал-лейтенант, був з нами на прямому зв'язку. І до слова про оприлюднення не стільки секретно закритого листування Міністерства закордонних справ Російської Федерації, а також Франції і Німеччини. Сьогодні наше МЗС відреагувало на цю подію. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що оприлюднення Росією дипломатичних листів, а це безпрецедентний в дипломатії крок, вочевидь, має на меті добити нормандський переговорний формат щодо Донбасу. Але Україна буде працювати над тим, щоб зберегти його, а такі дії Росії тільки підривають довіру до неї, сказав Кулеба. Росія своїми діями просто добиває нормандський формат, демонструє, що вона не зацікавлена в його розвитку і, безумовно, підриває залишки довіри до себе. Можу сказати одне – ми домовилися з німецьким і французьким колегами, що не подаруємо Росії розкіш знищити нормандський формат чужими руками. Ми будемо працювати над залученням РФ до переговорного процесу, дипломатичних зусиль з врегулювання цього конфлікту. Ну, з нами на прямому зв'язку перебуває Сергій Гармаш, наш представник в тимчасовій контактній групі в Мінську. Пане Сергію, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Роз'ясніть нам, що ж відбувається довкола цього нормандського формату, який очікувався ось найближчим часом. Зараз вже Росія говорить про те, що нормандський формат навіть у форматі, даруйте з тавтологію, міністрів закордонних справ. Для цього Україна повинна виконати якісь передумови, повністю виконання політичної частини мінських домовленостей і так далі. Що відбувається довкола от цього очікуваного нормандського формату? Як ви розцінюєте публікацію закритого листування? Що вони хотіли цим досягнути? Ну, я считаю, что вообще основной тренд, скажем, вот последних 3 месяцев, который явно просматривается в трехсторонней контактной группе, например, это то, что Россия пытается снять с себя все обязательства по Минску. И для этого она пытается нивелировать, либо вообще уничтожить все, скажем, привязки организационные к таким возможным обязательствам. Ну, я имею в виду, Россия отказалась продлевать миссию ОБСЕ на границе, пограничную миссию. Россия ведет атаку на мониторинговую миссию ОБСЕ на Донбассе и усложняет ей предельно в сегодняшний день уже работу. То есть члены миссии фактически не могут ее выполнять. Я уже не говорю о блокировке их в гостиницах, да, в Донецке и в Горловке, что было явным шантажом, уже фактически захватом их в заложники. И следующим шагом, который, в принципе, легко прогнозировался, это действительно срыв нормандских саммитов на уровне глав государств, на уровне министров иностранных дел, поскольку все саммиты заканчиваются какими-то решениями. А в нормандской четверке нет ОРДЛО, да, или ДНР, ЛНР, как хочет Россия. Там есть Россия, Украина, Германия и Франция. И Германия, Франция и Украина рассматривают Россию как сторону конфликта. Соответственно, все решения нормандской четверки — это обязательства России, под которыми подписывается президент Путин. Вот Россия решила, скажем так, нивелировать значение нормандского формата, свести его к минимуму, формально сохранить там на уровне консультаций внешнеполитических советников глав государств, но не проводить никаких саммитов, никаких встреч для того, чтобы не нарабатывались какие-либо решения, которые могут обязывать Россию каким-то действиям по урегулированию конфликта на Донбассе. И публикация, собственно, вот этих документов, ну, это тоже фактически демонстрация того, что Россия не хочет принимать на себя роль стороны конфликта, не хочет принимать на себя ответственность за окончание этого конфликта, за его разрешение. И таким образом, ну, фактически, да, сводится к минимуму, как минимум, опять же, да, к формальному существованию сам нормандский формат. И очень благоприятный для этого у Кремля сейчас момент, потому что мы знаем, Меркель уходит, Макрон выборы в апреле, по-моему, ну, предстоящей весной, скажем так, новые лидеры той же Германии, ну, как минимум, там около года им нужно будет вникать и решать свои внутренние проблемы. Поэтому, действительно, я думаю, что Россия работает над нивелированием, введением в кому
нормандского формата, как политического формата. Ну и пока что ей, наверное, это удается. Угу. А як би ви розцінили реакцію наших західних партнерів по нормандському формату Франції і Німеччини на публікацію цього листування? Ну і саме листування також. Наскільки я розумію, то позиція Франції і Німеччини, неформальна позиція в дискусіях з Росією, з переписками виявилася навіть жорсткішою, ніж їхня публічна риторика. І там неодноразово в цих листах вони вказують на те, що не погоджуються з позицією Росії про те, що на Донбасі є внутрішній конфлікт, там, ну і так далі. Ну, смотрите, в этой переписке интересно то, что Лавров ведь предупредил их, что он опубликует эту переписку, и даже назвал дату и способ, место, где она будет опубликована. Поэтому я, честно говоря, не знаю, насколько ее можно считать конфиденциальной, да, насколько можно считать конфиденциальными письма, которые публикуются на официальных бланках, скажем так, передаются по официальным каналам. Я думаю, что это официальные все-таки документы. Поэтому здесь к России могут быть разные вопросы, да, но я не уверен, что их можно однозначно трактовать вот как публикацию там конфиденциальной переписки. Другой вопрос, что когда даже Лавров предупредил их о том, что он опубликует эту переписку, он фактически поставил им ультиматум, да, либо вы принимаете наш проект документа, в котором все сводится к политическим требованиям, либо я публикую вот этот документ, чтобы весь мир якобы видел, кто мешает урегулированию конфликта. И это говорит о неадекватности, по-моему, оценки просто российской власти того, как действительно видят конфликт в мире, да, и как его видят, наверное, даже в России. Потому что, мне кажется, публикация этих документов в России привела к противоположному эффекту, скорее всего. То есть, если бы я прочел и увидел, что действительно о России нам говорят одно, да, а оказывается в Германии, Франции и Украины и Европейского Союза, который здесь вспоминается, кстати, совершенно противоположное мнение, что там не гражданский конфликт, да, то, наверное, я бы задумался о том, что, может, мне где-то здесь, неправду говорят здесь, а не там. Но не могут же во всем мире, скажем, лгать, да, а вот Лавров, у нас власть замечательная, скажем, только правду говорит. Тем более такой момент интересный, я тоже обращаю внимание, вот в проекте документа итогового, который предложили Германия и Франция, в основном поднимаются гуманитарные вопросы. Освобождение пленных, доступ в миссии Красного Креста к местам заключения, что там разминирование, прекращение огня. То есть то, что у любого человека должно вызывать вроде бы позитивный эффект. Они ушли от всех, скажем, спорных политических моментов и предложили сделать что-то конкретное, что можно сделать до решения политических вопросов уже сегодня. А вот Россия с этим не соглашается, и она привязывает в своем документе решение всех гуманитарных вопросов, и в том числе выполнение решения последнего саммита парижского в декабре 2019 года, где в основном эти гуманитарные вопросы и оговаривались, к утверждению Верховной Радой и народными советами так называемых республик некоего плана по выходу из кризиса, наработанного, не то что согласованного, наработанного с ними. То есть Россия ставит гуманитарную часть, решение гуманитарных проблем этого региона в зависимость от выполнения Украиной политических требований, фактически ультиматумов России. И я думаю, что любой здравомыслящий человек тоже, увидев это, должен сделать все-таки выводы противоположные от тех, которые ждал господин Лавров и тех, кто с ними, кто его там консультировал и писал эти письма. І ще до гуманітарної ситуації в так званих ОРДЛО. Декілька днів тому на офіційному сайті президента Російської Федерації Путіна з'явилося повідомлення про те, що Росія пом'якшує правила доступу товарів з ОРДЛО на російські ринки. От що, закінчились гроші на утримання ОРДЛО, тепер треба шукати якісь нові економічні механізми? Як це розуміти? Чи це вже просто прямий крок до інтеграції ОРДЛО в Росію? Я просто поправлю, там нет, к счастью или к сожалению, я уж не знаю, честно говоря, констатирую, там нет доступа к российским рынкам. Там есть доступ к системе госзакупок российских. Вот это очень важный момент, потому что на рынке, собственно, товары из ОРДЛО никто и не пустил.
Их пустили в систему госзакупок для того, чтобы Россия, как вы правильно сказали, у нее не кончились деньги, но она видит, что все, что она отправляет туда, там просто разворовывается. И эффекта от этого нет. И сейчас она просто замкнула свои субсидии на Донбасс на себя же, да, то есть наша госсистема покупает этот товар, и мы знаем, сколько мы купили, мы знаем, сколько мы заплатили, и вы получаете то, что вы должны получить, скажем так, и это все будет распределяться, прозрачно контролироваться. То есть фактически убраны вот эти ВТС, внешторгсервис, который руководил всей промышленностью там, убраны посредники в виде там каких-то министерств, возможно, так называемых республик. И именно потому, что да, Россия вбухивает туда большие суммы денег, а ситуация все хуже и хуже. Экономика все больше и больше разворовывается. И я думаю, что для России вот этот указ — это просто возможность, во-первых, для себя упростить бюрократические механизмы легитимизации тех товаров, которые она все-таки завозит оттуда, для того, чтобы что-то им платить, и они могли, скажем так, обеспечивать рабочие места, создавать, да, обеспечивать выплаты себе каких-то налогов, и потом осуществлять какую-то деятельность на это. Это первое. А второе, чтобы устранить как раз вот возможность местных царьков воровать просто российские деньги, что они делают очень успешно в последнее время, потому что Россия все дает денег и дает, да, а жизнь все хуже и хуже. И люди это видят, и людям это не нравится, и люди начинают настраиваться уже против России. Поэтому, мне кажется, вот в первую очередь вот это. Ну, а во вторую очередь давайте подумаем о том, когда это произошло, да, именно когда, скажем, Россия сорвала уже нормандский формат, да, встречу, саммит министров иностранных дел, когда есть напряжение на границе Евросоюза с Белоруссией. И я думаю, что это такой привет как раз вот нашим западным партнерам, что раз вы не хотите идти на регулирование наших условий, значит, мы будем усиливать, скажем, интеграцию, значит, будет откладываться разрешение этого конфликта, и вы будете иметь проблемы. И это лежит вот даже напряжение на Донбассе сейчас, конфронтация, военное напряжение. Я думаю, это примерно в одной плоскости. Просто Евросоюзу, Западу, нам создают такое кольцо проблем, нагнетают ситуацию, которая в конце концов по замыслу Москвы должно привести к тому, что мы попросимся у Москвы, что давайте нам уголь верните, да, поставки, пусть белорусы нам вернут поставки электроэнергии, пропустите нам уголь из Казахстана, и мы для этого, ради этого пойдем на какие-то уступки. Вот я думаю, они просчитались в этом вопросе, я надеюсь, по крайней мере. Но я думаю, что расчет был именно такой. Дякую вам. Сергій Гармаш, представник української делегації в тимчасовій контактній групі, був з нами на прямому зв'язку. На цьому я поки що ставлю 3 крапки. Ми перериваємося на свіжі новини, після чого повертаємось до цієї студії. Залишайтесь з нами, щоб знати більше. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Сіл yüzünden menden ışık kızganma. Men bir garip yolcu edim. Kaldım kara dağlarda. Yol şaşırdım, kun aşırdım. Sana bakıp ağlar da ah çekerim. Aç yüzünü, meni yaman koş sanma. Aç yüzünü, saç nurunu, uçurumlar, kayalar. Işık alsın, aydınlansın. Kölgeler silinsin. Toprak topman kardeşi sen, koksun şu taşlar. Granitler kara yerge ayna gibi korunsun. Yüreğime sırdaşı sen, kozumdaki şu yaşlar çiçeklerge tökeceğim. Oçıklarga karışsın. Tan yıldızı doğar eken, elbet meni o bekler. Saç nurunu,
елжі ғарип асретіне қавушсын. Ешітесіңізмі? Мен ақтауыттыңызмы? Мен мұндам. Бұл менің топырағым. Менің қырымым. Що це вже ефір? Доброго вечора. Я Тетяна Даниленко. Це кримсько-татарський канал АТР. Програма «Бугунь», де ми говоримо про найголовніші події дня в Україні, в світі, в Криму. І не тільки говоримо, також про глобальні речі. У нас в гостях Людмила Гриневич, докторка історичних наук, провідна наукова співробітниця відділу історії України 20-30-х років і одна з найбільш визнаних у світі дослідниць Голодомору. Зустрічаємося якраз напередодні роковин Голодомору. Доброго вечора вам. І, до речі, не тільки роковини Голодомору найближчим часом. Сьогодні роковини перепоховання Стуса, Литвина і Тихого в Києві. Їх саме цього дня привезли до Києва з таборів, перепоховали, і десятки тисяч киян вийшли на цю подію, що теж говорить про те, що в ті часи люди, 89-й рік, теж були досить свідомими, знали багато що. І ви були свідком, очевидно, тих подій також. Ну, але давайте, мабуть, розпочнемо з Голодомору. Так, зараз багато говорять про те, що події довоєнної Європи кінця 30-х можна порівнювати з нинішньою ситуацією, і так само об'єднання різноманітні міжнародні допустили те, що відбувалося в Європі. Ви як історикиня, наскільки до таких, от вже 7 років про це говорять, так? Наскільки до таких екстраполяцій ставитеся? Наскільки це схоже вам? Абсолютно, мені здається, це доцільно про це говорити, але слава Господу, що, можливо, в такій мірі, як це сталося в 39-му році, не допустили. Але все ж таки ми повинні пам'ятати, що на початку 30-х років, коли тут була гуманітарна катастрофа, геноцид, і їжа була використана як зброя, і було вбито близько 4 мільйонів людей, Європа мовчала. Ба більше, Америка лобіювала вступ Радянського Союзу до Організації Об'єднаних Націй. Розумієте? І принципи економічної доцільності взяли гору. Тобто не почули священників, не почули українську діаспору, яка зверталася. Тобто просто, грубо кажучи, поігнорували це все. А чим це обернулось? Це обернулось тим, що в 1939 році Радянський Союз
почав скидати бомби вже на мирне населення Фінляндії. І от тоді Радянський Союз викинули, але вже було запізно, бо почалася Друга світова війна. Зараз я думаю, що чому можна проводити аналогії, чому ми це повинні робити. І чому ми повинні, власне, сьогодні не просто говорити, а вимагати від країн Європи, щоб вони визнали Голодомор геноцидом. Тому що вони несуть свою міру моральної відповідальності за ті події. Адже уряди країн через розвідку, через дипломатичні коли прекрасно знали, що робиться. Крім того, багато країн Європи, Британія, Німеччина, багато, практично знаючи про ситуацію в Україні, продовжували за низькими цінами скуповувати хліб. Є український хліб. Розумієте, є статистика, яка може показати, яку величезну кількість людей припинення цього імпорту радянського хліба могло б врятувати, скільки це людей. Тому і зараз, коли почалася війна Росії проти України, на мою думку, реакція світу була неадекватна. Назвімо речі своїми іменами. Вона була неадекватна. І через що ми можемо на сьогоднішній день говорити? Ну, очевидно, це говорить про те, що все-таки суб'єктність України ще не настільки, знаєте, загальновизнана. Ми можемо все ще в уяві когось виступати розмінною монетою. Дуже схожий момент на той період, ми, до речі, знову в 20-х-30-х, що провідні європейські інтелектуали, митці і так далі заплющують очі на дії Російської Федерації. І тоді Бернар Шоу, Ромен Ролан казали... Еріо, так, Дюранті, який лауреат Пулітцерівської премії. Говорили про те, що все чудово в Радянському Союзі, ніхто не голодує. В Україні взагалі я з'їв найсмачніший обід, який я їв в своєму житті, хто там з них писав. Ну і зараз так само... Багато в мистецьких колах, в інтелектуальних колах, теж багато симпатиків Російської Федерації. Тобто за ці 100 років невже було так мало інформації в публічному просторі, що нічого не змінилося в цьому сенсі практично? Що змінилося? Знаєте, тоді теж був Гарет Джонс, а зараз ми маємо Енн Еплбом. Лауреатка Пулітцерівська, людина, яка написала «Червоний голод. Війна Сталіна проти України», яка практично є другом України. І не тільки. Ми маємо багато інтелектуалів, Тімоті Снайдер. Тільки кажу зараз про Сергій Плохій, кажу тільки про середовище моїх колег, істориків, журналістів. Але справа тут ось в чому. Ви знаєте, оцю традицію таку русофільську за 30 років не зламаєш. Я вам скажу, це навіть на академічній оцій нашій платформі дуже добре це проглядається. От я вам хочу сказати, величезна кількість цих центрів русистики. І я вам хочу сказати, що західні дослідники, у них традиція багаторічня, десятилітня дивитися на проблеми України крізь призму Росії. От знову таки я вам скажу, є такі там, скажімо, дослідники Віткрафт і Дейвіс. Це видатні в них книжка по колективізації і по голоду є. От вони бачать цю ситуацію виключно крізь призму імперську. Російська імперська перспектива. Хоскінг, британський дослідник, приїжджав. Він навіть доньку свою назвав Катериною. Тобто, розумієте, в це вкладались гроші. Досить тривалий час. Це серйозна кампанія, стратегічна лінія. Нам теж це треба робити. Ми ще занадто молоді. Нам всього-навсього 30 років. І плюс ми зараз війну ведемо. Я думаю, що це з часом все буде потроху змінюватися, але те, що така проблема є, вона є. І суть цієї проблеми полягає не в тому, що вони погані, а в тому, що ми недостатньо міцні і сильні, щоб проводити оці наші наративи, розумієте, для того, щоб голос України звучав потужно у світі. Нам над цим треба працювати. А це підтягнеться вже тоді. Можливо, проблема не в наративах, а в залежності багатьох країн від таких банальних речей, як енергоносії. Зараз Росія використовує як удавку. Економічна доцільність. Не їжу, а енергоносії і енергетичну кризу в усьому світі. І всі від неї залежні, тому що вона не просто постачає газ в низку країн і є монополістом
мостом з постачання, а ще й від неї залежить глобальна ціна на газ, тому що є ринки, вони формують цю ціну в той чи інший спосіб. І як з цієї ситуації виходити, коли є політика as usual, і вона переважує дуже часто наративи, гуманітарну політику, думку науковців, там і простих людей, зрештою, змушує заплющувати очі на гуманітарні проблеми і порушення прав людини? Маєте рацію, але нам все, що залишається, своє робити. Намагатися робити все, щоб голос України звучав в світі все голосніше і голосніше. І це буде змінюватися з часом. Маєте абсолютно рацію. Ми повинні тому і апелювати до історії Голодомору, нагадувати Європі про її відповідальність. Ну, все, що ми можемо зробити, ми повинні робити сьогодні. Звичайно, що є така проблема. Є. Абсолютно є, і з цим пов'язана оця неадекватна реакція Європи. Тому що коли був фактично анексований, окупований Крим, повинна була бути жорстка реакція світу, жорстка, розумієте? А Європа це з'їла. І зараз ви бачите, що робиться там на кордоні. Тобто фактично те, що Путін показує, що ми можемо вас, Європи, дестабілізувати. Ви давайте думайте про те, як себе поводити, дивитися на сферу наших інтересів, на території, якими ми керували, керуємо і хочемо керувати. А ми тоді вам, крім газу, можемо там вам спокійну ситуацію зробимо. А подивіться, Україна може приймати цих мігрантів, да? Але дайте нам можливість, зелене світло, увійти до Євросоюзу. Ні. Ну, до НАТО? Ні, поки що. Розумієте? Тобто, так, ствердження державності України – процес надзвичайно складний. Взагалі, от у 2014 році Росія пояснювала свої агресивні дії тим, що там Україна, неправильна зміна влади. Ну, словом, якщо перекласти це мовою політики, то вони скористалися вікном можливостей, яке от відкрилося без формування нової влади в Україні, вакуум влади, будемо відвертими, так? І от вони скористалися цією можливістю. Зараз чи не відкривається, от ви як історик, ви ж можете дуже там масштабувати, дуже згори дивитися на ситуацію. Чи немає зараз такої ситуації, коли слабка Європа, слабкі Сполучені Штати, слабка Україна, залежна енергетично і економічно від усіх, так? Чи не стане це новим вікном можливостей для чергової атаки? Ви будете здивовані, але, по-перше, ми ще 7 років стоїмо проти Росії. Не такі ми вже і слабенькі, на всіх фронтах, я вам скажу. І я дуже сподіваюся, що це зараз у нас створюється вікно можливості для того, щоб дорозвалити цю імперію російську, ви розумієте? Бо 91-й рік, коли Радянський Союз розпався, це абсолютно закономірний процес, абсолютно, тому що це було штучне утворення. І взагалі епоха імперії практично пішла в минуле ще на початку ХХ століття. Це нонсенс, те, що силовими способами тримали ті нації, от ми, українці, да, ми ж сформували свою національну державу, Українську Народну Республіку, але Україну анексували. У 20-му році завели майже 1 мільйон солдат мобілізованих в Російській Федерації, і вже потім там якось воно, знаєте, звикли вже до того, що, ну, я думаю, що зараз, можливо, відкривається таке вікно можливостей, на мою думку, яке оця турбулентність, звичайно, це не за рік, не за 2, але вона призведе до того, що Росія буде переживати трансформації. Тому що подивіться, що робиться в Росії, в її регіонах. Подивіться взагалі, як там живуть люди. І при всьому при тому бути імперією – це дуже-дуже коштовно. Я розумію, що в Росії є імперське мислення, в неї є амбіції, і в неї є абсолютно, на мою думку, психічно хворі керівники, які чомусь вважають, що вони оцю потугу російську зможуть відновити. Але є процеси історичні. Імперії розпадаються. Реанімувати, вибачте, те, що вже померло, це неможливо. І те, що зараз Росія намагається зробити, на мою думку, що це так, вікно можливостей.
але для дезінтеграції Росії. А що таким спусковим гачком може стати? В Росії є непроста, теж, до речі, і економічна ситуація, і національна політика кульгає вскрізь. В національних автономіях є такі вибухонебезпечні точки, які їм вдається силовим ресурсом стримувати, але так чи інакше, рано чи пізно в одній з національних республік десь може рванути. Причому з найнесподіваніших приводів. Там це вже ці умови там вже давно визріли. Тобто тут в даному випадку, я б так сказала, це все тримається на силі у цієї центральної влади. Тобто, якщо ви що може статися, Путін рано чи пізно піде в інші світи. І це може стати спусковим механізмом, тому що, по суті справи, це може дуже... Як тільки ослабне центральна влада в Росії, а вона не може бути без кінця міцною, триматися. Розумієте, Сталін, звичайно, з точки зору людського життя, там 10, 20, 30 років – це багато. Але з точки зору історії, оцей механізм, який зараз є в Росії, розумієте, це пружина, яку вони стискають, але вона рано чи пізно все-таки ця пружина розвернеться. І тому буде вікно можливостей, і я переконана в тому, що єдине, що ми ціну дуже високу за це платимо. Все-таки ці наші хлопці, які загинули, більше 13 тисяч, це серце кров'ю обливається. Тому що оцього ми, справді, так як Голодомор, і цього ми ніколи не зможемо простити. Тому що так, розумію, що це все на алтар нашої волі, свободи, все, але це ж живі люди, це мами втратили своїх синів, це молоді дівчата. Звичайно, цю цифру треба множити щонайменше на 3, тому що залишилися мами, залишилися діти, дружини, друзі і так далі. І оце найбільш страшне, що в цих умовах ми платимо дуже високу ціну. Ми 20 століття пережили 4 геноциди. Розумієте, яка наша земля полита кров'ю. І зараз теж ми повинні нести такі колосальні втрати і заради того, щоб просто стояти на ногах, витримати. Ми це зробимо. Українці дуже міцні. Геноциди, про міцність українців. Давайте з дефініції. Отже, найближчим часом, найближчими днями чергові роковини Голодомору. Про який демографічний удар для української нації ми говоримо? І взагалі, чи коректно говорити, зараз теж в наукових колах великі дискусії, що це удар саме по українцях, як про нації. Так, от про які цифри ми можемо зараз говорити? Ви тут зараз підняли 2 дуже важливих питання, навіть більш важливе, ніж проблема пов'язана з демографічними втратами. Ви підняли тут питання, власне кажучи, об'єкти геноцида, науковою мовою. Тобто, проти кого був спрямований цей удар? Якщо подивитися конвенцію 1948 року, то там чітко написано, що геноцид – це дії, вчинені з наміром нищення повністю або частково етнічної, національної, релігійної і інших груп. Так ось, якщо говорити проти кого був спрямований геноцид в Україні, він був спрямований не проти етнічної, це Голокост. От Голокост проти удар по етнічній, а Голодомор – це удар по національній групі, по Україні, тобто по представникам всіх національностей, але культурним ядром оцієї національної групи, важким культурним ядром, до якого відбувалася консолідація суспільства і формування те, що ми б сьогоднішньою мовою сучасною назвали громадянська нація, звичайно, були етнічні українці. Тому їх нищили, перш за все. Але це був удар саме по національній групі. Звичайно, що іноді помилково говорять про те, що це був удар тільки по етнічних українцях, а от євреї, поляки, які тут гинули, і інше, це вони просто так були на місці злочину, там, знаєте, цегла на голову впала. Це неправильно. Абсолютно. Тобто вони так само були частиною оцієї національної групи, але ядром, важким культурним ядром, державотворчою основою, звичайно, були етнічні українці. Це перше. І саме якщо ми з таким підходом ми виходимо на міжнародну арену, нас чують, тому що це є абсолютно обґрунтоване пояснення, чому Голодомор слід вважати геноцидом. Бо як тільки кажуть, а євреї вони, чи там поляків, чи росіян, які жили на терені України, вони не рахують. Ні, рахуємо. Тепер те, що стосується демографічних втрат. Ви знаєте, взагалі, коли ми говоримо про
про демографічні трати, і коли ми говоримо про мільйони, у мене складається враження, що ми досить часто просто, як вам сказати, просто в цей момент забуваємо про те, що за цими цифрами стоять живі люди. Ну, для визначення голодомору геноцидом немає значення. Знищили 1 мільйон, 4-5 чи 10-15 мільйонів. Чи навіть 300 тисяч, так, це може бути. Це не має значення. Якщо ми говоримо про ці втрати, ми повинні розуміти, що нищились цілі сім'ї, це руйнувалися світи, це трагедію кожної людини. Подивитися, от хлопчик, який померла спочатку мама, тато з ним ховав, потім братів поховав, потім тато. Його забрали там якісь родичі, він за тиждень прийшов, хоча б в хаті хотів постояти, подихати повітрям. А вже хату всю рознесли, все розібрали, і в нього нічого, навіть жодної фотографії не залишилось. Розумієте, чи я в електричці колись зустріла жінку, яка мені розповідала, що вона бачила, коли її братика забирали, 1 рік йому був, на цю повозку, знаєте, їздили повозки, і вона побачила, що він живий. І вона сказала, він все одно помре. І от на все життя з цією травмою і з цією відповідальністю живе. Тому, коли ми говоримо про втрати, ми, по-перше, повинні думати і осмислювати це як величезну трагедію. Тепер, що стосується цифр. На сьогоднішній день єдиною науково, академічно обґрунтованою цифрою втрат жертв Голодомору – це є ті втрати, які обрахував Інститут демографії Національної академії наук. Тобто це величезна цифра, насправді. 3,9 мільйонів – це прямі втрати, вбиті голодом, плюс 600 тисяч – це ті, хто не народився, не народжені. От що це значить? Да. Це ті люди, це ті, хто могли народитися, але не народилися. Розумієте? Тобто оці втрати 4,5 мільйони. Це ті цифри, які пройшли наукову апробацію. Це те, що прийнято сьогодні міжнародним академічним товариством. Це йдеться про всі хвилі Голодомору чи тільки про Голодомор? Тільки 32-34. Вони, правда, 32-34 роки. Зараз, от останнім місяць чи 2, Інститут Голодомору ініціював проведення комплексної експертизи. І от в частині демографії визначили, що вони вважають, що втрати в 32-33 році були 10,5 мільйонів. Значить, я можу сказати однозначно, що це, знаєте, ця цифра, вона не може бути прийнята спільнотою. Вона так само, як це відбувається традиційно в науці, повинна пройти серйозну наукову апробацію, рецензування. Але я вам як військовий історик скажу. Розумієте, 15% населення – це вже тотальна мобілізація. Це промисловість стає, це все, це стає все. Якщо 10 мільйонів, а населення було 30, це означає, що це 30%. Це 2 тотальні мобілізації. Це, якби таке відбулося в Україні, це означає, що або мільйони тут сюди завозили росіян 30-ті роки, це помінялась би повністю структура національна. Розумієте, це абсолютно була б інша Україна. Тому що а на що ми спираємося? На який перепис від якого року? Тут справа не в переписах, розумієте? Тут справа не в переписах. Тут справа в тому, що коли ми досліджуємо Голодомор, це надзвичайно складна наукова дисципліна. Психологічні наслідки Голодомору досліджують психологи. Медичні наслідки досліджують медики, тому що вони можуть вам розповісти, що там через 2 покоління цукровий діабет, вони працюють своїми методиками. Історики трактують історичні факти, а демографи, використовуючи методи демографічної статистики, тут справа не в переписах, бо це величезна кількість джерел, це і переписи, це і додаткові, потім там ще є такі поправки на недооблік. Це спеціальна наука, розумієте, яка обраховує оці людські втрати. І тому мова тут іде про те, що якщо ми хочемо йти в світ, а ми йдемо в світ, і хочемо, щоб в світі Голодомор визнали геноцидом, то ми повинні бути дуже переконливі. А переконливими будемо ми лише тоді, коли ми будемо працювати серйозно, як академічні науковці, витворюючи факти, використовуючи найновітніші методології, методики, а головне – не може народитися дитина за 1 чи 2 місяці. Розумієте, має бути 7 місяців пройти. Те саме і в науці. Спочатку гіпотеза, вивчаєш, потім ти якісь результати дав. Має бути апробація. Тобто до чого я це веду? Оця цифра 4,5 мільйонів, ніхто не наголошує, що це є остаточна цифра. В науці такого не буває. Може будуть якісь нові дані, обрахують, буде більше або менше. Але є
чіткий підхід. Наука – це коли ти дослідив, апробація, спеціалісти, консенсус. Це якась різна методологія. Я пам'ятаю, на початку 90-х з'явилася оця так звана «Чорна книга України», і там теж йшлося про 10, приблизно, чи там 8-10 мільйонів населення. Але «Чорна книга» – це не є наукове видання, і це не є... Ви розумієте, в чому тут ситуація? Якщо ви подивитесь літературу і діаспори, дуже багато є в літературі, де от Побережний написав книжку 8 мільйонів. Тобто оця цифра 8, 10, там 12 мільйонів, ця цифра звучала протягом десятиліть. Але це зовсім не означає, що втрати були такими, тому що не було доступу до перших джерел, не було науковців, демографів знищили, перепуск 37-го року заборонили. Ви розумієте? Тобто тепер, коли відкрилися наприкінці 90-х років архіви, коли почалася вже серйозна наукова праця, ось вона дала такі результати. Так? А правда, що не все відкрилося на тему Голодомору? Для того, щоб зробити такі висновки, документи були абсолютно достатніми. Все, що зараз відбувається, це не наука, це політика. І тут треба більше говорити про те, навіщо це потрібно. От ви мені можете сказати, от ви журналіст, популярності, скажіть мені, будь ласка, навіщо нам, от просто нам потрібно Україні, щоб були втрати 10 мені мільйонів здається, чи 15? що це має бути вузькофахова дискусія, і науковці повинні дійти от що значить адекватного висновку. Вибачте, я мушу вам зробити не просто комплімент щирий. Ви просто, ви розумієте, ви зараз зробили найбільш правильний акцент. Це мала би бути вузька спеціальна дискусія, а натомість дістали результати якоїсь експертизи, замість того, щоб провести вузьку дискусію, проводять масштабний форум, швиденько підтягають колишніх президентів, міністрів, оголошують, що це вже точний результат, розсилають по міністерствах скрізь листи. І вже мені написав Норман Наймарк, це видатний дослідник, що у вас там відбувається. Це ж не наука. Де ваша реакція наукова, істориків? Розумієте? Правильно, вузько-фаховий підхід. А питання, чому в нас таке відбувається, це теж зрозуміло. Все-таки ми пострадянська країна. Да, 30 років пройшло. Але навіть я, 62-го року народження, хоч це абсурд, що я називаю свій вік народження в ефірі, але я вам скажу, що, розумієте, традиція жити в країні, де є монополія компартії на владу, ідеологію, і де визначають висновки істориків десь там в кабінетах, дають вказівки, а дослідники підтягають, вже працюють на ідеологію. Вони в нас ці традиції дуже міцні. Є й політики, які тоді давали, колишні секретарі там обкомів комсомола, там вони зараз політики, деякі з них в політичних там партіях національно свідомі. От вони вважають, що з патріотичною метою ми можемо взяти, просто проголосити якусь там цифру, але в даному випадку я не розумію, для чого це потрібно. Я ще раз повторюю, для визначення Голодомору геноцидом немає значення. 3-4 мільйони чи 10 мільйонів. Натомість українське суспільство дуже консолідовано довкола теми Голодомору. В 2019 році, за результатами опитувань, 82% населення проголосили, що вони так визнають Голодомор геноцидом. Тобто нас ця тема неймовірно об'єднує. Навіщо нам замість вузької фахової дискусії намагатися внести в еремію це суспільство, спровокувати тут конфлікти, натискати на цю тему чутливу? А ще й в умовах війни. Я цього не розумію. Однак я можу вам сказати, що я як аналітик, який уважно відстежує, як працює російська пропаганда, я можу вам сказати, для чого це Росії, наприклад, може бути потрібно. Для чого? Це для них вигідно. Бо ми почали стверджуватись як серйозна академічна дисципліна студії Голодомору. Наші аргументи почали чути в світі. Значить, що потрібно? Маргіналізувати. Ми клоуни, ми там можемо 15, можемо 20 мільйонів, можемо взагалі щось сказати. Це дуже легко тоді. І якщо ви подивитесь, як працює російська ця пропаганда, вона постійно говорить, що Україна – це фейк, українські науковці – це фейк. Все, що вони там пропонують – це дурість. Ну і прекрасно, давайте ми покажемо без вузьких дискусій, що ми і тут не тягнемо, і там не тягнемо. Це тільки на руку російській пропаганді.
А от давайте з вузько таких фахових до питання все-таки етнічного, скажімо так, до цілі так, цього геноциду. Чи правда, що на території нинішньої Російської Федерації Голодомор зачепив ті регіони, де компактно мешкали українці, і це про це свідчать переписи населення, зокрема Кубань, і люди писали самі себе в паспортах українець на той момент. Потім цифра почала різко зменшуватися, і зараз ми знаємо, що офіційно в Росії живе значно менше українців, ніж теоретично мало б бути. Ну так, по документам видно, що людей просто примусової ідентичності позбавляли. Ви маєте рацію. Але давайте подивимося на ситуацію ще більш широко. Ви ж розумієте, що науковці взагалі розділяють поняття загальносоюзний голод 31-33 року, тому що голод був в цей період також Центральна Черноземна область, Казахстан, розумієте? І український голодомор, геноцид. Те, про що ви сказали, абсолютно має рацію. Так, особливо великі втрати були на Кубані, от там, де етнічні українці, особливо великі. І там також удар по національній ідентичності, нищення інтелігенції було. Але якщо ми подивимося на цю ситуацію от глобально, то що взагалі відбулося? Відбулося те, що відбувся, це, знаєте, голодомор – це комуністичний імперський геноцид. Думаю, те саме було в Казахстані. Як постраждали інші регіони Російської Федерації? Я думаю, вони постраждали тому, що постраждала Україна і Казахстан. Розумієте? Тобто, це така золота курка. Тут у нас просто немає часу для цього, але я просто хочу вам сказати. Ми постійно розглядаємо Радянський Союз як багатонаціональну державу не імперського типу. Це наша ключова помилка. Радянський Союз це не тільки наша помилка, це просто Захід, який слухає російську пропаганду про те, що вони борються за права темношкірих, що вони борються за права нацменшин, там і так далі, і так далі. Але західна наука вже давно визначила в значній мірі Радянський Союз як імперію. Ось в чому проблема. А Україна, досі наша історіографія ще цього якось не усвідомила. Розумієте? Тому якби ми, тут ми вже йдемо в такі серйозні наукові там речі, можливо, не варто. А, до речі, співпраця українських там і російських, можливо, науковців, серйозна, фахова, от на цю тему дискусія ведеться, ні? Я вам хочу сказати, по-перше, зараз не ведеться. Не ведеться. Натомість, коли президентом був Янукович, а міністром освіти був Табачник, то ця російська ментальність, вона яка? Вони думали, що тепер зараз візьмемо Бога за бороду. Тобто вони надіслали сюди нам Віктора Кондрашина, такий був доктор наук, між іншим дуже цікаво. Подивіться, як в Росії інструменталізується історія. Історик, людина, яка збирала свідчення, жив в регіоні, як тільки став цим офіційним істориком і відзначився, став депутатом Державної думи, і має доступ до всіх архівів, їздить по всьому світу. Але оцей Кондрашин привіз папір. На історичній правді це є інструкція. І там чорному по білому було рекомендація українським дослідникам, що коли ви будете документики підбирати, все те, що вказує на українську особливість, оце треба вилучати. Розумієте? Тобто це означає, що просто прямим текстом пропонувалося займатися фальсифікацією документів. Звичайно, що українці на це не пішли. Інструкцію цю опублікували там на історичній правді. Ось, і на цьому співпраця, а вони збірник документів видали. Звичайно, що він дефектний. Але на міжнародній арені вони пхали цей збірник документів, казали, подивіться, от збірник документів доказує, що немає різниці між ситуацією в Україні. А в чому, до речі, ключова відмінність? А ключова відмінність багато в чому. Багато в чому. Але якщо сказати дуже коротко, я вам скажу. Значить, дивіться, сам по собі Голодомор став результатом реалізації цього комуністичного експерименту. Так? Тобто колективізація, розкуркулення, високий рівень хлібозаготівель, вилучення хліба – це все було в Україні, це все спричинило Голодомор, але це було по всьому Радянському Союзу. Але в Україні працювала не лише комуністична зброя, так її назвемо, але також і імперська. Статус України був залежна територія, або навіть і колонія. А Мотель Олександр, відомий політолог, визначає Україну того часу як периферійну
типову колонію периферійного типу. А що це означає? Це означає, що до цих комуністичних практик ще й додавалась така система відносин на вертикалі центр-периферія, де відбувалася економічна експлуатація. І це ми можемо на цифрах показати, просто зараз тут не місце, але документи це чітко показують. І вона проявлялась в тому, що коли цей хліб забирали, то його ж не тільки на експорт вивозили, а значною мірою примусили Україну до певної сільськогосподарської спеціалізації, так само, як Середню Азію до спеціалізації бавовна, а Україну примусово замість диверсифікації посадили на цю зернову спеціалізацію для того, щоб вона постачала хліб масовано в центральний промисловий район, який розвивався. Тобто тут, бачите, додається ця економічна експлуатація, а враховуючи на те, що Україну анексували в 2020 році, і тут був величезний рівень нелояльності населення, величезний. В 30-му році навіть там військовий аналітик Свєчин робив ці прогнози і сказав, що Україна і Північний Кавказ – це дві території, які в разі війни нелояльні. Так воно і сталося в 41-му році, бо 92% громадян України залишились на окупованій території. То вони вже в 30-х робили такі прогнози? В 30-му, так, зробили прогноз, що це є нелояльна територія. І це вам теж пояснює, в чому особливість. Бо якщо, скажімо, в 30-му році, коли були повстання по всьому Радянському Союзу, і скрізь селяни кричали, що геть радянську владу, геть комуністів, то в Україні говорили, хай живе Українська Народна Республіка, хай живе Петлюра, і натовпи селян йшли на кулемети, співали «Ще не вмерла Україна». А що це означає? Це означає, що це загроза відділення території, тобто психоментальний стан людей такий, тим більше, що ми мали Українську Народну Республіку, і ще раз повторюсь, Україну силовим способом приєднали. Так що наша ситуація тут, в Україні, вона дуже серйозно відрізнялася від ситуації в інших районах, і тут справді оцей голод виступив як зброя для нищення частини нелояльного населення. І коли іноді кажуть, ні, не могли, ну ви що, це ж вони нищили оці, це ж чоловіки взяли гвинтівки під час війни, пішли на фронт, солдатів нищили, правильно. Але справа в тому, що військові аналітики вже пояснили, що ці солдати гвинтівки б мали. Але проти кого вони б ті гвинтівки повернули? І от якщо ми бачимо документи ОГПУ, особливий відділ, я працювала в Москві, багато років ви бачили ці всі документи, там постійно ці поразницькі настрої. Як тільки війна почнеться, ми гвинтівки проти вас. Як тільки війна почнеться, прогітлерівські настрої були навіть під впливом, бо тоді ж такого ніхто не знав, що Гітлер Голокост влаштує, розумієте? Так що це був комуністичний імперський геноцид в Україні. Його механізми зрозумілі, наміри зрозумілі, і нам треба сьогодні гуртуватися академічним науковцям для того, щоб вибудовувати серйозну систему аргументів, щоб нас була готова почути міжнародна спільнота академічна, а за нею вже буде і політики будуть реагувати. Тобто степ-бай-степ ми будемо Чи рухатися. правда, що на рівні навіть Сталіна проговорювався варіант депортації українців з України, незважаючи на те, що тут їх жило щонайменше, ви кажете, 30 мільйонів? Це про фальшивку мова йде, бо українців це надто багато. Я знаю, про що ви говорите. Але ви знаєте, українців і так багато, майже 500 000 депортували в 30-ті роки. Ви розумієте? І знову такі, коли ми будемо говорити про те... 500 000 в 30-ті роки? Тобто це ті, кого... Це Куркульські операції. А ви розумієте, у мене родичів відправили в Казахстан, наприклад. В Казахстан, а цих направляли на північ. І ви уявляєте собі, операція по депортації початку 30-го року, зима, за півгодини оголошують, що треба завантажитись і вас вивозять. І я завжди розповідаю про це, що я читала в документах, що люди були в такій паніці, що вони замість теплого одягу хапали табуретки і улюблені квіти. А їх потім в вагони, і через деякий час вони вже на мінус 50 градусів. Розумієте? Тобто величезна смертність, мінус 50 градусів. Люди приїжджають, відділяють чоловіків, а цих жінок з дітьми кидають в церкви там нари 5-6 поверхів, які не мають підлоги, і які не мають практично стелі. І там така була величезна смертність серед тих куркульських дітей, що навіть Крупська писала листи ЦК і вимагала, щоб щось з цією ситуацією зробили. Тобто, коли проводиться терор,
І коли проводиться геноцид, це процес, це ж не одномоментне явище. Це теж депортаційна складова геноциду. І вона завжди розрахована на те, щоб нищити не обов'язково цілу спільноту, але й частину. Ви розумієте? Тому що інша частина вже буде що? Може, вона не буде лояльна. Але тій владі було достатньо, щоб люди демонстрували лояльність і тримали язика за зубами. І ми знаємо, що величезна кількість там на кухнях людей проговорювали, але соціальної активності не було. От на цьому тримаються режими. Коли ти не можеш довіритися сусіду і об'єднатися Абсолютно. з ним проти репресій. І механізмів нема. От в моїй особистості, моя особиста прабаба мала 13 дітей, з яких вижило 3. От моя бабуся, її брат і її сестра, тому що їх розкуркулювали таку кількість разів і щоразу забирали не тільки збіжжя, але й рушники, одяг, взуття, абсолютно все, що було в обійсті, і щоразу розкуркулення відбувалося взимку при мінус 40. А чому, знаєте? Чому? А тому, що якби це було в літо, то це означає, що українці би, чоловіки, пішли б в ліси. Ну, воно так і відбувалося, але при мінус 40, так. Жили в землянках, а потім... Ні, взимку це не так. Це практично, коли ці всі операції проводили, це враховувалось ще й те, що це роки 17-20, повстанський рух в Україні. Ви розумієте? Умови з точки зору от військової цієї складової, умови для ведення повстанської війни, звичайно, взимку, вони більш... Тобто це якась така напіввійськова операція, насправді? Це чи військова? Абсолютно військова операція. Абсолютно, так. Абсолютно. Причому армію, якщо говорити про 30-ті роки, не залучали, що цікаво. Тому що армія складалася, це ж була така територіальна система, тобто не так, як закликали в армії, люди там 2 чи 3 роки в казармі і з різних регіонів. А в той період це територіальна система, це люди жили вдома, потім 3-4 місяці вони в казармі. Тобто армія складалася значною мірою з громадян України, українців. І дуже боялися, що якщо армію почнуть кидати, на це розкуркулення будуть бачити, то армія просто не витримає і буде своїх батьків підтримувати все. Тому брали лише окремі загони ОГПУ, школи, там, командирів, тобто ті, які вже були готові до того. В основному війська ОГПУ це робили, звичайно, а армія ні. І якщо подивитися, як армія коливалася, скільки там було антирадянських настроїв, тобто, я ж вам кажу, це була суцільна криза в міжвоєнний період. Тобто Україна це була така, знаєте, як дуже складна ситуація для сталінської влади, тому що досить чітко було зрозуміло, що, як писав Сталін в 32-му році, в серпні, 500 тисяч комуністів нас хе-хе. Він пише, в разі, якщо почнеться війна, вони можуть перебіжати там на сторону Пілсудського. І мав рацію. Тобто навіть середовище тих, хто формально мав партійні квитки, тієї лояльності необхідної не було. В ті часи не було. Ну і відсоток українців в армії, наскільки я розумію, був достатньо високий і в царській армії, і вже в червоній так само, чи в 30-х менше. Ну, розумієте, тут по національному складу я вам так скажу. Десятиліття приховувались матеріали національного перепису Червоної армії станом на серпень 20-го року. Чому? Тому що це склад Червоної армії, який встановив радянську владу в Україні. І завжди говорили, що це українці самі встановили, бо це вибір українців і так далі. Я сама особисто бачила ці документи на початку 90-х років. Так ось, я вам просто статистику дам. Значить, 20-й рік радянська влада встановлюється, Червона армія, це діюча армія і 2 військові округи. 1 200 000 бійців. З них 995 тисяч, майже 1 мільйон, це мобілізовані з внутрішньої губернії Російської Федерації. Тобто просто завели. Чому я казала, що ця територія була анексована? Але потім відбулись цікаві процеси, бо ця армія потім демобілізувалась, голод 21-23, почалася українізація. І через те, що українці під час подій 17-20 року виявились, знаєте, завжди сила переможця визначається і слабкістю противника. Зараз я про Україну кажу. Розрізнені по різних партіях. Ті у Махно, ті у Григорєва, ті в армії УНР, чвари оці, не піднялися до усвідомлення цінності власної держави. І ось так вийшло. І тоді вже, знаєте, як я дивилася, там, які пануючі настрої були там, в 20-ті роки, коли вже там НЕП запровадили. Ну, ми вже призвичаїлись, в часи Російської імперії ми начебто тут теж були. Тобто оцей шанс, який в нас був, коли була створена УНР, коли треба було боронити, от у нас не вистачило ще на той час сил
для того, щоб усвідомити, наскільки це важливо для нас, об'єднатися і не допустити, власне кажучи, ліквідації цього проєкту Української Народної Республіки і поглинання цією Червоною імперією України, знову створення СРСР, наслідком став також і Голодомор. Так що це урок для нас ще і в тому плані, що ми повинні свою державність цю плекати, оберігати, усвідомлювати, що це є серйозний запобіжник для того, щоб все-таки так зараз дуже важко. Але це все-таки тільки в межах своєї держави ти можеш розраховувати на те, що... Але може бути ще важче в рамках чужого національного проєкту. Це може... Україна бачила. У нас геноцид кримсько-татарський, геноцид кримських татар, ми знаємо. Депортація, Голодомор в Україні. 2 геноциди нацистські. Це геноцид проти євреїв, Голокост і проти ромів. Неможливо жити в складі імперії. Розумієте? Це є абсолютно неприродний процес. Я кажу вам вже, епоха імперії завершилась ще на початку ХХ століття. Вона вже завершила. Розпад імперії вже відбувся. Коли національні держави створюються, це ж не так на пустому місці. Це вже еліти визрівають, це визріває інтелігенція. Це вже є всі передумови для того, щоб вибудовувати самостійно своє життя. Так не може бути. Розумієте, коли ця складова частина перебуває в імперії, відбувається процес уніфікації, нищення і мови, і культури, і всього. Що у нас і відбулося в складі Радянського Союзу? Ви бачите? От візьмемо навіть кримських татар. Мова втрачена значною мірою, правильно? Тобто російська мова, як пануюча, це ж теж елемент геноциду. Це теж елемент геноциду. Але це не тільки кримських татар стосується, але і німців, і поляків. Власне кажучи, навіть і євреїв. Їдиш загубився. Спільнота в основному російськомовна. І тепер велика частина тих, які емігрували до Ізраїлю, вони виступають іноді провідниками руського міра. От мене вразило, буквально недавно там був один семінар по Голодомору і Голокосту, і один журналіст, який з Харкова приїхав, так спокійно розповідає про те, що так, звертається за визнанням, щоб визнав Ізраїль. Але ж наші бізнесмени кажуть, що ми будемо псувати взаємини з Росією на пустому місці. На пустому місці. Тобто, ви розумієте, народ, який пережив Голокост, для якого така заява стосовно Голокосту, звичайно, обернулася кримінальним переслідуванням. Це неможливо було б навіть озвучити, але не тільки там, навіть і тут. Я таке ніколи б не могла б озвучити, ви розумієте? Ось. А це про що це говорить? Повертаємося до того, про що говорили ви. Оця потуга цього російської цієї традиції, русофільської традиції, яка плекалась десятиліттями. Яка буде подолана, але з часом. Зараз у нас багато роботи в цьому плані. Не в останню чергу проблемою є те, що не було суду над комуністичними злочинами. Над жодним з них ні геноцид українців, ні кримських татар, ні інших. Зло не проставлені крапки не де. Тут я з вами абсолютно згідна. Так. Тобто нацистські злочини були покарані, і це створило інструментарій для того, щоб і не повторилося знову, і для того, щоб просто не можна було пропагувати ті самі речі, які привели до цієї катастрофи. Тут ви маєте повну рацію, я тут з вами абсолютно згідна. Тобто те, що Нюрнберг-2 не відбувся, я вам скажу, це навіть не трагедія України, це трагедія сучасної Росії. Тому що оця, розумієте, імперська свідомість, ці стереотипи, які є, оце викривлена система цінностних орієнтацій, вона ж врешті-решт, ми страждаємо. Але для Росії це теж шлях в нікуди. Замість того, щоб розвивати демократичні інститути, замість того, щоб бути складовою частиною цивілізованої спільноти, світової спільноти, створювати, власне кажучи, те, що створює Путін сьогодні, тобто цей залізний занавіс, ця цивілізація руського миру, це все, мені здається, теж для росіян дуже погано. Подивіться на їх опитування, яка популярність Сталіна, яка реакція. Взагалі, вони оцінюють Другу світову війну. Зовсім не так, як ми її оцінюємо. Тут справа навіть не в тому, що у нас є ще й УПА, крім Червоної армії. Але просто там, розумієте... Там є монополія держави на правду.
От я просто не знаю, таке враження, що я сама з собою розмовляю, я просто здивована. Ну, річ в тім, що справді є, у нас теж люди дивляться телебачення, але в нас люди не обмежені в доступі до інших джерел, і є телеканали такі, і проросійські, і проукраїнські, і так далі. Вони мають змогу порівнювати з власним досвідом, запитувати власних родичів. В Росії люди цього практично позбавлені, і от працівники, по-перше, люди працюють в державному секторі, звикли до офіційної пропаганди, дивляться телевізор, з телевізора живуть на 3 копійки. Живуть на 3 копійки. З телевізора їм говорять з кожним роком все більш таку перетерту версію правди, і відповідно настрої ну не просто радикалізують, так а ну можливо налаштовують людей на те, що знову може бути війна, і треба от сплотитися вокруг цього от лідера. Оці підгодовують власне оці алюзії на те, що Путін це Сталін, і що, хоча насправді. Ну, для мене, я вам скажу, для мене він гірше, ніж Сталін. Тому що я живу в епоху, коли живе Путін, і мені от кожна дитина, яка загинула, це мені болить. Розумієте? Звичайно, сталінська епоха – це страшне. Ну, це таки було... Ті часи, коли і в інших країнах стандарти демократії, будемо так оптимізмом говорити, були трохи іншими. Завжди більше болить те, що відбувається з тобою сьогодні. Розумієте? Тому, власне кажучи, я як історик бачу величезну кількість паралелі. Тобто я вам скажу, що я думаю, що рано чи пізно Путін як злочинець буде відповідати. От якраз оцей Нюрнберг-2, ми живемо зараз в інші часи, то я думаю, що, можливо, він і відбудеться. Але проти російського імперіалізму і проти Росії, яка сьогодні розгорнула війну проти України, нищить нас, намагається взагалі стерти з обличчя, нас позбавити ідентичності, взагалі позбавити права на існування. Це взагалі на початку 21-го року, хто б міг уявити, що таке може відбутися. І ось знову ми повертаємося до реакції світової спільноти. Не вийде у наших партнерів десь там в барах попивати венце чи пиво і спостерігати за тим, як тут нищиться в центрі Європи Україна. Я думаю, що зараз світ такий глобалізований, що ми дуже сильно пов'язані. Тому це треба нашим партнерам пояснювати постійно. І буквально наостанок, я знаю, що ви дуже цікаво розповідаєте про те, як розповідати про Голодомор дітям. Щороку актуалізується ця дискусія. Минулого року був великий скандал довкола моторошного мультфільму для дітей, знятого коштами Міністерства освіти чи культури. Не буду зараз, не пам'ятаю, здається, культури. І щороку ця тема актуалізується. Знову ж таки, ми з вами про цифри говорили, про все. Як правильно школярам в дитсадках варто про це говорити чи не варто? Школярам різного віку подавати цю інформацію для того, щоб вони не ставали потім жертвою російської пропаганди, зокрема. Так, ви маєте рацію, це дуже серйозна тема. Ну, я говорила на початку, напевно, що я очолюю Український науково-дослідний та освітній центр вивчення Голодомору «ГРЕК» в Україні. А це споріднена організація, аналогічна організація, працює також в Канаді. Ось коли ми почали працювати в 2015 році, ми оголосили конкурс Маняка і Коваленка для того, щоб нам подавали діти малюнки, розробки, а вчителі – методичні розробки. І от коли ми вперше дістали, там було щось близько 1500 робіт, і коли я, доросла людина, історик, багато років працюю з травматичною темою, пройшли часи, коли я була там 10-15 років, не могла працювати, читала документи, ридала. Потім зрозуміла, що тут як хірург ти повинен працювати з цією темою, тобто треба вміти відсторонитись, якщо хочеш, щоб мозок працював. То як я дістала ці всі, там не всі малюнки і подивилася, то я просто, чесно кажучи, ми були змушені запросити ще і психолога. І Андрій Маслюк, це доктор психологічних наук, прийшов, проаналізував і сказав, що те, як художніми засобами і намагаються діти представити цю тему, це може сформувати травму.
Ви розумієте? Тобто я не хочу тут про фізіологічні оці деталі говорити, але також це стосувалося цих методичних розробок вчителів, тому що кожна перша розробка починалася, звучить траурна музика, чорні стрічки і так далі, тому подібне. Тобто ця, знаєте, традиція меморіальної культури, коли ми повинні оплакувати жертву, вона, звичайно, повинна існувати. І зараз якраз напередодні цих днів ми повинні про це говорити. Але вона не повинна бути єдиною у репрезентації теми Голодомору, тому що тема Голодомору – це і спротив, це і милосердя, це і діти, між іншим, в стратегіях виживання відігравали колосальну роль, тому що батьків рятували, вибачте, але діти, які могли там десь їжака вхопити чи так далі, діти ставали рятівниками сім'ї. І є дуже багато таких моментів, от ми говорили сьогодні, що там в Росії на 3 копійки живуть, у нас теж багато бідних людей, але досвід Голодомору знищили куркулів, знищили людей, які мали бізнесове мислення, розумієте? Ми повинні це все зараз виховувати і відтворювати. От ми можемо розповідати і про це в школі. З одного боку. А з іншого боку, оця меморіальна культура, ми створили спеціальну літню школу за допомогою Міністерства освіти і науки. Вже 5 років працюємо у місті Чорноморськ, і там ми відпрацьовуємо ці новітні методики. І от в цьому році що ми зробили? Запросили художника, досить відомого, Євгена Євтушенка, і провели для вчителів урок малювання. Знаєте, дорослі люди, там директори, вчителі шкіл, всі почали малювати. І він намагався пояснити, як цю трагедію можна передати образною мовою. Тобто, про що йде мова? Як розповідати історію Голодомору в школі? Ну, по-перше, орієнтуватися на різні вікові категорії. Те, що можна для дитини 5 класу, бо починають вивчати цю тему в 5 класі, це одне. Те, що можна вже розповісти дитині в 10 класі, це вже зовсім інше. І те, про що я вам сказала, вчителі, які повинні володіти новітніми методиками, орієнтуватися на розвиток критичного мислення у дітей, не залякувати дітей, не закидати їх, не пакувати їх знаннями. Будь-яка дитина вийде тобі в інтернет, те, що їй треба, вона інформацію візьме, а навчити дитину мислити, щоб дитина зрозуміла, власне кажучи, в чому де ми можемо шукати силу. І от я вам хочу останнє що сказати. 27 числа, після свічки пам'яті, 18:00, Міністерство освіти, Український інститут національної пам'яті, канадський, греко-український, ми започаткували всеукраїнський форум «Сила пам'яті. Молодь говорить про Голодомор». Тобто ми будемо поминати померлих і говорити про те, як ця тема може зробити нас сильнішими. Але дітям дитячими інструментами пояснення. Без жахів, без ретравматизації, так, без залякування. Абсолютно. Якщо ми хочемо, щоб в них розвивалось критичне мислення і щоб вони справді думали про уроки Голодомору, а щоб не було відторгнення цієї теми. Що ж, дякую вам. Людмила Гриневич, одна з провідних світових дослідниць Голодомору, історикиня, докторка історичних наук, була гостем нашої програми. На цьому ставлю 3 крапки. Далі новини і ще побачимось. Дерендір деңізін, суында қайық. Не güzel адасың, мақтауға лайық. Yüksектір дағларын, серіндір аван. Білмейм, не вақыт, бақылыр даван. Саварма туманым, башында чатырдақ. Көрерма окунны, менің башым сақ.
Якщо ваші права порушено, звертайтеся до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини зі зверненням через онлайн-приймальну, гарячу лінію або ж надсилайте письмові звернення за адресою. Російські окупанти вбили українського воїна. У штабі Об'єднаних сил повідомляють, що це сталося зранку. Оборонців Мар'їнки обстріляли зі ствольної артилерії та 82-х мінометів. Російські міни прилітали і на підступах до Лопаскиного. Стрілецьку зброю застосували біля Причепилівки. Минулої доби окупанти застосували важкі міномети на Донеччині. Ворога вгамували вогнем у відповідь. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям українських воїнів рубежі наших підрозділів залишилися незмінними. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Росія перекидає в окупований Крим 56-й десантно-штурмовий полк. Про це стало відомо волонтерам міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм». Вони фіксують розгортання російських підрозділів біля кордонів України та на окупованих територіях в Криму та на Донбасі. Наразі Росія посилює своє окупаційне військове угрупування в Криму новим 56-м десантно-штурмовим полком. Зараз цей полк базується у Волгоградській області Росії. Міністерство оборони країни-агресорки планує сформувати на його основі десантно-штурмову бригаду з місцем базування в окупованій Феодосії. Ситуація на кордоні з Білоруссю сьогодні контрольована та стабільна, але у разі загрози життю правоохоронців та прикордонників застосовуватимуть вогнепальну зброю. Про це заявив міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. Він додав, що не виключає, що Росія спровокує Білорусь на пропуск нелегальних мігрантів до українського кордону. Україна в такому разі задіюватиме тактику ешелонного прикриття. Перший склад ешелону буде без зброї, лише з захисними засобами. У разі агресивних дій порушників кордону до особового складу другого ешелону передбачено використання необхідних спеціальних засобів та зброї. І ми розуміємо, що у разі загрози життю та здоров'ю прикордонників-правоохоронців ми будемо застосовувати всі належні і передбачені законом засоби захисту, в тому числі вогнепальну зброю. МВС разом з розвідкою прорахували можливі напрями прориву кордону мігрантами та відпрацювали найбільш вірогідні сценарії. Монастирський розповів, як діятимуть правоохоронці у разі таких провокацій на кордоні з Білоруссю. Наша мета не стоїть поставити прикордонників наразі вздовж 1084 кілометрів державного кордону. Наша мета визначити, і вони вже сьогодні визначені, базові точки формування резерву, які мають досягти критичних точок державного кордону, які ми з вами визначили, протягом від 30 до 60 хвилин. Це нормативний час, протягом якого після отримання інформації від наших розвідувальних органів має бути перекинуті необхідні сили і засоби. Міністерство внутрішніх справ залучило до чергувань на кордоні до 15 вертольотів, 2 літаки, 44 безпілотні літальні апарати. Уряд створив міжвідомчий координаційний штаб протидії міграційній кризі, але вона створена штучно російськими спецслужбами, заявив міністр. І додав, що це лише перший етап цієї спецоперації. Другий залежить від реакції світової спільноти, передусім країн ЄС та НАТО. А Україні вкрай важливо будувати сучасний кордон. Його кошторис, за підрахунками міністерства, складатиме 17 мільярдів гривень. Які задачі мають вирішувати майбутній український інтелектуальний кордон і яким він повинен бути?
В першу чергу це має бути захист від диверсійних і розвідувальних груп з території держави-агресора. По-друге, це захист української економіки від контрабанди, яка є економічною зброєю проти нашої держави. По-третє, це захист від потоків нелегальних мігрантів, які також є зброєю в сучасній гібридній війні, і протягом останніх місяців ми в цьому переконалися якнайкраще. По-четверте, це захист від проникнення на територію України лідерів та членів міжнародних організованих злочинних угруповань, що також сьогодні трапляється. З урахуванням економічних можливостей України після вивчення досвіду іноземних країн найбільш раціональним рішенням є будівництво вздовж всього кордону або річки у вигляді суцільного паркану, сітки та колючого дроту з 100% покриттям кордону інтелектуальними системами цілодобового відеонагляду та сигналізації. Тим часом нелегальні мігранти з Близького Сходу змінили тактику прориву білорусько-польського кордону. Після спроби великою групою потрапити до ЄС через пункт пропуску Брузги-Кужниця, вони намагаються його перетнути меншими групами в різних місцях. Відомо про 12 постраждалих польських поліцейських. Криза на польсько-білоруському кордоні триває від серпня. Відтоді у Польщі зафіксовано 35 тисяч спроб нелегально перетнути кордон. Україна, Польща та країни Балтії звинувачують Білорусь та Росію у гібридній агресії із застосуванням штучно створеного міграційного потоку. Від початку вересня на польсько-білоруському кордоні діє надзвичайний стан. Некоректні та неприпустимі висловлювання. В Україні оцінили заяву президента Болгарії Румена Радева стосовно Криму. Той під час теледебатів заявив, що вважає Крим російською територією, а антиросійські санкції ЄС неефективні. Через це до МЗС нашої країни викликали посла Болгарії Костадіна Коджабашева. Посол запевнив у незмінній позиції Болгарії щодо підтримки територіальної цілісності України, у тому числі Криму, як невід'ємної частини території української держави та зусиль з деокупації півострова, зокрема шляхом участі Болгарії в роботі Кримської платформи. Зараз в МЗС очікують спростування президентом Болгарії своєї заяви. Наголосили, що слова чинного болгарського президента не сприяють розвитку добросусідських відносин України та Болгарії та різко дисонують з офіційною позицією Софії на підтримку суверенітету та територіальної цілісності нашої держави в її міжнародно визнаних кордонах. Очікуємо на спростування президентом Болгарії Руменом Радевом його вчорашньої заяви. Окупаційний Верховний суд Криму залишив чинним адмінарешт адвоката Едема Сімідляєва. Апеляційні скарги захисту окупаційні судді не задовольнили. Захист Сімідляєва вважає таке рішення необґрунтованим. Адвокати оскаржуватимуть його у наступній інстанції. Якщо не будуть почуті їхні скарги, тоді захисники звертатимуться до міжнародних інстанцій. Дальше мы будем обжаловать уже в следующую инстанцию, конечно же, и как бы намерены сначала в национальном, так скажем, поле пройти все инстанции. Если не будем услышаны, то уже, будем передавать жалобу в международные инстанции. Считаем сегодняшнее решение также абсолютно необоснованным. Эдем был сегодня в здании Верховного суда, его доставили, и после вручения ему решения сегодняшнего обратно увезли в ВВС города Симферополя. Окупаційний центральний райсуд Сімферополя засудив Едема Сімідляєва до 12 діб арешту за начебто непокору окупаційній поліції. А ще 4 тисячі рублів штрафу окупанти присудили за ведення аудіозапису без дозволу. 25 жовтня Едем Сімідляєв з колегою Назімом Шейхмамбетовим прийшов до окупаційного відділку поліції, щоб захищати затриманих біля суду кримських татар. Адвоката не лише не пропустили, а змушували роздягтися догола, щоб нібито перевірити наявність екстремістських татуювань. Також зажадали від адвоката вимкнути диктофон. Сімідляєв відмовився та отримав адміністративні протоколи за непокору вимогам силовиків. Їх склав горе-звісний співробітник Центру по боротьбі з екстремізмом Руслан Шамбазов. Той самий, який катував кримського татарина Рената Параламова та інших політичних бранців та причетний до переслідування адвоката Еміля Курбідінова.
В районі Тихої бухти почалися зсуви ґрунту через незаконне будівництво. Про це заявили місцеві жителі у відеозверненні до окупаційної влади Криму. Схили Тихої бухти з видом на море, яка розташована між Коктебелем та Орджонікідзе, вже кілька років намагаються забудувати. Ймовірно, тут планується звести готель. Місцевим жителям вдалося призупинити будівництво біля ландшафтного парку, але вони побоюються, що роботи можуть продовжитись. Вони обурюються. Наслідком роботи важкої будівельної техніки є те, що впродовж року у ґрунті утворилися тріщини, деякі завширшки до 70 сантиметрів. Нині на 2 земельні ділянки в районі Тихої бухти накладено арешт, але остаточне рішення окупаційний суд винесе 30 листопада. Будет безумно жаль, если будет утрачен вот этот прекрасный уголок Кемерии. Тогда будут уничтожены уникальные растения, которые произрастают на Первом мысу. Когда будет уничтожен вот этот прекрасный ландшафт. Потому что, как ни крути, строительство – это масштабное дело. Будут пробиты колеи, будут пробиты дороги, будет снят дерновый слой, не будут цвести больше ни ирисы, ни тюльпаны. Мы находимся на земельном участке, который в декабре прошлого года варварски был испорчен бульдозером. И, конечно, теперь большой вопрос, что делать с грунтом, который сваливали в прибрежную полосу Черного моря, потому что теперь порезная площадь пляжа может быть уменьшена из-за того, что грунт будет перемешиваться с песком. Вже більше 80 тисяч життів українців забрав ковід за час пандемії. Минулої доби ще 725 людей не змогли подолати хворобу. Про це свідчать дані Міністерства охорони здоров'я України. Минулої доби виявлено ще трохи більше 20 тисяч випадків. Одужало більше 22 тисяч людей. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко заявив, що Україна вже подолала пік захворюваності. Він додав, що вже 40% українців вакциновані принаймні однією дозою. Повний курс щеплення вже пройшли майже 9,5 мільйонів людей. Медики підкреслюють, що усі вакцини, доступні українцям, ефективно захищають від важкого перебігу коронавірусної хвороби та смерті від інфекції, викликаної будь-якими штамами SARS-CoV-2. Вакцини ніколи не були і не стануть ліками. Вакцинація дає єдину гарантію. Якщо ви захворієте, то хвороба пройде легше, нанесе меншу шкоду вашому організму і не забере ваше життя. Темпи поширення ковіду в Криму не сповільнюються. Навіть за сумнівними підрахунками окупаційної влади зафіксовано 1221 новий випадок. А ще 33 людини на півострові не змогли подолати хворобу. Окупаційний прем'єр-міністр Криму Юрій Гоцанюк визнав, що лікарі не приходять до пацієнтів по кілька днів. Я змушений це сказати. Якщо буде ще один локдаун, ми помремо з голоду. Власники готелів у німецькій Баварії обурюються через нові карантинні правила напередодні Різдва. Ситуацію називають катастрофічною. Минулого тижня 40% наших бронювань було скасовано. Зараз скасували 70 бронювань на Різдво. Це дуже багато. До цього ми були майже повністю заброньовані. Згідно з новими правилами, готелі у кількох німецьких землях можуть приймати лише вакцинованих постояльців. Де-не-де гості також повинні попередньо зробити тест на ковід. Виняток зробили лише для тих, хто вже перехворів на коронавірус. Ситуація катастрофічна. Ми не можемо застосовувати правила. Всі клієнти скасовують бронювання. Ми вирішили, що у неділю закриємось. Власники готелів зізнаються, що ще кілька днів тому вважали, що святковий сезон буде дуже успішним. Ми були повністю заброньовані на Різдво та Новий рік. Ми думали, що Новий рік буде вдалим, але через паніку, яку влада поширила на людей, усе ускладнилося. У Німеччині повністю вакциновано майже 68% населення. Це найнижчий показник серед країн Західної Європи. При цьому кількість нових заражень б'є рекорд.
мільярди. Так у четвер зафіксували майже 59 тисяч нових випадків. На тлі четвертої хвилі ковіду в країні запроваджують нові карантинні обмеження. Якщо показник госпіталізації зросте, то навіть щеплені та перехворілі мають надавати негативний ПЛР-тест у громадських місцях. А якщо ситуація погіршиться, закриють ресторани та кафе і заборонять культурні та спортивні заходи. Крім того, у Німеччині хочуть запровадити обов'язкову вакцинацію для медиків та інших співробітників лікарень та будинків для літніх людей. На прохання урядів федеральних земель ми обговорили це, і ми погоджуємося з тим, що персонал медичних закладів має бути вакцинований. Федеральний уряд найближчим часом ухвалить рішення із цього приводу. Влада країни закликає людей щеплюватися від коронавірусу та проходити ревакцинацію. Показники щеплень у Німеччині нижчі, ніж в Італії, Іспанії та Португалії. Важливо переконати якнайбільше людей повторно вакцинуватися прямо зараз. Це також допоможе впоратися з пандемією. Йдеться про мільйони людей. Багато хто вже отримав 1 або 2 дози вакцини. Олаф Шольц, який, можливо, обійме посаду канцлера, обіцяє запроваджувати радикальні антиковідні заходи, яких раніше країна не бачила. За його словами, лише так можна буде пережити зиму. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Гарних акшамлар, добрий вечір. Це Бугунь на телеканалі ЕТР. Я з вами проведу 2 ефіри сьогодні до 9 години. В першому ефірі наш гість Олександр Федієнко, народний депутат України, слуга народу, член Комітету Верховної Ради з питань цифрової трансформації. Доброго вечора. Доброго вечора. Цифрової трансформації, називають коротко цифровізації, тому що вже так діджиталізації, іноді з іронією про це кажуть. Якраз ми до ефіру говорили, чи є сенс мати окремий комітет. Не про це. Давайте про те, всі, коли про цифровізацію, згадують про Дію, тому що у всіх, великої кількості людей Дія. Дія – це спільна робота, це міністерська робота чи спільна робота міністерства і комітету? По-перше, хочу сказати, що зараз Дією користуються приблизно вже 10 мільйонів громадян нашої країни. Це лише четверта частина, громадян? Але це, знаєте, вже достатньо величезна кількість для того, щоб зрозуміти, наскільки ефективно працює цей цифровий додаток. Це, звісно, робота і міністерства, і комітету з питань цифрової трансформації, тому що коли міністерство запровадило всі ці нормативні речі, тобто ідеологію, ми як комітет приймали закон той же Paperless, цифровий паспорт, про цифрові реєстри, бо це ж Дія у всіх, це додаток в телефоні, але за тим додатком знаходиться величезна кількість цифрових реєстрів. Взагалі в нашій країні понад 360 цифрових реєстрів, щоб глядач зрозумів, що це таке. Це там реєстр прописки, демографічний реєстр, там будівельний реєстр, там якісь є дані. Вони були розгалужені між собою. І от ми, прийнявши, до речі, закони, їх поєднали між собою, і далі інформацію з цих реєстрів передаємо на Дію вже. Тобто, коли людина Але у нас поки у користувачів Дії мало сервісів в ній, Це не так. Користувачі користуються додатком Дія, який знаходиться в телефоні. Там невелика кількість дійсно сервісів, там паспорт, посвідчення водія, там студентський квиток. Закордонний паспорт, сертифікат вакцинації. Потім для тих, хто реєструє ФОП, всі дані по ФОПу і податки. Там все, що знаходиться в реєстрах, і зможе підтягнутися туди. Але при цьому є ще не додаток, а портал Дія. Там понад 176
послуг цифрових, які ми можемо, які громадяни можуть отримати на цьому порталі. Ну, одна з послуг, яку всі чекають, і анонсовано було, що вона буде доступна, це так звана прописка, а вона, як хоче назвати, реєстрація, да? Тому що у всіх до цього ID були роздруківки в результаті там місця прописки. Да? Поки що, здається, недоступна, да? Поки лише пілоти у нас щось тут роблять нам ехо. У нас така цифровізація своя. Але ця послуга реєстрації місця посвідчення, вона ще недоступна для всіх громадян України, здається. Дивіться, ми тільки прийняли відповідний закон. Дійсно, тепер вже місце реєстрації буде оцифровано. Всі довідки і є штамп, до речі, в паспорті будуть прибрані, як, ну, вже не потрібний радянський такий, знаєте, це рудимент. Але в зв'язку з тим, що закон вступить в дію вже в наступному році, треба відповідний час для того... Для того все ж таки, щоб доопрацювати технічно ці речі, ще потрібно нормативні правові акти, бо одне діло прийняти закон, і інше діло ще завдяки нормативним правовим актам, щоб всі відповідні міністерства почали приймати і працювати з електронними всіми цими реєстрами. Але дивіться, у нас є така форма, яка існує для переселенців, да, внутрішньопереміщених осіб. Вони там така заявна форма, реально заявна форма. Людина просто приходить, да, каже, я живу там, і їй вірять на слово і дають таку довідку. І ця система, в принципі, в світі так існує система реєстрації місця посвідчення, де заявив. У нас все одно передбачається, що треба буде мати згоду власника приміщення на реєстрацію місця посвідчення. Да? Да, один з ключових моментів – це те, що якщо ви заявляєте реєстрацію за такою-то адресою, то власник цього приміщення або будівлі, або квартири повинен дати за буде згоду. Чому зберігли цю норму? Ну, дивіться, це ж дуже це така логічна штука. Тобто, хто може валідувати, що ви саме там будете зареєстровані у подальшому? Але ж ніхто не валідує для внутрішньопереміщених осіб. Але знаєте, до чого це призводить? Це призводить до того, що люди, які винаймають житло, досі не можуть там реєструватися, бо власники не зацікавлені. Зацікавлені ми розуміємо, чому, щоб уникати податків. А люди, які роками винаймають житло, вони не можуть заявляти, на відміну від внутрішньо переміщених осіб, які можуть заявляти без валідування цього. Ми знову залишаємо для дві різні системи для одних і тих же громадян. Ну, дивіться, наскільки я зараз з вас зрозумів, давайте ще раз. Ви кажете, що якщо хтось орендує житло офіційно, хтось неофіційно у подальшому. Це теж складна тема. Що ми називаємо офіційним і неофіційним орендою житла? Плата податки і не сплати податків. Все дуже просто. Для орендаря це не орендар платить. Тому орендар орендує орендодавець не реєструє свою угоду орендаря і не реєструє свою угоду про здачу. Важко сказати, що неофіційно. Ці ж люди, які внутрішньо переміщені особи, вони можуть орендувати житло і вони можуть заявляти це місце проживання через те, що якщо в них наявна реєстрація в окупованому Криму чи Луганській, Донецькій області, вони не потребують валідування. І тобто країна змогла зробити цей крок в 14-15 роках, да, і без валідування з боку власника реєструвати людей, фактично обраховувати людей, що вони там живуть по тому місці. Але для решти громадян ми чомусь не наважуємося досі це зробити. Дивіться, це ж все відбувається поступово. Спочатку прибрали довідку з пропискою, да, кажучи, сюди. Наступний крок – це буде те, про що ви кажете. Але це йде степ-бай-степ. І так і працює Міністерство цифрової і ми. Тобто вивчається проблематика. От був дуже великий соціальний запит на те, що ця паперова довідка не потрібна. Її прибрали, оцифрували. Все одно реєстр відповідно переміщених громадян, він існує. Далі наступний крок – це буде робота з цим реєстром, бо вже є відповідний запит, я чую, я особисто передам це міністру. І вони вивчать, як це технічно можна робити, щоб, наприклад, для таких людей не потрібна була валідація власника житла. Але дивіться, тут захисні механізми. Тобто, якщо людина реєструється за місцем проживання, щоб вона потім не отримала якісь преференції з точки зору там
Що вона буде у подальшому захоче заволодіти цим житлом. Коли ви, не ви, а міністерство анонсувало про це, що у нас перемога і скоро не буде цих довідок, а там був момент, в якому було написано: реєстрація місця проживання ніяким чином не дає вже давно ніяких прав на це житло з точки зору володіння. Тобто це питання вже давно вирішено. Реєстрація і власність – це різні речі, воно ніяких прав не дає. Тому називається, чому ми досі не можемо зробити крок без валідування власника житла. Я впевнений, що це буде наступний крок. Наступний крок. Логічних пояснень нема, чому так затягуємо це. Затягуючи це, дивіться, що ми отримаємо. По-перше, ми отримуємо, що ми не розуміємо, хто десь справді живе, бо нам треба розуміти, що у нас в великих містах, там, де є робота, живе більшість людей, і зачасту вони не живуть там, де їхнє місце реєстрації офіційне. Да? І затягуванням цього ми досі не отримуємо реальні дані по демографії країни. І от у мене наступне питання взагалі, чи дозволяє нам нинішній рівень цифровізації розуміти, скільки громадян взагалі в країні? Чудове питання, до речі. Зараз вивчається питання з точки зору, щоб з урахуванням цифрових гаджетів, яким користується населення нашої країни, спробувати якось підрахувати кількість населення, яке мешкає на території України. Там навіть і відомі вендори, такі як Apple, готові допомагати, бо вони мають відповідний доступ до відповідних даних, яка кількість перебуває тих або інших пристроїв на ті або інші території, тобто локалізувати їх якось. І інші вендори готові допомогти, і інтернет-провайдери готові допомогти, мобільний оператор готовий допомогти, але всі ці дані, коли потрібно буде зібрати, їх потрібно буде обробити і далі отримати якусь відповідну кількість з якоюсь похибкою населення, яке мешкає на території України. А вже є розуміння якесь? Так, вже є, і на наступний рік це заплановано. Ну і яке більш-менш чесний результат по населенню? Дивіться, давайте спочатку ми проведемо, вірніше, міністерство проведе це роботи, да? Коли будуть відповідні результати. Ну, ми вже приблизно це, чесно кажучи, робили за допомогою мобільних операторів. Ми приблизно розуміли, з величезною похибкою, да, кількість. Але величезна похибка? Ну, дивіться, якщо ми беремо тільки у мобільних операторів, це буде одна похибка. Да? Якщо ми ще беремо дані у вендорів, це зменшить похибку. Вендори це хто? Вендори – це ті, хто виробляють електронні прилади і потім постачають їх на територію України. Наприклад, корпорація Apple – це вендор, корпорація Samsung – це вендор. У них і у тих мобільні пристрої. А є розуміння, скільки смартфонів в країні? Зараз немає такої статистики, до речі, бо у нас величезна кількість смартфонів потрапляє на територію України без офіційного перетину митного кордону. Тобто, але ж вони реєструються все одно в мережі, їх ніхто не блокує, значить ми можемо приблизно розуміти. Це той закон, який зараз ми вже комітетом рекомендували для розгляду в парламенті. Це щодо контролю імеїв з точки зору там білого, і сірого, чорного імпорту, який потрапляє на територію України. І вже після цього ми будемо знати більш точну цифру, бо зараз навіть мобільні оператори інколи не можуть визначитись в цьому питанні. І що, будете блокувати імеї якісь? Ну, дивіться, ми ж повинні будувати цивілізовану країну. Сьогодні у мене, до речі, була зустріч з Apple, і вони кажуть, що вони готові нас підтримати в цьому питанні. Це дуже корисна штука. Але при цьому вони повинні чітко розуміти, що дійсно їх пристрій, який потрапив незаконно на територію України, буде заблокований. При цьому громадянам не потрібно хвилюватися. Якщо вони, наприклад, купили собі десь за кордоном пристрій, вони можуть його завести, в цьому проблематики не буде. Ми кажемо суто про те, коли, наприклад, там, знаєте, там 100 пристроїв завозиться, 1000 пристроїв завозиться десь в чемоданах, умовно кажучи, або в піджаках, як їх називають, перетинають митний кордон. Про ці де речі. Да? Якщо навіть громадян буде купувати вживаний вже пристрій на території України, він все одно вже буде в реєстрі. Тобто, умовно кажучи, вони будуть не ідентифіковані, це просто... А якщо він новий купить за кордоном? Немає проблем, завозить через додаток «Дія реєструє» і все. Тим паче, що ця норма діє і зараз згідно митного кодексу, діючого митного кодексу, громадянин України може завести на територію України 2 мобільних телефони, скільки пам'ятаю. І в цьому проблем немає. Чи дозволяє нам цифровізація і її рівень в Україні розуміти такі речі, скажімо, як
там потоки людей, да, які користуються, скільки людей користуються якимось, можливо, транспортом, скільки людей куди переміщуються, от рух і динаміку людей. Чи це дозволяє нам, тобто, для того, щоб зрозуміти, що наступне буде цифровізовуватися в країні? От які плани, скажімо, або яка візія цифровізаторів на наступні 5 років? Що ви хочете цифровізувати, що ви хочете отримати від цієї цифровізації? Те, що кажуть, це елемент Smart City, коли, наприклад, очільник міста хоче зрозуміти, яка кількість людей користується, наприклад, перевізниками, скільки там є пільгових, непільгових, взагалі скільки людей потрапляє до тих маршрутних автобусі, там встановлюється відповідний пристрій. Я собі так уявляю. І в цьому проблем немає. Відкриваємо собі такий комп'ютер і таки дивиться, їдуть, стільки-то смартфонів їде в маршрутці. Ні, це трохи інакше, але інакше, теж можна, да. Це локалізація за допомогою мобільних операторів, а це використовують, до речі, для того, щоб таргетувати відповідну рекламну кампанію. Наприклад, ви, як телевізійна компанія, бачите, що у вас, наприклад, там у місті Бориспіль мало вас переглядають, тому що вам там піпелметр виміряли аудиторію, ви приходите до мобільного оператора, там їх 3, да, і кажете, ми хочемо саме на цю територію, щоб ви розіслали смс-ки. Мобільний оператор дивиться всі там ці ідентифікатори, і тільки для тих людей, які знаходяться на цій території, там де знаходяться ці базові станції, будуть правильно ці смс-ки. А те, що про перевізників, там трохи інша технологія, але при цьому вона вже давно працює, і прогресивні такі мери міст, вони цим досить користуються, зменшуючи, до речі, видатки на перевізників і все інше. Я вважаю, що взагалі питання цифровізації, воно не тільки про комфорт, воно в першу чергу ще про прозорість і про безпеку, і про зменшення корупції. Зараз трохи буду пояснювати. Дивіться, оцифровувати ще багато чого є. В країні, ще раз скажу, 360 реєстрів, які не були поєднані між собою. Кожен реєстр існував окремо. Програма президента Paperless, коли людина для того, щоб отримати державну послугу, не повинна бігати між державними установами, переносити їм довідку. Тобто людина повинна прийти в єдине віконце, замовити державну послугу, а у разі, якщо в отриманні цієї послуги потрібна довідка іншої державної установи, ці державні установи між собою самі обмінюються. Після того, як вони обміняються інформацією, вони повинні видати, це від єдине віконце громадянина України, відповідно там ту довідку на цю послугу. Все. Людині не потрібно бігати по всім там цих віконцям, носити довідки і так далі. Це дуже величезна робота, і дай Боже, щоб вона була закінчена там в принаймні рік, 2, 3, там, бо, ще раз кажу, дуже величезна кількість реєстрів. Є такий термін інтероперабельність, щоб не хочу там якось там завантажити глядача, але це коли ви питаєте про Іванова, да, то далі ця інформація розбігається по всіх реєстрах, збирається вся ця інформація і потрапляє в це віконце. Наступне питання – це Smart City. Нам потрібно дійсно оцифровувати міста, бо це величезна економія, ті ж розумні лічильники, освітлення, все інше. Да? Дуже цікавий приклад – це щодо зменшення корупції. Коли я нещодавно читав, як людина визвала до себе поліцію, тому що там у неї було щось водійським посвідченням. Посвідчення перевірило, воно не билось в реєстрах, тому що воно було куплено. Да. І таким чином посвідчення анулювали. Те вже буде зменшувати корупцію, бо розумієте, коли посадова особа буде розуміти, що, коли громадян України буде розуміти, що все одно це відбувається через цифровий реєстр, ну немає сенсу вже купувати той папірець. Але у нас є з вами останній рік, коли ми бачимо, що цілком в цифрові реєстри потрапляють дані про вакцинацію людей, які не робили вакцин. Тобто, якщо вакцини можна вносити в цифрові реєстри, вони з'являються, то значить і посвідчення водія можна буде фальшиві, не справжні куплені вносити в реєстри, які будуть відбиватися, і тому корупція, ну, тобто на дуже свіжі і дуже сучасні послуги, як вакцинація, чомусь ми побачили такий сплеск корупції, не бачений навіть для України. Дуже цікавий приклад, дякую. Але дивіться, для цього ми внесли запобіжник, відповідний штраф від 17 тисяч кримінальної відповідальності. Зараз вже інша хвиля. Всі бігають за цифровізаторами, називаємо це так, і кажуть, як тепер видалити звідти те посвідчення, яке не буде валідуватися, тому що відповідальність буде нести як лікар, який вніс туди його,
так і та людина, яка буде потім пред'являти. Будь-яка система має вразливості, розумієте? Ми ж передова країна, до речі, ви розуміли, бо я достатньо часто комунікую з європейцями, вони кажуть, слухай, те, що ви робите, це взагалі революція. У нас такого немає. І, звісно, у нас немає у кого цьому навчатися, ми, умовно кажучи, це розробляємо самі, запроваджуємо самі. Будь-яка система має вразливості. Дуже добре, що наші люди такі розумні, вони розуміють, де можна там трохи, як то кажуть, підзаробити, але вони повинні розуміти, що після цього може наступити кримінальна відповідальність від таких, після того, як це був сплеск, ви на рівні міністерства продумували, як би, я розумію, що тут не тільки ваша, ви даєте сервіс, да? А питання слідкувати за лікарями, або зробили вони чи не зробили вакцину, це не ваша, в принципі, справа, але, можливо, у вас є якісь ідеї, яким чином або ускладнити, або унеможливити такі речі, коли фальшиві дані будуть потрапляти в систему. Тому чому це важливо? Не тільки важливо з точки зору, що обход системи, а ми навіть зараз можемо мати викривлені дані по тому, наскільки хворіють люди вакциновані. Тому що у нас буде неспівпадіння між справжньою вакцинацією, да, і купленими сертифікатами, які відбуваються в дії. Ну, це хворіють як вакциновані, так і не вакциновані. Питання тільки в перебігу рівня в кількості теж. Але дивіться, ну там ті кейси, які я вивчав, там вони вже дійшли до того, що кажуть, що лікар вам в глюкозу там вводить, чи там якось шприхаєте тим шприцом кудись в інше місце, мовно кажучи, а потім вас вводить. Але ми ж не можемо біля кожного лікаря поставити людину, наглядача, яка буде за ним дивитися. Да? Тут, якщо ми вже будуємо більш прогресивне суспільство, таку цивілізовану націю, ну то і нація повинна розуміти, що ці всі механізми потрібні не тільки для того, щоб контролювати ці питання, для того, щоб все ж таки і хвороби не розповсюджувалися у подальшому. Якщо людина для себе особисто обрала такий шлях, то вона повинна розуміти ті ризики, які вона буде нести сама особисто, і тому оточенню, в якому вона буде знаходитись у разі, якщо вона захворіє, до речі. Друге питання теж пов'язано з вакцинацією. Зараз всюди, ну майже всюди, людей перевіряють наявність зеленого сертифікату для доступу там в торговельні центри, в кав'ярні. Але фактично це виглядає так. Я не скажу, що там я не з тих, що скажу, не перевіряють. Всюди, куди я заходив, я стикався, всюди просять, дуже ввічливо просять, але у людей нема можливості в цих кав'ярнях валідувати. Вони просто дивляться, ну а де гарантія, що я не показую скріншот якийсь, який я взяв у когось і зробив. Тобто нема або апаратури, яка би сканувала цей QR-код, або ще щось. Як з цим бути? Я якраз вже там незабаром хочу випустити свою статтю щодо цифрових документів, які потрібно все ж таки перевіряти. Вся ідеологія цифрових документів буде працювати тільки тоді, коли їх будуть, звісно, валідувати. Механізми валідування. Да. Дивіться, не буду називати там тих поштових перевізників, де дійсно не перевіряються. Тобто я їм демонструю, там, мовно кажучи, дію, вони там видають мені щось, і вони не валідують. Я запитую, чому ви не валідуєте? Да? Ну, різні там відговорки. Але при цьому я ходжу до спортивної зали, дівчинка не може мене там валідувати відповідним пристроєм, але вона натискає QR-код, вона дивиться, що все ж таки це працює, це дійсно на додаток. Дивіться, ну, зараз Міністерство цифрової трансформації, наскільки я знаю, запроваджує всі ці гаджети в тих закладах, де це потрібно. Але для цього не потрібен якийсь спеціальний пристрій. Це звичайний той же, умовно кажучи, телефон з відповідним додатком. Є, умовно кажучи, абонентський додаток, а є там серверний додаток. Так. Вони, коли ви натискаєте QR-код, вони там сканують, і там у них з іншого реєстру підтягується, що це саме ви. Да? Але ж оця культура, що це потрібно зробити, це повинно бути. Тобто культури немає. Фактично вони можуть зі своїх власних телефонів перевіряти ці. Для валідування не потрібно додаткових пристроїв? Ні. Це звичайний телефон, він наводить там, просто цей додаток звертається вже, ваш додаток звертається до реєстру
і він там на 3 хвилини підтягує інформацію про вас, і їх додаток звертається до того ж реєстру, каже, десь до мене прилетів QR-код, це хто? А той йому каже, це такий-то. Да? У нас, до речі, при проходженні Верховну Раду зараз управління державної охорони отримало планшетики такі маленькі, звичайні, вони просто наводять на мій QR-код, і їм там зразу відображається, хто я, що я. Питання, яке я не можу не поставити, бо це телеканал Кримськотатарський, він направлений для мешканців окупованого Криму. І я думаю, ці речі і дотичні до людей, які живуть на території окупованих районів Донецької, Луганської областей. Люди стикаються з тим, що коли вони зараз оформлюють закордонні паспорти нові або отримують нові паспорти ID, в них чомусь тривають великі перевірки, іноді людей змушують приводити свідків того, що це дійсно вони громадяни України. З чим це пов'язано? Ми не довіряємо своїм реєстрам, чи ми підозрюємо, що на тих територіях залишалися бланки, і людям видавали якісь бланки, які не обраховувалися на території материкової України. Як буде з цифровізацією цих людей, які на окупованих територіях? Ну, дивіться, по-перше, звісно, ми оцифруємо всіх людей, це нормально. Більш того, я вважаю, що чим більше громадян, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях або анексованих територій, будуть мати відповідні цифрові паспорти, це громадяни України, які мають відповідні цифрові документи, щоб там їх не переслідували потім, да, принаймні за це. І вони користувалися всіми послугами материкової частини України і користувалися. Але дивіться, ми ж в стані війни знаходимося де-факто, да. Я так для себе міркую, що якщо, наприклад, людина там, з відповідних територій, про які ви казали, і там дійсно відповідна спецпроцедура для перевірки, для того, щоб зрозуміти, це там ця людина, це громадянин України, чи все ж таки це, можливо, якийсь там засланий казачок, умовно кажучи. Така спецпроцедура була запроваджена відповідними службами, і вона існує. Але якщо вона доставляє якогось дискомфорту, ми можемо обговорити це питання для того, щоб зрозуміти. Але я не чув, що це прям таке викликає якесь критичне неподобство з боку наших громадян, які мають бажання. Можливо, ви не чули. А друге питання є? Нічого, я не чую. Я, до речі, досить часто відвідую як Луганську, так і Донецьку області. Ми буваємо на КПП перетину кордону, я переглядаю це питання. З одного боку, ви кажете про те, що ваші партнери за кордоні кажуть про революційність кроків, які робить Україна в цифровізації. З іншого боку, ви, як Верховна Рада, влітку приймаєте закон, який зобов'язує всі юридичні особи подаватися по так званих бенефіціарів. Ви, мабуть, бачили всі ці черги, які відбувалися восени. Потім парламент відтермінував ці речі. І йшлося про прості запитання. По-перше, парламент ухвалив законопроект, який зобов'язує людей дублювати ті дані, які і так є. Про що я кажу? Компанії, які створені фізичними особами, скажімо, це ТОВ чи приватне підприємство, чи щось, там нема ланцюга юридичних осіб, які десь ховаються потім там в офшорах. Їхні дані і так є в будь-який сервіс, наприклад, YouControl, ти відкриваєш і бачиш, якщо там фізичні особи, хто є бенефіціарами. Навіщо людям подавати ті ж самі дані, якщо це засновники фізичні особи? А друге, торкнулося громадських об'єднань. Взагалі, це порушення філософії, це збочення якісь. Якщо у нас є громадські об'єднання, передбачається, що вони не мають мати бенефіціарів. Ми зобов'язали громадські організації теж робити. І по-третє, чому, запровадивши цифровізацію, ці речі ми вирішили робити знову через особисті прийоми, ніякого онлайну віддаленості. Все треба робити і через нотаріусів, які брали, там коштувало це від 3 тисяч гривень у нотаріусів і ще по Києву. Чому так сталося взагалі? Так, дивіться, по-перше, якщо уважно читати ті закони, які прийняли, до речі, це були відповідні пропозиції з Європейського Союзу, що ми повинні відкрити там всі ці питання бенефіціарів. Там було чітко визначено в паперовому та в цифровому вигляді. Закон був прийнятий 2 роки тому, але при цьому Мін'юст не знайшов часу розробити відповідні цифрові механізми відповідної проходження ідентифікації. Коли настав час X, всі прибігли і захотіли в цифровому вигляді
не працювали. Вітаю з днем народження пана Малюска, до речі, сьогодні, наскільки знаю, день народження. Міністра, да? Да, але це факт, з яким він, до речі, там навіть і в Фейсбуці погодився, що так, от ми не розробили. Тому ми внесли відповідний законопроект про відтермінування цього всього, і це відтермінували. Щодо бенефіціарів громадських організацій, асоціацій, всього іншого. І тих, хто заснований фізичними особами. І тих, хто заснований. Це ж не забаганки. Ми ж інколи виконуємо ті угоди про євроасоціацію, які у нас виписані. Да? Тобто, і там є деякі речі, які прописані, вони можуть подобатись, не подобатися. Але якщо ми обрали шлях інтеграції до Євросоюзу, ми повинні просто брати на себе ці зобов'язання і їх виконувати, бо інакше нас там то не чекає. Тому дивіться, закони, які приймає парламент, вони повинні ще далі в державних органах відпрацьовувати з точки зору нормативно-правових актів. Тобто ми закладаємо механізм, я пам'ятаю цю статтю чітко, де було написано, бенефіціар зобов'язаний там за текстом, і далі два слова, в паперовому або цифровому вигляді. В паперовому ця форма існує, ці дві анкетки, а в цифровому не було. І коли, звісно, люди, які мають цифрові додатки і самі знаходяться в цифровому просторі, прийшли і захотіли зробити це в цифровому вигляді, інструменту і механізму не було. Так як люди всі відповідальні, вони побігли куди? До нотаріуса. Це спочатку коштувало, наскільки пам'ятаю, там 600 гривень, потім 1000 гривень це коштує сама, це держмито. Потім 1200 гривень, при цьому ще й реєстратори державні працювали там 2 рази на тиждень по пару годин. Ну, дивіться, проблематика була. Верховна Рада дуже швидко на це відреагувала. Дивіться, ми дуже швидко, і, до речі, завдяки пану Фрісу, ми внесли відповідні зміни, проголосували, і це, тобто, це напруження зняли. Да. Але я сподіваюся, що відповідні міністри зроблять для себе відповідні висновки. Так як буде виглядати це, коли наступний час X там стане? Я так для себе прогнозую, що міністерство вже не цифрове. Це міністерство цифрової трансформації, воно ці додатки не розробляє, а воно опікується реєстрами. Реєстри існують. Треба розробити відповідний профіль міністерству, от ту формочку, але в цифровому вигляді, і далі все це поєднати з Дією, і далі це все буде працювати тільки не з додатком Дія, а з порталом Дія, який знаходиться все ж таки у нас. Я думаю, що певна кількість мешканців країни досить швидко будуть опанують всі ці цифрові речі, але є питання сільської місцевості і старого населення. Для них все буде зберігатися, скажімо, в аналоговому, в такому ламповому вигляді, чи їх теж будуть підштовхувати до цифровізації? Як це буде виглядати? І в які терміни ви передбачаєте повну цифровізацію країни і можливість повністю відійти від паперових носіїв і робити все онлайн? Так, починаю тоді складати це питання. Дивіться, за всі роки це перший раз, коли взагалі цим питанням опікується профільне міністерство. Вони отримали 500 мільйонів субвенцій на зменшення так званого цифрового розриву. Цифровий розрив – це розрив доступу до мережі інтернет між сільською місцевістю і великими містами. 500 мільйонів – величезна програма. Зараз доступ до мережі інтернет мають понад 65% населення України. Тобто інколи мені кажуть, близько 2/3, але третина це теж багато. Так, це один з достатньо великих показників. Мені кажуть, там інколи про територію, я кажу, навіщо покривати територію інтернетом, там не мешкають люди. В Норвегії, наприклад, там покрили 30%, бо більша частина це незаселена територія, це північна частина. Так. Тому дивіться, ми достатньо швидко рухаємося до зменшення цифрового розриву. Але при цьому ми повинні розуміти, що як тільки ми доводимо до людей інтернет, даємо їм цифрові послуги, ми повинні дати їм цифрові навички. Тобто ми повинні ще запровадити і запроваджуємо, до речі, знову ж таки, теж Міністерство цифрової трансформації разом з бібліотеками закуповують відповідні комп'ютери, розміщують їх в сільській місцевості в бібліотеках, коли, наприклад, людина, яка хоче користуватися цифровими сервісами, приходить в бібліотеку, і бібліотека її навчає, достатньо якісь елементарні речі, і далі вона користується вже відповідно цифровими додатками, отримуючи цифрові навички, так звані. Але для цього потрібно стимулювати населення. Що таке стимулювати? Я от інколи спілкуюся з паном Смілянським, Укрпошта, я кажу, Ігоря, слухай, у тебе такі черги, там бабушки стоять в очері, це просто. Він каже, слухай, я вже що тільки не робив, але вони просто хочуть піти поспілкуватися між собою. І вони так, їх вже не переробиш.
Тому у нас програма така, як той же Paperless. Це не значить, що всі будуть 100% оцифровані. Той, хто захоче залишитись все ж таки в офлайн, в ламповій формі, ну це ж їх право дається, вони залишаться. Ті, хто все ж таки хоче далі рухатись, не витрачати свій час на ті черги, все інше, вони будуть оцифровуватися, вивчати ті ж самі цифрові додатки, опікувати цифрові навички, якось стимулювати собі. Я можу навести приклад свого товариша. У нього там, він просто коли розповів, я був просто шокований. У нього мама, їй там понад 81 чи щось таке років, це то людина вже достатньо похилого віку. Да? Але він навчив її користуватися Ютубом. І вона до нього прийшла і каже: Олександр, я тепер хочу жити, бо це ж величезна кількість інформації, їй вже це цікаво. Вона поступово заглинається в цьому стимулювання. Фінансові банки, які кажуть, якщо ти хочеш довідку в паперовій формі, це коштує грошей, якщо в цифровому, це безкоштовно. Це елемент стимулювання, і таким чином ми повинні рухати ці програми. В Європі ці програми, так звані 55+, існують на рівні держави, для того, щоб все ж таки суспільство ще більше оцифрувалося і користувалося цифровими навичками. Ці програми існують. Мінцифра, до речі, теж запустила всі ці програми, вони існують і на сайтах, але розумію, що спочатку треба людину навчити користуватися тим же сайтом для того, щоб там це переглянути і пройти відповідне тестування. Зараз достатньо велика кількість людей, хто користується сайтами Мінцифри, користуються їх відповідними програмами, отримують так звані ті сертифікати, що я там пройшов програму Мінцифри, я там вмію кібергігієну, я зрозумів для себе, вмію користуватися там додатками, там інтернетом і все інше. Вони достатньо величезна кількість вже таких програм. Наявність Міністерства цифровізації і отримання, тобто держави все більше даних через пристрої про людей, про рух мас, про можливо навіть можливо буде зрозуміти, хто під час відпусток де перебуває, чи буде у влади більше можливості, скажімо, впливати на людей як на виборців і від цього мати більше переваги, наприклад, в результаті організації проведення виборів більше ніж, скажімо, опозиційних сил? Я розумію, що важко відповідати як представнику влади. Це не технічне питання. Це питання більше в частині критичного мислення населення. 20 років тому ми не мріяли навіть про такі інструменти впливу, як Facebook, Instagram, ті ж самі телеграм-канали, там, не знаю, WhatsApp і все інше. Зараз це з'явилося. Це не інтернет, це платформи, які знаходяться в мережі інтернет, і їми хтось володіє, і це інструмент впливу. Туди завантажується постійна якась інформація. Там знаходяться ті люди, які проводять відповідну там закриту, називаємо так, соціологію, дивляться ваше уподобання, і вони для себе розуміють вже, як на вас впливати. Да? Але якщо людина не буде мати критичного мислення до тієї інформації, яка на неї падає, дивіться, цим людьми можна впливати. Для цього не потрібно там дивитися, де ви знаходитесь, в Броварах, в Борисполі чи в Криму. Все одно ця мережа, вона ж не має кордонів, інтернет. Да? Тобто просто коли ви дивитесь, наприклад, там за якимись подіями, які відбуваються, і ви цікавитеся в мережі інтернет, називається так, велика система це бачить, вона для себе розуміє, що вам це подобається, вона не знає, хто ви. Вона для себе не знає, хто ви, але вона бачить, що вам це подобається, і вона починає складати це окремо, додатково завантажувати вас якоюсь рекламою, можливо, таргетувати щось. А ті, хто хоче впливати на вас, вони мають там доступ до цієї інформації, і вони для себе розуміють, от є там 10 мільйонів людей, яким подобається ця тематика, 10 мільйонів, які подобається, але вони не розуміють на цьому, 10 мільйонів, яким не цікавить ця тематика. Кого оберуть? Тим, хто... Кого цікавиться тематика? Ні, хто цікавиться не треба, вони все одно цікавляться, а ті, хто сумнівається. Тобто оберуть ті, хто сумнівається, і будуть вже працювати з цією масою людей для того, щоб стало 20, тих 10, а ті, хто не подобається 10, немає сенсу витрачати час. Можливо, там хтось буде з ним працювати. Така ж з'являється, це може звабити і владу так само діяти по відношенню до виборців, бо це теж є аудиторія. Так, зараз у всьому світі так це працює. Дивіться,
Коли кажуть, що там було втручання Росії, вибори в Сполучених Штатах Америки, це ж саме інформаційні. Це не значить, що там десь підробили сервер, якось там і щось там десь змінили. А це саме вплив на населення завдяки тим же ботафермам і все інше. Коли свого часу відбувалися всі ці процеси в 2014-2015 роках, всі майданчики впливу це були які ВКонтакте і Однокласники. Ботаферми можна назвати кібервійськами? Да, це кібервійська. Це кібервійська, які формують парадигму мислення тих людей, на яких вони впливають. Да, можна. І ці кібервійська є і у України, як у держави, теж є? У нас вони у приватному бізнесу, у кожного і політичної групи, кожного свої 100% кожної політичної групи є ботаферм, але ж дивіться, у бізнесу є 100%. У держави є ботаферм? Наскільки я знаю, держава тільки формує кібервійська, і вже сформований так званий центр протидії дезінформації. Це є те ж саме ботаферма. Тобто, коли там є якась інформація, потрібно зробити дезінформацію чи навпаки. Це потрібно відслідкувати, проаналізувати, потім завантажити цю всю інформацію в суспільство, мовно кажучи. Бо, на жаль, не всі переглядають телеканали. Я не знаю там пенетрацію проникнення вашого телебачення, вашого телеканалу. Тобто, сподіваюся, багато людей дивляться, але все ж таки більша частина людей, на жаль, знаходяться в мережі, бо вони мобільні. Розумієте, суспільство стало мобільне. От чому мені інколи кажуть, що... І кому будуть підпорядковуватися ці кібервійська українські державні? Ну, згідно доктрини, яку підписано президентом, Міністерство оборони. Це Міністерство оборони. Да. Бо кібервійська, ідеологія самих кібервійськ, і я нещодавно писав статтю на цю тематику, це моя позиція: стримування і напад. Що таке стримування і напад? Тобто кібервійська повинні вивчити кіберпростір умовного ворога на його території, знайти вразливості, а у разі будь-якої інтервенції ворога на нашу територію сказати: друже, ми знаємо про ті вразливості, є два питання: або ми там підриваємо щось, або ми не підриваємо. І це елемент стримування вже, розумієте, такий є. Свого часу Маргарет Тетчер сказала про Радянський Союз, що Радянський Союз розробив там конструкцію, яка мала можливість засікати запуск балістичних ракет за 20 хвилин. Ніхто не знав, чи працювало це, чи не працювало. Це називається Чорнобиль-2, такі величезні антени, я думаю, що всі знають про це. Але ніхто не міг перевірити цю інформацію. Але це був такий елемент стримування, і тоді це був саме пік холодної війни. Сполучені Штати сіли, поміркували, запустимо, вони раніше засікуть, можливо, не засікуть. Таким чином і відбувся елемент стримування, і холодна війна залишилась холодною війною в минулому. Олександр Федієнко, народний депутат України, «Слуга народу», член комітету Верховної Ради з питань цифрової трансформації, говорили про те, які нові цифрові речі будуть запроваджувати наше і Міністерство, і держава. Ну і дізналися про те, що Україна формує вже власні кібервійська, фактично ботаферми, вже державного рівня. Залишайтеся з нами, далі новини. Після цього знову повертаємося до цієї студії. Дякую вам. Дякую вам. Вы знаете, что люди могут не вернуться. Зажав всю волю в кулаке, вас отпустить. И как-то утром с мыслями, но не о вас проснуться. И больше вас не ждать и не о вас грустить. Вы знаете, что люди могут не вернуться. Не выдержав свой мир, сломав, вас не простить. И со слезами на глазах от вас на 1000 ключей замкнуться. И понимая, что нет сил вас навсегда забыть. Вы знаете, что люди могут не вернуться. И могут не писать, не волноваться, не звонить. И никогда вам больше к ним не прикоснуться.
коснуться. Задумайтесь. А кто еще вас может так же полюбить? Тоқта дейлер маңа. Тур, ашықма о қадар. Бір олажақның өз заманы, вақыты бар. Дейлер сабыр еткен, мұтлақ мұрадыны тапар. Санки менің сабыр етмеге вақытым бар. Күнде-гүлде саниелер сайлы екенде, бабасыз оскен балалар көз яш төккенде, топрағым душмандан жефа чеккенде, дейлер ки, кечер бұ, құлақ асма о қадар. Санки менім башқа бір ватаным бар. Айды ғұрбетті ирыштың дүния малына. Доланасың енді етрафта саллана-саллана. Қайтмаға доғмыш бір евің олмаса, шу дүнияны фетиқ еткенсің. Не файда? Біздене сабыр етмеге вақыт. Не де башқа ватан бар. Сусмаға девам еткенже, бұл зұлым бізні де ютар. Беклемеді құш аваны, тазе мефтаны мезар. Бізім шу истикляльна беклегеніміз қадар. Російські окупанти вбили українського воїна. У штабі Об'єднаних сил повідомляють, що це сталося зранку. Оборонців Мар'їнки обстріляли зі ствольної артилерії та 82-х мінометів. Російські міни прилітали і на підступах до Лопаскиного. Стрілецьку зброю застосували біля Причепилівки. Минулої доби окупанти застосували важкі міномети на Донеччині. Ворога вгамували вогнем у відповідь. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям українських воїнів рубежі наших підрозділів залишилися незмінними. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Ситуація на кордоні з Білоруссю сьогодні контрольована та стабільна, але у разі загрози життю правоохоронців та прикордонників застосовуватимуть вогнепальну зброю. Про це заявив міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. Він додав, що не виключає, що Росія спровокує Білорусь на пропуск нелегальних мігрантів до українського кордону. Україна в такому разі задіюватиме тактику ешелонного прикриття. Перший склад ешелону буде без зброї, лише з захисними засобами. У разі агресивних дій порушників кордону для особового складу другого ешелону передбачено використання необхідних спеціальних засобів та зброї. І ми розуміємо, що у разі загрози життю та здоров'ю прикордонників-правоохоронців ми будемо застосовувати всі належні і передбачені законом засоби захисту, в тому числі вогнепальну зброю.
МВС разом з розвідкою прорахували можливі напрями прориву кордону мігрантами та відпрацювали найбільш вірогідні сценарії. Монастирський розповів, як діятимуть правоохоронці у разі таких провокацій на кордоні з Білоруссю. Наша мета не стоїть поставити прикордонників наразі вздовж 1084 кілометрів державного кордону. Наша мета визначити, і вони вже сьогодні визначені, базові точки формування резерву, які мають досягти критичних точок державного кордону, які ми з вами визначили, протягом від 30 до 60 хвилин. Це нормативний час, протягом якого після отримання інформації від наших розвідувальних органів має бути перекинуті необхідні сили і засоби. Міністерство внутрішніх справ залучило до чергувань на кордоні до 15 вертольотів, 2 літаки, 44 безпілотні літальні апарати. Уряд створив міжвідомчий координаційний штаб протидії міграційній кризі, але вона створена штучно російськими спецслужбами, заявив міністр. І додав, що це лише перший етап цієї спецоперації. Другий залежить від реакції світової спільноти, передусім країн ЄС та НАТО. А Україні вкрай важливо будувати сучасний кордон. Його кошторис, за підрахунками міністерства, складатиме 17 мільярдів гривень. Які задачі мають вирішувати майбутній український інтелектуальний кордон і яким він повинен бути? В першу чергу це має бути захист від диверсійних і розвідувальних груп з території держави-агресора. По-друге, це захист української економіки від контрабанди, яка є економічною зброєю проти нашої держави. По-третє, це захист від потоків нелегальних мігрантів, які також є зброєю в сучасній гібридній війні, і протягом останніх місяців ми в цьому переконались якнайкраще. По-четверте, це захист від проникнення на територію України лідерів та членів міжнародних організованих злочинних угруповань, що також сьогодні трапляється. З урахуванням економічних можливостей України після вивчення досвіду іноземних країн найбільш раціональним рішенням є будівництво вздовж всього кордону або річки у вигляді суцільного паркану, сітки та колючого дроту з 100% покриттям кордону інтелектуальними системами цілодобового відеонагляду та сигналізації. Тим часом нелегальні мігранти з Близького Сходу змінили тактику прориву білорусько-польського кордону. Після спроби великою групою потрапити до ЄС через пункт пропуску Брузги-Кужниця, вони намагаються його перетнути меншими групами в різних місцях. Відомо про 12 постраждалих польських поліцейських. Криза на польсько-білоруському кордоні триває від серпня. Відтоді у Польщі зафіксовано 35 тисяч спроб нелегально перетнути кордон. Україна, Польща та країни Балтії звинувачують Білорусь та Росію у гібридній агресії із застосуванням штучно створеного міграційного потоку. Від початку вересня на польсько-білоруському кордоні діє надзвичайний стан. Росія перекидає в окупований Крим 56-й десантно-штурмовий полк. Про це стало відомо волонтерам міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм». Вони фіксують розгортання російських підрозділів біля кордонів України та на окупованих територіях в Криму та на Донбасі. Наразі Росія посилює своє окупаційне військове угрупування в Криму новим 56-м десантно-штурмовим полком. Зараз цей полк базується у Волгоградській області Росії. Міністерство оборони країни-агресорки планує сформувати на його основі десантно-штурмову бригаду з місцем базування в окупованій Феодосії. Некоректні та неприпустимі висловлювання. В Україні оцінили заяву президента Болгарії Румена Радева стосовно Криму. Той під час теледебатів заявив, що вважає Крим російською територією, а антиросійські санкції ЄС неефективні. Через це до МЗС нашої країни викликали посла Болгарії Костадіна Коджабашева. Посол запевнив у незмінній позиції Болгарії щодо підтримки територіальної цілісності України, у тому числі Криму, як невід'ємної частини території української держави та зусиль з деокупації півострова, зокрема шляхом участі Болгарії в роботі Кримської платформи. Зараз в МЗС очікують спростування президентом Болгарії своєї заяви.
Наголосили, що слова чинного болгарського президента не сприяють розвитку добросусідських відносин України та Болгарії та різко дисонують з офіційною позицією Софії на підтримку суверенітету та територіальної цілісності нашої держави в її міжнародно визнаних кордонах. Очікуємо на спростування президентом Болгарії Руменом Радевом його вчорашньої заяви. Окупаційний Верховний суд Криму залишив чинним адмінарешт адвоката Едема Сімідляєва. Апеляційні скарги захисту окупаційні судді не задовольнили. Захист Сімідляєва вважає таке рішення необґрунтованим. Адвокати оскаржуватимуть його у наступній інстанції. Якщо не будуть почуті їхні скарги, тоді захисники звертатимуться до міжнародних інстанцій. Дальше мы будем обжаловать уже в следующую инстанцию, конечно же, и как бы намерены сначала в национальном, так скажем, поле пройти все инстанции. Если не будем услышаны, то уже, то есть будем передавать жалобу в международные инстанции. Считаем сегодняшнее решение также абсолютно необоснованным. Эдем был сегодня в здании Верховного суда, его доставили, и после вручения ему решения сегодняшнего обратно увезли в ВВС города Симферополя. Окупаційний центральний райсуд Сімферополя засудив Едема Сімідляєва до 12 діб арешту за начебто непокору окупаційній поліції. А ще 4 тисячі рублів штрафу окупанти присудили за ведення аудіозапису без дозволу. 25 жовтня Едем Сімідляєв з колегою Назімом Шейхмамбетовим прийшов до окупаційного відділку поліції, щоб захищати затриманих біля суду кримських татар. Адвоката не лише не пропустили, а змушували роздягтися до гола, щоб нібито перевірити наявність екстремістських татуювань. Також зажадали від адвоката вимкнути диктофон. Сімідляєв відмовився та отримав адміністративні протоколи за непокору вимогам силовиків. Їх склав горе-звісний співробітник Центру по боротьбі з екстремізмом Руслан Шамбазов. Той самий, який катував кримського татарина Рената Параламова та інших політичних бранців та причетний до переслідування адвоката Еміля Курбідінова. Десятки родин у Зарічному залишаться просто неба заради об'їзної дороги Сімферополя. Під час будівництва нової траси окупаційна влада планує знести весь центр села і десятки садиб. Йдеться про майно щонайменше на 59 ділянках. Люди обурюються, бо ж не вірять в компенсації від окупантів, та й віддавати оселі під знесення не бажають. Вони запропонували прокласти дорогу в обхід ближче до Аянського водосховища або ж до військового полігону. Але окупанти одразу ж відкинули таку пропозицію. Жители, которые живут к долине, не имеют никакого отношения, большое количество людей, которые Добровскую долину на сегодняшний день называют Добровская, как Добров в эфире. Они понятия не имеют, они пришлые люди, совершенно чужие. Сегодня очень можно легко, элементарно дать хоть проектировщику выделить участок. И тогда проектировщик, приехавший с Ленинграда или с Воркуты, или с Новосибирска, элементарно начинает выполнять любые требования, сросшиеся коррупционные схемы здесь на месте. Люди, видя это, пугает уже даже не сама дорога, а пугает издевательство над человеком. А среди народа ходят всякие слухи. Конечно, я их не поддерживаю. И я считаю, что это неправильно. Что там, где собираются строить трассу, там нужные люди, там известные, богатые и так далее. Народ вот такие слухи пускает. Конечно, это неправильно, но надо это все пресечь тем, что наконец-то выбрать ту трассу. Є й такі, що гаряче вітають будівництво окупантів. Навесні десяток жителів Зарічного записали відеозвернення до окупаційного ФСБ. Поскаржились на своїх односельчан, які не хочуть, щоб через їх ділянки проходила швидкісна магістраль. Доносчики ж назвали їх зрадниками, які ведуть антиросійську пропаганду через спільноту села у Вайбері. Та навіть угледіли американський слід. По крайней мере, один из членов группы, с ее же слов, длительное время проживала в США и вел некую деятельность совместно с администрацией президента США, мы сможем предполагать, в чьих интересах ведется эта деятельность. Кроме того, в ходе разработки планов проведения дороги этим же лицом был предложен вариант прохождения трассы со значительным изъятием земель военного полигона Ангарский. Из последующих ответов военных стало известно, что подобные действия могут поставить под вопрос целевое использование полигона, а значит навредить обороноспособности нашей страны.
В районі Тихої бухти почалися зсуви ґрунту через незаконне будівництво. Про це заявили місцеві жителі у відеозверненні до окупаційної влади Криму. Схили Тихої бухти з видом на море, яка розташована між Коктебелем та Орджонікідзе, вже кілька років намагаються забудувати. Ймовірно, тут планується звести готель. Місцевим жителям вдалося призупинити будівництво біля ландшафтного парку, але вони побоюються, що роботи можуть продовжитись. Вони обурюються. Наслідком роботи важкої будівельної техніки є те, що впродовж року у ґрунті утворилися тріщини, деякі завширшки до 70 сантиметрів. Нині на 2 земельні ділянки в районі Тихої бухти накладено арешт, але остаточне рішення окупаційний суд винесе 30 листопада. Будет безумно жаль, если будет утрачен вот этот прекрасный уголок Кемерии. Когда будут уничтожены уникальные растения, которые произрастают на первом мысу, когда будет уничтожен вот этот прекрасный ландшафт, потому что, как ни крути, строительство – это масштабное дело. Будут пробиты колеи, будут пробиты дороги, будет снят дерновый слой, не будут цвести больше ни ирисы, ни тюльпаны. Мы находимся на земельном участке, который в декабре прошлого года варварски был испорчен бульдозером. И, конечно, теперь большой вопрос, что делать с грунтом, который сваливали в прибрежную полосу Черного моря, потому что теперь полезная площадь пляжа может быть уменьшена из-за того, что грунт будет перемешиваться с песком. Вже більше 80 тисяч життів українців забрав ковід за час пандемії. Минулої доби ще 725 людей не змогли подолати хворобу. Про це свідчать дані Міністерства охорони здоров'я України. Минулої доби виявлено ще трохи більше 20 тисяч випадків. Одужало більше 22 тисяч людей. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко заявив, що Україна вже подолала пік захворюваності. Він додав, що вже 40% українців вакциновані принаймні однією дозою. Повний курс щеплення вже пройшли майже 9,5 мільйонів людей. Медики підкреслюють, що усі вакцини, доступні українцям, ефективно захищають від важкого перебігу коронавірусної хвороби та смерті від інфекції, викликаної будь-якими штамами SARS-CoV-2. Вакцини ніколи не були і не стануть ліками. Вакцинація дає єдину гарантію. Якщо ви захворієте, то хвороба пройде легше, нанесе меншу шкоду вашому організму і не забере ваше життя. Темпи поширення ковіду в Криму не сповільнюються. Навіть за сумнівними підрахунками окупаційної влади зафіксовано 1221 новий випадок. А ще 33 людини на півострові не змогли подолати хворобу. Окупаційний прем'єр-міністр Криму Юрій Гоцанюк визнав, що лікарі не приходять до пацієнтів по кілька днів. Я змушений це сказати. Якщо буде ще один локдаун, ми помремо з голоду. Власники готелів у німецькій Баварії обурюються через нові карантинні правила напередодні Різдва. Ситуацію називають катастрофічною. Минулого тижня 40% наших бронювань було скасовано. Зараз скасували 70 бронювань на Різдво. Це дуже багато. До цього ми були майже повністю заброньовані. Згідно з новими правилами, готелі у кількох німецьких землях можуть приймати лише вакцинованих постояльців. Де-не-де гості також повинні попередньо зробити тест на ковід. Виняток зробили лише для тих, хто вже перехворів на коронавірус. Ситуація катастрофічна. Ми не можемо застосовувати правила. Всі клієнти скасовують бронювання. Ми вирішили, що у неділю закриємось. Власники готелів зізнаються, що ще кілька днів тому вважали, що святковий сезон буде дуже успішним. Ми були повністю заброньовані на Різдво та Новий рік. Ми думали, що Новий рік буде вдалим, але через паніку, яку влада поширила на людей, усе ускладнилося. У Німеччині повністю вакциновано майже 68% населення. Це найнижчий показник серед країн Західної Європи. При цьому кількість нових заражень б'є рекорди.
Ради. Так у четвер зафіксували майже 59 тисяч нових випадків. На тлі четвертої хвилі ковіду в країні запроваджують нові карантинні обмеження. Якщо показник госпіталізації зросте, то навіть щеплені та перехворілі мають надавати негативний ПЛР-тест у громадських місцях. А якщо ситуація погіршиться, закриють ресторани та кафе і заборонять культурні та спортивні заходи. Крім того, у Німеччині хочуть запровадити обов'язкову вакцинацію для медиків та інших співробітників лікарень та будинків для літніх людей. На прохання урядів федеральних земель ми обговорили це, і ми погоджуємося з тим, що персонал медичних закладів має бути вакцинований. Федеральний уряд найближчим часом ухвалить рішення із цього приводу. Влада країни закликає людей щеплюватися від коронавірусу та проходити ревакцинацію. Показники щеплень у Німеччині нижчі, ніж в Італії, Іспанії та Португалії. Важливо переконати якнайбільше людей повторно вакцинуватися прямо зараз. Це також допоможе впоратися з пандемією. Йдеться про мільйони людей. Багато хто вже отримав 1 або 2 дози вакцини. Олаф Шольц, який, можливо, обійме посаду канцлера, обіцяє запроваджувати радикальні антиковідні заходи, яких раніше країна не бачила. За його словами, лише так можна буде пережити зиму. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Карла Шамлар, доброго вечора. Це останній ефір «Бугунь» на телеканалі АТР на сьогодні. І протягом цього ефіру всі гості у нас будуть онлайн. Кілька новин по темі Криму. Сполучені Штати закликали Росію негайно звільнити заарештованих у Сімферополі фрилансера «Крим Реалії» Владислава Ісипенка, кримськотатарського політика та першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Нарімана Джеляла, а також понад сотню інших політичних в'язнів. Про це заявив представник делегації США в ООН під час розгляду проекту резолюції з прав людини в Криму. Держава-окупант продовжує піддавати етнічних українців і кримських татар та членів релігійних громад обшукам, затриманням та іншим формам порушення їхніх прав. Ми закликаємо негайно припинити спроби анексувати українську територію та дотримуватися міжнародних правових зобов'язань щодо суверенітету і територіальної цілісності України в межах міжнародно визнаних кордонів. Президент Болгарії Румен Радев, який хоче переобратися на другий термін, вважає Крим російською територією та заявляє про неефективність антиросійських санкцій. Про це він заявив на дебатах у четвер зі своїм головним опонентом на пост президента Анастасом Герджиковим. Під час дебатів Герджиков назвав Крим українською територією незалежно від того, який прапор над ним майоріє. Він сказав, що санкції проти Росії не можна скасовувати, доки не буде вирішено справу Криму та питань прав людини в Росії. Натомість чинний президент заявляє інакше. Хочу додати від себе, що Болгарія країна парламентська, і Болгарія, зокрема, голосує завжди за всі резолюції в Організації Об'єднаних Націй стосовно Криму. Зокрема, на 3-му комітеті ООН нещодавно вона теж проголосувала за українську позицію. Но у президента країни така думка. Надзвичайно важливо мати прагматизм у зовнішній політиці. Санкції проти Росії виглядають неефективними. Нам потрібна прагматична політика щодо Москви. Не в останню чергу ми не повинні забувати, що Росія є дуже важливим фактором у боротьбі з глобальним тероризмом. Росія не може бути нашою моделлю розвитку, але Росія не може бути нашим ворогом. Фактично, кілька президентів, знаєте, в країнах з повноваженнями досить обмеженими мали таку позицію. Ми знаємо, фактично такий самий Мілош Земан в Чехії, і був до недавнього такий же нашого безпосереднього сусіда Ігор Додон в Молдові. Додон змінився. Є ймовірність, що зміниться Мілош Земан, і, можливо, і не оберуть Румена Радева. До речі, Міністерство закордонних справ України вимагає офіційного спростування
заяви президента Болгарії Романа Радєва про нібито російський Крим. Вчора він допустив такі слова на передвиборчих дебатах. Повідомляється, що сьогодні МЗС викликало болгарського посла Костадіна Коджибашева. Українська сторона довела до посла позицію про некоректність і неприпустимість висловлень президента Радєва щодо Криму під час теледебатів. МЗС зазначає, що слова чинного президента не сприяють розвитку добросусідських відносин між Софією та Києвом. Ну, а Міністерство закордонних справ України та експертна мережа Кримської платформи підписали меморандум про співпрацю для проведення заходів, конференцій, семінарів та круглих столів, підтримки дослідницьких проєктів, незалежних аналітичних центрів та подальшого розвитку Кримської платформи, повідомляє прес-служба МЗС. З боку МЗС був я, а з боку експертної мережі 7 координаторів робочих груп. Документ визначає цілі та завдання спільної діяльності. МЗС підтримуватиме дослідницькі проєкти незалежних аналітичних центрів країн світу по Криму, сприятиме в організації та спільному проведенні заходів, конференцій, семінарів та круглих столів у рамках Кримської платформи. На прямому зв'язку експерт Кримсько-татарського ресурсного центру Євген Хлобистов. Кримсько-татарський ресурсний центр, його керівник Ескендер Барієв, один з членів експертної мережі, який підписав цей меморандум. Він підписав її, здається, якщо я не помиляюсь, це називається відновлення прав кримсько-татарського народу як корінного. І ми з паном Євгеном поговоримо про ініціативи ресурсного центру, які були і до підписання цього меморандуму. Ну, по-перше, давайте почнемо. Доброго вечора. Почнемо з того, що дає цей меморандум. Ну, перш за все, він дає дуже багато для всіх нас. Він відкриває можливості та поглибленої співпраці між урядом України і експертною мережею стосовно дослідницьких проєктів, стосовно активізації публічної діяльності. До речі, я сам підписав з цього меморандуму з напрямку екологія та економіка. І тут ми хочемо зазначити, що ми дуже сподіваємось на те, що саме визначення пріоритетів розвитку Кримської платформи, зокрема в сфері водокористування, оцінки збитків і наслідків анексії, будуть продовжуватися, буде надана державна підтримка і державне сприяння. Здається, у нас є дуже сильне ехо під час розмови з вами, пане Євгене, і майже половину ми не чуємо. Я не знаю, чи можна щось зробити. Давайте повторимо. Да. Прямо в мікрофон, що так буде простіше. Давайте спробуємо мікрофон поговорити. У ресурсного центру була така ініціатива, нещодавно пов'язана з політв'язнями. Це не зовсім питання тільки кримсько-татарського народу. Ми розуміємо, що більшість в Криму затриманих і ув'язнених – це кримські татари, але не тільки. І була ініціатива, щоб українські депутати стали менторами або ж взяли шефство по можливості над кожним політв'язням. На якому етапі цей проєкт, чи ви обізнані про цю частину роботи ресурсного центру, на якому етапі? Бо, наскільки я знаю, я запитував минулого тижня депутатів, до яких надходили пропозиції, в них все нема часу цим зайнятися. Дійсно, нема часу зайнятися проблемами політв'язнів. Це нормально, цей проект розвивається. Ми шукаємо тих людей, які можуть стати такими менторами. Є певні успіхи в цьому плані, але сказати, що наш депутатський корпус так одностайно і ефективно підтримує цю ініціативу Кримсько-татарського ресурсного центру, я, на жаль, не можу. Я думаю, що краще може вам запитати цього приводу Ескендера Івановича Барієва, який вам надасть більш повну інформацію з цих питань. Але наскільки мені відомо, що робота триває, робота досить інтенсивна з депутатським корпусом, незалежно від фракцій. І ми сподіваємося, що все ж таки інститут менторства у нас буде достатньо потужний. Особливо, коли ми рухаємось все ж таки до певної середини депутатської каденції, тут депутатам вже потрібно виявляти свою більш активну позицію. Пане Євгене, чи можете назвати, скільки зараз депутатів вже стали такими менторами? Чи відома якась цифра цього? Не знаю цифру. Я знаю, що роботи тривають.
Я знаю, що роботи тривають із тими депутатами, які на сьогодні надали однозначної відповіді, але сподіваюся, що така відповідь буде постійна. А тепер стосовно підписання цього меморандуму, є окреме питання прав людини, там є окреме питання відновлення прав корінного народу. Ми знаємо, не дуже це мало розголос, але експертна мережа Кримської платформи напередодні проведення саміту був якийсь всередині конфлікт. Я так зрозумів, що частина експертів, хоча не оголошують про це публічно, але є противниками такого питання, яке дуже важливо для кримських татар. Це відновлення кримськотатарської національної автономії в Криму. І от як на даному етапі працює експертна мережа? Чи узгодило воно це питання, чи це питання зависло в повітрі і воліють про нього не говорити? Ну, кримська експертна мережа працює. Це питання було, дійсно, воно підіймалося. Там була певна, ну, скажімо так, дискусія з цього приводу, і ми дійшли певного компромісу з цього питання. До речі, головна дискусія полягає в тому, що не всі експерти чітко розуміли суть національної автономії, саме культурної автономії, екстериторіальної автономії. Саме про це йшлося. І, до речі, в заключному документі, який був позавчора підписаний всіма представниками експертної мережі і міністром Дмитром Кулебою, це вже питання вирішено на компромісних засадах і повністю узгоджена позиція цього приводу. Тобто, яким чином вирішено і узгоджено? Про що йдеться? Вирішено в формулюваннях, це не є таємниця, текст меморандуму. З ним можна ознайомитись, і всі представники корінного народу, які підписали там члени експертної мережі, погодилися з тою позицією, яка сьогодні в цьому документі. Тобто позиція, на яку наполягали скандали, в принципі, вона залишилась незмінною. Кримсько-татарський народ, як корінний народ, має всі права на екстериторіальну національну культурну автономію. Це позиція залишилася. Воно має формулювання національно-культурну автономію? Ну, на сьогодні є та формулювання, яка є компромісною. Направду, ми казали перш за все, що це екстериторіальна автономія на сьогодні. І дійсно, коли ми кажемо про сутність цього процесу, ми перш за все намагаємося зробити так, що корінний народ Криму отримав можливості для подальшого розвитку і подальшого вдосконалення своїх позицій на українському політичному майданчику, на українському політичному просторі. Йшлася мова про після затримання і арешту Нарімана Джеляла і братів Ахтемових, що багато по розголосу було про те, що це помста Росії за участь в Кримській платформі, і очікувалась якась відповідь на рівні Кримської платформи. А зараз цей меморандум теж Кулеба назвав розвитком Кримської платформи. Як буде, ми розуміємо, що це на рівні мережі експертної української. Як буде розвиватися Кримська платформа на міждержавному рівні? Чи створюються якісь механізми реагування, чи експерти цим не займаються? Механізми реагування розробляє Міністерство зовнішніх справ. Безпосередньо експерти дають свої експертні висновки, свою позицію. Що стосується помсти Російської Федерації до членів експертної мережі і учасників Кримської платформи, без сумніву вона існує. Це абсолютно факт. І затримання пана Джеляла є повним підтвердженням. Так, була спроба зробити якусь таку офіційну заяву з цього приводу в межах Кримської платформи. На жаль, в тому вигляді, в якому ми хотіли експертне середовище цю заяву зробити, вона не була зроблена через те, що не всі партнери, які були учасниками Кримської платформи, погодились на ту формулювання. Скоріше за все, йдеться сьогодні про дуже серйозну, довгу дипломатичну роботу для того, щоб всі учасники Кримської платформи, особливо наші міжнародні партнери,
виступили більш рішуче і більш активно у підтримку деокупації. На сьогодні далеко не всі наші партнери готові до таких досить серйозних, навіть не радикальних, а конструктивних і однозначних висновків. Євген Хлобустов, експерт Кримськотатарського ресурсного центру, говорив з нами сьогодні про підписання меморандуму між експертною мережею Кримської платформи та Міністерством закордонних справ про організацію аналітичної, насамперед, і інформаційної роботи для розвитку подальшої Кримської платформи. Далі ми чекаємо на зв'язку Олександра Антонюка, політолога. Будемо говорити про поточні події, головна з яких скандал навколо Вагнергейту, який ми дізналися, про подробиці якого дізналися позавчора з оприлюдненого розслідування журналістського Білінкета. А поки до новин, президент Росії Володимир Путін відреагував на проекти резолюції Конгресу США про невизнання його після 2024 року. У Кремлі вважають це втручанням у внутрішні справи Росії. Щодо Чорного моря, то останнє взагалі виходить за певні рамки. На відстані 20 кілометрів від нашого державного кордону літають стратегічні бомбардувальники. Вони, як відомо, несуть дуже серйозну зброю. Начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов заявив, що Росія веде масштабну спецоперацію проти України, а військові маневри досягнуть піку в січні. Задум Москви дуже простий. Дестабілізація всередині, використовуючи дуже багато наративів. Від антивакцинаторів до невдоволення з різних причин. Далі міграційна криза, яка має на меті обурення суспільства. Масштабна енергетична криза, що насувається за нашою оцінкою. Економічна криза. І це на тлі масштабного маневрування російської армії з накопиченням на певному віддаленні від державного кордону. Це накопичення триватиме і вийде на пік наприкінці січня. На зв'язку з нами Олександр Антонюк, політолог. І будемо говорити насамперед про розголос, який має розслідування Білінкету і подробиці його з Вагнергейту. Деякі речі були відомі і оприлюднювалися українськими журналістами завдяки журналістам Білінкету до цього, але всі подробиці з цієї спецоперації, якого читаєш як сценарій нетфліксовського серіалу, будемо говорити з Олександром Антонюком. Доброго вечора. Вітаю вас. Пане Олександре, які наслідки до яких наслідків вже це привело, і які наслідки мають бути після розголосу подробиць після журналістського розслідування, яке оприлюднено, на вашу думку? Ну, дивіться, давайте говорити по факту. Насправді нічого нового, абсолютно того, чого не було в нашому політичному дискурсі. Можна в мене, я себе чую. Так от, якщо ми говоримо про те, чи було якесь таке вау-ефект від даного розслідування, то, скоріш за все, ні. Тому що більшість якихось ключових епізодів в політичному інформаційному дискурсі нашої країни вже відбулося. Є єдиний момент. Ми отримали декілька підтверджень на ті позиції, про які говорили в свій час опоненти Володимира Зеленського. Тобто була спецоперація. Раз. Тобто спецоперація була вже суто українською, тобто на чому свій час робили акцент, це друга ключова теза. Якщо повернутися в хронологію до позиції Офісу Президента, яке було рік назад, спочатку було повне спростування взагалі за спецоперацію як така, тобто її, в принципі, вважали вигадкою від, як кажуть, початку до кінця. То потім вже літом сам Володимир Зеленський почав говорити, що так, була спецоперація, але це була не наша спецоперація, а була іноземних служб, і нашу країну хотіли втягнути не в нашу історію і тому подібне. Ну і тобто це розслідування, спростувало ті, по суті, дві тези. Тобто ми говоримо зараз, скоріш за все, про інформаційно-політичну складову, і наслідки, ми розуміємо, для Зеленського, однозначно до кінця його каденції, ця історія буде мати постійний такий шлейф. Тепер, якщо ми говоримо
говоримо суто з правової позиції, тобто і ролі тимчасової слідчої комісії, і взагалі в цій історії. Тобто там є декілька ключових епізодів, які я все ж таки вважаю мають бути заакцентовані, тому що ми говоримо про те, як ця спецоперація провалилася, чому вона не відбулася тощо. Тобто, що стало в деталях відомо, що представники спецслужб мали мати зустріч з президентом, відповідно погодити, я так розумію, завершальну фазу. Цієї зустрічі не відбулося ні в перший раз, ні в другий раз. Тобто нам стало відомо, от з таких деталей, що такі зустрічі мало бути 2. І тут якраз з'являється фігурант, голова Офісу президента Андрій Єрмак. І тут зараз ключовий момент. Наскільки я розумію, наказів як таких не було, але доступу до президента України теж не було. Тобто, що в принципі в цілому, тобто ми вже розуміємо причинно-наслідковий зв'язок, оскільки не було такої команди, а навіть якщо в коридорах і було десь сказано, можна цю спецоперацію там перенести чи відкласти тощо, тобто ми розуміємо, що от саме оця не своєчасна реалізація цього ключового сценарію і стало заключним етапом, чому ця спецоперація провалилася. Тобто ми знову вертаємося до ключової позиції, тобто чи мали право представники спецслужб комунікувати безпосередньо з представником Офісу президента і чи вони йому відкривали деталі цієї спецоперації чи ні. І другий момент, чому Андрій Єрмак не забезпечив своєчасну зустріч з президентом України. Тобто тут можна вже розвернути більш конструктивне крило цієї історії, і якщо умовно на цьому буде артикулювати позицію тимчасова слідча комісія, то принаймні в політичній частині ми можемо плюс-мінус знайти якусь ниточку і в кінцевому результаті дати конкретну оцінку, що відбулося насправді. Колишній керівник служби зовнішньої розвідки, іншої служби, все ж таки розвідувальної, але теж обізнаний в таких речах, Микола Маломуш в цій студії казав, що в таких випадках, незважаючи на те, що у керівника головного управління розвідки є свій керівник в обличчі міністра оборони, та в таких випадках наполягається на тому, щоб зв'язок був безпосередній лише з президентом, і ніхто, навіть міністр оборони, і не кажучи вже про керівників офісів або помічників, вони не були долучені не переговорів, навіть до деталі переговорів. Чи у нас я абсолютно розділяю цю позицію. Вона є, і це більше цього це передбачено відповідними законодавчими актами і положеннями про відповідну про розвідку. Але у нас є політична традиція, де керівники офісів стають отакими фактично, як жартують з Єрмаком, віце-президентами завжди. І це не якийсь поодинокий випадок. Я не згадаю, як це було в часи Кравчука, але з часів Кучми вже точно можна було казати, що керівники офісів часто ставали фактично другою людиною, хоча в ієрархії протоколи вони не передбачені, ніколи не прем'єр-міністри, не голови парламентів не мали такого впливу, як керівники офісів. Яким чином політично дотримуватися тоді цієї вимоги закону, коли про такі спецоперації президент має брати відповідальність лише на себе і не передоручати їх комусь? Якщо у нас не було цього раніше, чи має бути Зеленський тоді крайнім і нести якусь політичну відповідальність за те, що це сталося? Я зараз не кажу про юридичну відповідальність. Ми говоримо, власне, про політичну і враховуючи, що оця історія буде його супроводжувати до кінця його каденції, то, скоріш за все, політична відповідальність, так чи інакше вона буде, і на кінець каденції ми подивимося, який рівень його рейтингу, в тому числі і наскільки ця історія додала або відняла в нього відповідно цю електоральну привабливість. Раз. Другий момент. Якщо ми говоримо стосовно, знову ж таки, я не готовий зараз стверджувати, що Єрмак зливав інформацію, як це спочатку подавалося окремими політичними силами. Тобто ми з вами пам'ятаємо, що саме Єрмак здав цю всю спецоперацію. Я скоріше акцентую увагу, що Єрмак, як голова Офісу, мав зробити все можливе і неможливе, щоб ця зустріч, тобто його питання виключно комунікація, скласти графік таким чином, щоб президент мав можливість зустрітися. Якщо Єрмак цього не зробив, тобто тут питання інше. Це халатність, це небажання президента України. Відповідно, Єрмак взяв на себе відповідно удар
А тоді це вже інша історія. І на цьому, очевидно, я думаю, вся відповідальність Єрмака, напевно, таки закінчиться. Подобається нам чи ні, не подобається. Все решта, що буде крутитися навколо його прізвища, буде мати, скоріш за все, політичне забарвлення. Керівники Офісу Президента так склалося, і так буде, скоріш за все, в майбутньому, що це найближчі комунікатори з першою особою. Але знову ж таки, тобто хочемо ми це чи не хочемо, вони доносять в потрібний час в потрібному місці, в потрібне вухо, потрібну або не потрібну відповідну інформацію. Це, знаєте, така політична шахівниця, і це присутня проблема, точніше, це не проблема, це такий інструмент, який присутній, я думаю, у кожній країні, де існує, відповідно, перша особа, відповідно, весь цей апарат. Я думаю, що в Сполучених Штатах Америки така ж сама подібна історія. Просто ми, можливо, не настільки глибоко знаємо тонкощі їхніх політичних коридорів, і тому ми все-таки оцінюємо з нашої позиції. А політичні наслідки, я розумію, в будь-якому випадку, навіть сам факт, що президенту довелося вже двічі змінювати свою позицію публічно, а це лінія захисту, а не лінія така проактивна, це вже, я переконаний, викликає в його команди і в нього відповідний дискомфорт. Тим паче, що і його опоненти з легкістю будуть його звинувачувати відповідно в брехні. А можливо, ми дійсно не обізнані в ці тонкощі довірених осіб, близьких до керівників держав в інших країнах, але був розголос з президенткою, єдиною жінкою, здається, президенткою Південної Кореї, коли їй довелося йти відставкою, було навіть кримінальне переслідування, саме за такі речі, як передоручення і занурення в державні таємниці близьких людей, які не передбачалося їх занурення корейським законодавством. І це мало наслідки. У нас просто немає поки такої традиції. Ми розуміємо, що опозиція має брати, знаєте, виносити на прапор такі речі, тому це справа будь-якої опозиції, бачити промахи влади і використовувати це. Але наскільки ця тема може бути, скажімо, близькою широким верствам населення? Я розумію, наприклад, в деякі речі починаєш розуміти, занурившись в деталі, навіть журналістського розслідування, які треба просто витратити час, щоб докладно прочитати. Я не певен, що якась там серйозна частина цієї країни буде читати це розслідування. Наскільки це матиме вплив на виборця? І якщо не матиме, то тоді і владі нема сенсу сильно реагувати. І все ж таки опозиції вдасться донести якимось хайповими речами про зраду державних інтересів і донести це до широких верств населення, тоді інше питання виникає. Кого будуть робити винним? Владі треба буде шукати, як цю тему закрити. Тему вже вони не закриють, якби не намагалися. Вона до кінця каденції, ще раз наголошую, Володимира Зеленського, буде завжди в порядку денному. Час від часу спливати. Навряд чи вона стане вибуховою. Знаєте, дивіться, відходимо з наступної теми. Давайте пригадаємо, коли Зеленський йшов на виборах, він говорив, що він йде на одну каденцію. Значить, я, відповідно, відштовхую зараз від цієї рамкової і принципової передвиборчої обіцянки, припускаю, що Володимир Зеленський не йде на другий термін. Значить, відповідно, ця історія не буде розкручуватись під час виборчої кампанії. Але якщо Володимир Зеленський таки піде на другий термін, то тобто оці невиконані обіцянки і та ж сама історія з Варенгейтом, звісно, стане одним із ключовою такою палкою, якою будуть бити по рейтингу і по самому Зеленському як кандидату в президенти вже тоді на другий термін. Тобто воно може бути невизначальним, але одною із тої такої цеглинки, які завадить Володимиру Зеленському виграти вибори президента, так як в свій час Петро Порошенко отримав під час виборчої кампанії історію зі Свинарчуками. Пам'ятаєте, практично всі спікери на той момент, які представляли Зеленського, тобто в кожному ефірі, на кожних зустрічах цим постійно кололи. Зрозуміло, що загальновиборець, тобто загальна аудиторія, не буде сильно вникати в суть деталей. Тобто вони будуть розділяти емоційно, добре чи погано. І якщо кількість спікерів, які будуть говорити
їх вже по парламенті навіть ми можемо розуміти, що тільки «Слуги народу», і то одні просто помовчуть, ну тобто одна фракція зайняла оборонну позицію, група «Довіра» і «За майбутнє» поки що мовчать, всі решта фракцій від «Європейської солідарності», «Батьківщини», «Голос» і навіть, уявіть собі, ОПЗЖ іноді висловлюють позицію, що нам потрібно це розглянути в контексті навіть державної зради. Тобто ми розуміємо, що якщо загальна маса почне говорити зрада, то в загальному таке чорне вкло все-таки на рейтинг Володимира Зеленського однозначно позначиться. До речі, «Слуга народу» не дуже довіряло рейтингам, які КМІС оприлюднював, там, де майже вирівнялися партійні показники «Слуги народу» і опозиційної «Європейської солідарності». Але після того, здається, було оприлюднення даних Разумковим чи рейтингом, які показали фактично таку саму ситуацію. Чи можна казати, що принаймні рейтинг самої «Слуги» вже свідчить про те, що ця фракція і вже навіть її половина її не впишеться в прохідну частину за цими показниками, і ці люди мають шукати собі вже інші політичні табори для збереження себе в політиці? Ну, скажімо так, не всі представники «Слуг народу» взагалі будуть мати перспективи потрапити в наступне скликання до парламенту. Ми самі бачите, що, наприклад, створена МФО «Розумна політика». Я думаю, що кістяк нової політичної партії, по суті, буде формуватися в основній частині з тих, хто буде, відповідно, в цьому міжфракційному об'єднанні. Частина, можливо, спробує себе пошукати в таких політичних партіях, якщо залишиться як партія опозиція. Ну, а більшість з них, треба визнати, ну, грубо кажучи, піде, ну, по суті, після парламентської каденції, ну, очевидно, працювати в інше місце праці, так, буде працевлаштовуватися. І ми ж, погодьтеся, ми більшу частину навіть цієї фракції навіть не знаємо, тому що не всіх з них є медійні. Конкуренція між тими, хто себе вже плюс-мінус проявив і має якісь політичні амбіції в самих «Слуг народу», ну, очевидно, там буде достатньо жорстка. І ми з вами побачимо навіть у цей момент, чим ближче до парламентських виборів, тим більше, як буде сама колотися фракція «Слуг народу», оскільки буде не на життя, а на смерть боротьба за місце в списку, і дійсно буде гаряча боротьба за місце, ну, скажімо, в потенційно прохідній частині списку. Тому тут дійсно, я думаю, що вже по завершенні каденції парламентської вже і монобільшість, можливо, вже і не буде такою, скажімо, навіть з точки зору формальності, а монобільшістю. Можливо, частина депутатів повиключають з фракції, ну, можливо, хтось з мажоритарників сам вийде, знаючи, що проти них не буде застосований імперативний мандат. Але так, ми дійсно на зорі створення нових політичних трендів і наративів. Тому що, до речі, хотів сказати, що навіть відставка Разумкова Дмитра Олександровича теж попливала на загальну атмосферу всередині фракції «Слуг народу». Тому що ми з вами знаємо, що навіть не всі «Слуги народу» голосували за його відставку. За призначення Стефанчука теж не було 226 голосів. Тобто це вже говорить про певний момент. Але те, про що я говорю, тригер недовіри всередині вже пропрезидентської команди існує, тому що кожен, хто був учасником у цих подій, розуміє, що завтра може бути щось подібне по відношенню до нього, а це формує певну таку вже недовіру один до одного. Тому говорити про потенційний командний дух фракції «Слуги народу», я думаю, з кожним разом буде говорити все важче і важче. Ви зараз кілька разів використовували слово «довіра» і «недовіра». Один з наслідків Вагнергейту – це втрата довіри з боку партнерських розвідувальних служб інших країн, які брали участь в тому числі в допомозі в організації цієї спецоперації. І не одне джерело твердить із військових експертів і експертів з числа спецслужб. Публічно вони кажуть, що Україна втратила отримання розвідувальної інформації. Зокрема, про останнє навіть стягування військ ми не отримували дані, які отримуємо раніше, а це все повідомляється через близькі медіа. Як долати тепер цю недовіру, бо
ця співпраця з розвідслужбами, зокрема з американськими, дуже важлива для України, яка в протистоянні знаходиться з Російською Федерацією. Ну, вибір очевидний. Скоріш за все, ми це подолаємо вже після виборів парламентських і президентських, і після того, коли наші партнери будуть бачити в особі керівництва країни послідовних, прогнозованих і системних політиків. Ми зараз не говоримо нові, старі обличчя, але саме цінується в партнерських стосунках, тобто прогнозованість і послідовність. Ваш колега Андрій Ковальов ще до цих подробиць справи, яку з Вагнергейтом, яку оприлюднив Білінкет, назвав в цій студії, можливо, він не тільки в цій студії називав Зеленського президентом хороших новин. І коли читаєш розслідування журналістське, розумієш, з нього випливає, що немає дійсно такої зради в розумінні, що хтось хотів співпрацювати на росіян. Я зараз не хочу бути дослідником і розслідувателем. Ми не знаємо дійсно інших подробиць, але дійсно це виглядає як бажання війти в таку короткострокову історію, як президент миру, який приніс хороші новини з перемир'ям, і будь-що, навіть дуже важливе з точки зору національних інтересів, не має відбутися те, що переб'є цю хорошу новину. Хоча, в принципі, не треба бути великим, можливо, експертом, щоб розуміти, що це всеоб'ємлюще перемир'я, російською кажучи, воно ніколи не дотримувалося і раніше до кінця, і якби навіть воно зірвалося, воно б мало менше наслідки, ніж отримання людей, участь яких в війні на сході України і свідчення яких могли би бути дуже доречними в тих справах міжнародних судах, де позивається Україна за фінансування тероризму. Оцього Україна не отримала. І тепер ми, дослідивши в це, ми можемо довіряти таким політологам, як Андрій Ковальов, чи не довіряти їхнім словам, але ми дійсно побачили людину, яка хоче бути хорошою, яка є заручником аплодисментів і яка дійсно є президентом гарних новин. Тому питання таке. Чи готовий буде цей президент гарних новин йти в разі такого зростання недовіри на дочасні вибори і парламентські, і президентські? Чи ми будемо мати цю ситуацію з президентом хороших новин ще 2,5 роки? Дивіться, я все-таки схильний до наступної позиції, що парламент має йти на дострокові вибори, якщо в ньому є реальна парламентська криза, якщо парламент не здатний ухвалювати рішення. Зараз при всій якихось таких трешових і навіть негативних тенденціях, я знову ж таки схильний вважати, що громадяни України, які обирали навіть іноді на мажоритарних округах окремих депутатів, навіть не дивлячись, кого вони обирають, мусить суспільство трошки відчути і наслідки такої політики. Так, я розумію, якщо б парламент був би дещо інший, то позиція і адекватність президента України була б зовсім кардинально іншою. Зовсім. Як мінімум, такого, можливо, десь і нахабства, і такого через коліно ламання, такого в обхід законів України тощо. Тобто тільки використовуючи свою умовно бачення, бо це не можна навіть назвати політичною волею, а просто таке бачення, просто волю як особистості, можливо, воно б не було б сьогодні присутнє. Якщо ми говоримо про дострокові президентські вибори, то тут все-таки, знову ж таки, акцентую увагу, президент йшов на одну каденцію. І навіть якщо ми говоримо про дочасні вибори, то ми можемо, тобто я би не хотів би, щоб ми в дискусіях допускали можливість, що Зеленський йде на другий термін, оскільки, знову ж таки, я опираюсь на його одну з перших обіцянок, я йду на один термін. Якщо ти бачиш, що ти не дотягуєш і тобі треба скласти повноваження, це буде чесно по відношенню до громадян України і до держави в цілому. Це дійсно буде чесно і, можливо, в історії України це буде такий цікавий, хороший прецедент. І цим моментом Зеленський може вирівняти всі свої ті негативи, які він встиг назбиратись на 2,5 терміни. Можуть бути різні заворушення, про що говорив, відповідно,
керівник зовнішнього управління. Так, якщо ми вже про це говоримо, можуть бути там різні акції протесту. Таку історію я теж не відключаю, тому що ми дійсно знаємо з вами, що російські війська стоять на притул до кордонів і плюс до наших окупованих територій. І якщо в Україні буде знов слаба інституційна спроможність, то я припускаю, що Росія не погребує скористатися черговим разом, коли держава була ослаблена, таким чином, як нас захопили частину території Луганської і Донецької областей, а також анексувавши відповідно Автономну Республіку Крим. Такий би сценарій би точно не хотів. Ну, до дочасних парламентських виборів може бути всяке. Подивимося, як ми переживемо весну. Тепер би хотів би відреагувати на слова свого колеги Андрія Ковальова, якого шаную. Дивіться, насправді він сказав, в принципі, правильні оцінки, тому що навіть сам Зеленський на одному з інтерв'ю, по-моєму, перша річниця його каденції, коли він зібрав, пригадуєте, на Маріїнському парку журналістів, і він сам признався чесно, що він людина емоційна, його легко вибити з емоційної рівноваги. З однієї сторони, це добре, що він в цьому це сам визнає, а з іншої сторони, для політика, особливо для керівника країни, це погана риса, тому що якщо ти емоційно тебе легко вибити, значить тобою легко маніпулювати. Це важливий аспект, і це є одна із загроз, яку повинні розуміти всі ми, як громадяни, а відповідно це оточення. Оточення, я думаю, це розуміє і більше цього тим користується. Тому, да, він заручник аплодисментів. А тепер теза, наприклад, теж хотів відреагувати, коли ми говорили, що перебили, тобто знехтували операцію вагнерівців, тобто це як називала спецоперація «Авеню», тепер вже нам знову ж таки відомо, так, з розслідування, тільки для того, щоб отримати це, скажімо, перемиря, яке стало в основі певних піар-ліній, то тут я розумію, що ця теза пішла від комунікаційної кризової команди Офісу Президента. Є там така комунікаційна команда. Михайло Подоляк є один із її, я так розумію, очільників, або, так як він є радником, в принципі, експертом у середовищі, це не є таємницею. І дивіться, якщо в свій час, коли Зеленський давав інтерв'ю на 1+1, ми згадуємо це інтерв'ю Наталії Мосійчук, де він почав визнавати відповідну саму спецоперацію. Я теж розумію, що це був кризовий комунікаційний менеджмент. Тобто там відчувається рука все ж таки політтехнологів. То оця теза, я можу її розбити дуже легко. Тому що я не бачу взаємозв'язку між вагнерівцями і перемир'ям. Тому що, якщо говорити з позиції логіки Росії, їх там нема. А другий момент, Росія, розуміючи, що в руках України не свідки, а учасники Російської Федерації, я думаю, що козирі в наших руках були б набагато сильніші, ніж те, що ми їх сьогодні не маємо. Чому? Тому що можна вийти такі на скажімо, закриті переговори, сказати, дивіться, ми можемо зараз оприлюднити вже сьогодні і зараз, допити, да, і частину з того, а там же ж по MH17 цікаві моменти вспливають і так далі. А можемо притримати на півроку. Тобто в тебе з'являються інші можливості комунікації і аргументів, на які Російська Федерація однозначно би мусила би реагувати і зважати. Я точно впевнений, щоб Росія би не застосовувала завтра авіацію, не кидала би регулярні війська через Ордло для того, щоб тих вагнерівців повернути собі на територію Російської Федерації. Можливо, в нас би були б інші якісь кейси для обміну, тому подібне. Тому історія може мати зовсім інший напрямок. Тому, ще раз говорю, історія з тим, що ми обміняли або погодилися відставити цю спецоперацію, лише би не зірвати перемир'я, воно не працює і насправді виглядає, чесно кажучи, неправдиво. Комунікаційний хід, як виправдати зривання операції, це був Олександр Антонюк, політолог, з яким ми обговорювали останній скандал, який вже триває насправді понад рік, і який нам сказав сьогодні, що цей скандал буде супроводжувати президента Зеленського до кінця каденції, бо президент брехав в країні, казавши минулого року спочатку, що такої операції не було. Це був Богугуль на телеканалі АТR. Я з вами зустрінуся вже наступного тижня. Людей теряют только раз, и след теряя не находят. А человек гостит у вас
прощается и в ночь уходит. А если он уходит днем, он все равно от вас уходит. Давай сейчас его вернем, пока он площадь переходит. Немедленно его вернем, поговорим и стол накроем. Весь дом вверх дном перевернем, праздник для него устроим. Рус ишгалчылары Саба Украина аскерін өлдірді. Бұны бірлешкен кuvvetlер операциясынан штабында білдірділер. Душман Маринка шеріні қорчылыған Украина арбилері позицияларыны артиллерия системалары ве майнларнен ұжым еткен. Рус майнлары Лапоскина койнеде ташланған. Причепиловка қасабасы жебарында құршын аты жетіртібатлары қолланылған. Кечкен күн ишгалчылер Донецк вилаетінде ағыр майын аты жетіртібатлары вастасынен ұжым еткен. Украина аскерлері душманға қаршылық көстерген. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям українських воїнів рубежі наших підрозділів залишилися незмінними. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Русия ишгалетілген Қырымға 56-й десант ұжымжы полқны кечере. Бұны халқара информна палым истихбарат жемиетнан гоноллері хабереті. Олары Русия бөліклері Украина сыңырлары янында ишгалетілген Қырым ве Донбаста арттырылғанны қайдеті. Шымды руслар ишгалетілген Қырымдаки арби группировкасыны арттырмақта. Оларға 56-й десант ұжымжы полқы қошыла. Бұл полк дайми шекілде Русияның Волгоград вилаетінде ерлеші. Русияның Мудафан әзірлігі оның эркянында кефеде ерлешедек десант ұжымжы бригаданы құра. Бүгін Украина без Русия сыңырындаки вазиет контроль алтында болуна. Ама ұқу қоройжы вес сыңыржылар түлекеге ұғратылса, Украин ұқу қоройжылары силақ қоланажақ. Бұны Украина ичішлері назиры Денис Монастырский білдірді. Оның айтқанына көре Русия мигрантларына мақсус без Русия сыңырындан кечіріп Украина территориясына ебере біле. Бөле алда Украина эшелон қапатылмасы тактикасыны қоланажақ. Перший склад ешелону буде без зброї, лише з захисними засобами. У разі агресивних дій порушників кордону до особового складу другого ешелону передбачено використання необхідних спеціальних засобів та зброї. І ми розуміємо, що у разі загрози життю та здоров'ю прикордонників-правоохоронців ми будемо застосовувати всі належні і передбачені законом засоби захисту, в тому числі вогнепальну зброю. Украина ичишлері назерлігі истихбарат органларынан берабер мигрантлар анги йөнеліште. Украина сыңырындан кече білгенні есаплап оларыны тоқтатмақ үшін не япажағыны талим етті. Монастырский ұқу қорujылар Украина без Русия сыңырында провокацияларға насыл қаршылық көстерілежегін аңлатты. Наша мета не стоїть поставити прикордонників наразі вздовж 1084 кілометрів державного кордону. Наша мета визначити, і вони вже сьогодні визначені, базові точки формування резерву, які мають досягти критичних точок державного кордону, які ми з вами визначили, протягом від 30 до 60 хвилин. Це нормативний час, протягом якого після отримання інформації від наших розвідувальних органів має бути перекинуті необхідні сили і засоби. Украина ички ишлері назерлігі сыңырдан невбечілік япажақ 15 вертолет, 2 учақ, 44 пилотсыз учуджа алетный берді. Бүгін үкімет миграция бұқраннен күреш үшін координация штабыны тешкіл етежек. Монастырский айтқанына көре бұл миграция бұқраны Русия мақсус қызметлері тарафындан суни тарзда япылған. Назир бұл миграция бұқранынен күрешінің бірінші этапыдыр деп айтты. Оның екінші этапы дүния топлылығына ең әвелі Авропа бірлігі вен НАТОға кірген девлетлерге бағлыдыр. Украина үшін өз территорияларына қорчаламақ үшін земаневи сыңырына құрмаға пек мұйымдыр. Назерлікнің есапламаларына көре бұңа 17 миллиард гривна зарурдыр. Які задачі мають вирішувати майбутній український інтелектуальний кордон і яким він повинен бути?
В першу чергу це має бути захист від диверсійних і розвідувальних груп з території держави-агресора. По-друге, це захист української економіки від контрабанди, яка є економічною зброєю проти нашої держави. По-третє, це захист від потоків нелегальних мігрантів, які також є зброєю в сучасній гібридній війні, і протягом останніх місяців ми в цьому переконалися якнайкраще. По-четверте, це захист від проникнення на територію України лідерів та членів міжнародних організованих злочинних угруповань, що також сьогодні трапляється. З урахуванням економічних можливостей України після вивчення досвіду іноземних країн найбільш раціональним рішенням є будівництво вздовж всього кордону або річки у вигляді суцільного паркану, сітки та колючого дроту з 100% покриттям кордону інтелектуальними системами цілодобового відеонагляду та сигналізації. Якын шарқтан улған мигрантлар Белоруссия Полония сыңырындан кечуунун тактикасына деңиштирди. Эвелси мигрантларынын буйук группасы Брузги Кузнеце сыңыр кетишини кулланып Европа бирлигине барып етмеге муафакыйетсиз интилуулардан соң шымды улар дагы аз группага бөлүнүп сыңырдан кечмеге туруша. Малум улганы кыба 12 Лехполис хадимы яраланган. Полония Белоруссия сыңырында миграция бухраны август айында башланды. Убакыттан бери мигрантлар Полония сыңырындан канунсыз кечмек үчүн 35 bin kere intiluf yapkan. Polonia ve Baltık memleketleri Белоруссия ve Rusiyani sun'iy migratsiya buhrani kullanmasının gibrid tecavüzünde qabatlay. Sentyabrning başında Polonia Belorussiya sınırında fevkalade vaziyet e'lon etildi. Nezaketsiz ve qabul etilmez sözler. Ukrainada Bulgaristan prezidenti Rumen Radeyevning Qrimdan bog'liq bayonotini seslendiler. O teledebatlar vaqtida Qrim Rusiyaga ait Avropa Birligining Rusiyaga qarshi sanksiyalari effektiv olmagan deb qayd etdi. Bundan sebep Ukrainaning Tashqi ishlar vazirligine Bulgaristan elchisi Kostadin Kojabayev chaqirildi. Elchi Bulgaristanning Ukraina to'proq butunligine qo'l tutib pozitsiyasi dengishilmez Qrim Ukrainaga ait olganini bildirdi. Bundan beraber elchi Bulgaristan yarmada ishg'olchilardan azat etilmasine qo'l tutganini ve Qrim platformasına qo'shilganini bildirdi. Ukraina Tashqi ishlar vazirligi Bulgaristan prezidenti reddiya bermasini beklay. Наголосили, що слова чинного болгарського президента не сприяють розвитку добросусідських відносин України та Болгарії та різко дисонують з офіційною позицією Софії на підтримку суверенітету та територіальної цілісності нашої держави в її міжнародно визнаних кордонах. Очікуємо на спростування президентом Болгарії Руменом Радевим його вчорашньої заяви. Qrimning yuqori Rus mahkamasi advokat Edem Semidlyayevga memoriy jazo belgilanmasini qonuniy o'laroq tanidi. Imoychilar bergan shikoyatni ishg'olchilar mahkamasi qanoatlantirmadi. Semidlyayevning menfaatlarini taqdim etgan advokatlar qaror qonunsiz bo'lganini bildirdi. Advokatlar bu qarorni Rossiyaning yuqori mahkamasida shikoyat etmege planlashtira. Ularning pozitsiyasini anda eshitmasalar, xalqaro instansiyalarga murojaat etajaklar. Дальше мы будем обжаловать уже в следующую инстанцию, конечно же, и как бы намерены сначала в национальном, так скажем, поле пройти все инстанции. Если не будем услышаны, то уже, то есть будем передавать жалобу в международные инстанции. Считаем сегодняшнее решение также абсолютно необоснованным. Эдем был сегодня в здании Верховного суда, его доставили, и после вручения ему решения сегодняшнего обратно увезли в ВВС города Симферополя. Ахмеджитның Меркиз район mahkemesi Edem Semidlyayevni polis xodimini bo'ysunmadi deb 12 kunga hibsga tashladi. Bundan beraber polis xodimlaridan ruxsat almasdan polis bo'ligida ses yazısını yapgani uchun 4000 ruble jazo oldi. Oktyabrning 25-ida Edem Semidlyayev zinadashi Nazim Shayxmambetovning mahkama o'g'inda tutilib, polis bo'ligine keltirilgan Qrim tatarlarini qo'rchalamoq uchun kelgan edi. Quvvatchilar advokatni tutilganlar yanına kechirmadi. Aksine Semidlyayevga so'yinib, ustunda ekstremistik tashkilotlarning timsollari barmi yo'qmi tekshirmaga istagan. Semidlyayev red etdi. Bunun uchun endi belli bo'lgan ekstremizmning kurash markazining xodimi Ruslan Shambazov unga nisbatan bo'ysunmagani uchun memoriy protokol tuzdi. Bir protokolni polis bo'ligida ruxsat almasdan ses yazısını yapgani uchun tuzdilar.
Ахмеджет районынан Мамут Султан вадисінде ерлешкен Шумхай, Заречная койынан сакинлері Ахмеджет етрафында айланма ел құрылмасы нәтижесінде мескенсіз қала біле. Яңа трасса құрылмасы үшін ишгалжілер кой мерkezінде олған ең азындан 59 евні иқажақ ола. Сакинлер наразылық білдіре чүнке ишгалжілер кереклі тарыздави миқдарда иваз бережегіне инанмай. Сакинлер ел аян су анбары яда арби полигонға яқынжа құрылмасына теклиф ете. Ләкин ишгалжілер более теклифлеріні рет етті. Жители, которые живут к долине, не имеют никакого отношения, большое количество людей, которые Добровскую долину на сегодняшний день называют Добровская, как Добров в эфире. Они понятия не имеют, они пришлые люди, совершенно чужие. Сегодня очень можно легко, элементарно дать хоть проектировщику выделить участок. И тогда проектировщик, приехавший с Ленинграда или с Воркуты, или с Новосибирска, элементарно начинает выполнять любые требования сросшейся коррупционной схемы здесь на месте. Люди, видя это, пугает уже даже не сама дорога, а пугает издевательство над человеком. А среди народа ходят всякие слухи. Конечно, я их не поддерживаю. И я считаю, что это неправильно. Что там, где собираются строить трассу, там нужные люди, там известные, богатые и так далее. Народ вот такие слухи пускает. Конечно, это неправильно, но надо это все пресечь тем, что наконец-то выбрать ту трассу. Ишгалжилерінің құрыжылық ішлеріні дестеклегенлерді бар. Барды Шумхай койынан бір қач сакина ФСБ-ға видео мұражат язды. Олар инсанларының азбарында ел yapılmasına қаршы шыққан койдешлеріне шекайет етті. Чақыжылар оларны Вайбер иләвесінде койдешлерінің группасында Русияге қаршы пропаганданен уғырашқан хайнлер деп адландырдылар. По крайней мере, один из членов группы, с ее же слов, длительное время проживала в США и вел некую деятельность совместно с администрацией президента США, мы сможем предполагать, в чьих интересах ведется эта деятельность. Кроме того, в ходе разработки планов проведения дороги этим же лицом был предложен вариант прохождения трассы со значительным изъятием земель военного полигона Ангарский. Из последующих ответов военных стало известно, что подобные действия могут поставить под вопрос целевое использование полигона, а значит навредить обороноспособности нашей страны. Тынч Карфез районында канунсыз құрыжылық себебінден ер сүрілігі башланды. Бұны ерлі сакенлер құрамнан ишгалжелер акимиетіне видео мұражатында білдірді. Коктебель ве Кайгадор қасабалары арасында ерлешкен Тынч Карфезінің жапларында бірқач жылдан берілі биналар құрмаға тұрышалар. Бұл ерде мұсафырхане пейда ола біле. Ерлі сакенлер ландшафт паркы янында құрыжылық ішлеріні тоқтатып oldu. Ама ішлер девам етежегінден қорқалар. Олар ағыр құрыжылық техникасының çalışması нәтижесінде топырақта 70 сантиметрге еткен чатлақлар пейда олғанына ачулана. Шымдылек Тынч Карфез районындаки екі топрақ дамартысында құрылжылық ішлеріні yapmaға ясақтыр. Ама ишгалжелер махкемесі кесін-кес қарарыны ноябрьнын 30-ында шығарajaq. Будет безумно жаль, если будет утрачен вот этот прекрасный уголок Кемерии. Тогда будут уничтожены уникальные растения, которые произрастают на первом мысу, когда будет уничтожен вот этот прекрасный ландшафт, потому что, как ни крути, строительство – это масштабное дело. Будут пробиты колеи, будут пробиты дороги, будет снят дерновый слой, не будут цвести больше ни ирисы, ни тюльпаны. Мы находимся на земельном участке, который в декабре прошлого года варварски был испорчен бульдозером. И, конечно, теперь большой вопрос, что делать с грунтом, который сваливали в прибрежную полосу Черного моря, потому что теперь полезная площадь пляжа может быть уменьшена из-за того, что грунт будет перемешиваться с песком. Коронавирус пандемиясы башлағандан бері 80 биңден зияде Украин хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат етті. Кечкен күнда 725 инсан хасталықны еңіп оламады. Бұны Украина сағлық назірлігі білдірді. Кечкен күн 20 биңден зияде Украинде чин вирусы белгіленді. 22 биң инсан түзелді. Сағлық назира Виктор Ляшко білдіргенне көре, Украинада ковид хасталарының сайысы эксілмекте. Украинлерінің %40 ич олмағанда ковидке қаршы бір ашы яптырды. Вакцинаның 2 дозасына 9,5 мільйон інсан алған. Медики підкреслюють, що усі вакцини, доступні українцям, ефективно захищають від важкого перебігу коронавірусної хвороби та смерті від інфекції, викликаної будь-якими штамами SARS-CoV-2. Вакцини ніколи не були і не стануть ліками. Вакцинація дає єдину гарантію. Якщо ви захворієте, то хвороба пройде легше, нанесе меншу шкоду вашому організму і не забере ваше життя.
Кырымда ковид тарқалмасынан тезлігі явашламай. Атта ишгалжелер акимиетнан шубеле сапламаларына көре ярмадада чин вирусы 1221 инсанда белгіленген. 33 Кырым сакина хасталықны еңіп уламады. Кырымнан ишгалжелер баш назира Юрий Кацанюк екімлер хасталарға тек бір қач күнден барып болғанны таный. Я змушений це сказати. Якщо буде ще один локдаун, ми помремо з голоду. Алманиядаки Бавария мусафирханелерінен сайыплері Милят Байрам арфесінде көрсетілген яңа карантин қайделері себебінден раатсызлығына білдіре. Олар бұнен бағлы вазиетні филекетлі деп адландыра. Минулого тижня 40% наших бронювань було скасовано. Зараз скасували 70 бронювань на Різдво. Це дуже багато. До цього ми були майже повністю заброньовані. Яңа қайделерге көре Алманиянан база топрақларындаки мусафирханелерде тек ашыланған инсанлар ерлешіп ола. Базы ерлерде мусафирлер ковидны белгілей білген менфи тестіні көстермелі. Коронавирусқа оғырап түзілген инсанларға бұны япмақ керекмей. Ситуація катастрофічна. Ми не можемо застосовувати правила. Всі клієнти скасовують бронювання. Ми вирішили, що у неділю закриємось. Мусафирханелерінен сайыплер айтқанна көре олар бір қач күн евел байрам мевсімі муафақиетлі олажағына түшінді. Ми були повністю заброньовані на Різдво та Новий рік. Ми думали, що Новий рік буде вдалим, але через паніку, яку влада поширила на людей, усе ускладнилося. Алмания әялісінің %68-ы ковидке қаршы екі ашы яптырған. Ғарби Европа мемлекетлеріне көре бұл ең yüksek көстергіштір. Фақат яңы хасталарынан сайысы артмақта. Жұма ақшамы күні 59 бенге яқын инсанда чин вирусы белгіленген. Ковиднан 4-ші далғасы башлағанындан себеп Алманияда яңы карантин сыңырланмаларыны көрсетелер. Хастаханеге түшкенлерінің сайысы артса, атта ашыланған яда ковидке оғырап түзілген инсанлар умуми ерлерде менфи ПЛР тестлеріні көстермеге мечбур олacak. Эпидемия вазиеті феналашса, ресторанларден қавиханелер қапатылacak. Меденеве спорт тедбірлері ясақланacak. Бұндан ғайры Алманияда хастаханелер ве еслі башлы инсанлар үшін евлерінің хадимлері үшін мечбури вакцинация көрсетілecek. На прохання урядів федеральних земель ми обговорили це і ми погоджуємося з тим, що персонал медичних закладів має бути вакцинований. Федеральний уряд найближчим часом ухвалить рішення із цього приводу. Алмания акимиеті инсанларына коронавирусқа қаршы ашыланмаға ве ревакцинацияны кечірмеге чағыра. Италия, Испания ве Португалияға көре Алманияда ашы яптырғанларының сайысы да аздыр. Важливо переконати якнайбільше людей повторно вакцинуватися прямо зараз. Це також допоможе впоратися з пандемією. Йдеться про мільйони людей. Багато хто вже отримав одну або дві дози вакцини. Канцлер вазифесіне тайынлене білген Олаф Шольц Эвельсі Алманияда олмаған ковидке қаршы да әсер тедбірлеріні көрсетежегіні сөз берді. Оның сөздеріне көре тек бойлы етіп, қышны кечірмек мүмкіндір.